Частина 4. Розділ 1. 60 царських вузлів. І Атрабан, син Віштаспа, дарма вмовляв його не йти на скіфів. Він уже прийшов і стоїть на березі Істру, а по той бік лежить Скіфія, і кінь його доброї мідійської породи, наймення вірний, нетерпляче перебирає ногами, пориваючись на той берег. О, він ще потопче своїми копитами скіфську землю, як топтав він до цього багато інших земель. Багатотисячне військо готове лавиною ринутись на той берег і все змести на своїй путі. І міст уже готовий, і Кой, головний будівничий мосту, впавши перед ним лицем на фракійську землю, мете бородою царю царів дорогу до мосту. За добру роботу Дарій уміє добре віддячувати. «Коли, покоривши кочовиків, повернемося назад, – сказав йому Дарій, – то прийдеш до мене, і я нагороджу тебе щедро і по-царському за такий міст через Істр». «О повелителю світу білого!» – затремтів на радощах Кой. «Твоє славне і непереможне військо перейде через мій міст, як на крилах перелетить. На тім боці тебе чекає велика і славна перемога, царю царів. І день, коли я збудував міст, і коли по ньому прийдуть твої нелічені найхоробріші в світі війська, стане найщасливішим днем не лише у моєму житті, а й у житті моїх майбутніх нащадків. Тож дозволь, царю царів, славний Ахіменіде, іменуватися мені так – Кой, будівничий царських мостів. Кой, ти заслужив таке звання». І Дарій велів своєму передавачу новин звеліти писарям, аби ті негайно видали від його імені царську грамоту, віднині й назавжди іменуватися Кою будівничим царських мостів. Того вирішального дня, коли все було готовим до останнього стрибка перського лева на саків, званих тут скіфами, Дарій і гадки не мав, що міст Коя, хоч і врятує йому згодом життя, і йому, і війську його, але стане для нього, непереможного досі царя царів, мостом у неславу. І як Кой до кінця своїх днів пишатиметься мостом через Істр, так він, всемогутній повелитель грізного царства, проклинатиме його. Бо той день, коли він ступить на той міст, стане останнім днем доброго везіння у скіфському поході, а за ним настануть дні, про які він до кінця свого життя більше не згадуватиме. І жодного пишно-велемовного слова про них не буде викарбовано у великому його царстві ні на камені, ні на пергаменті, ні на глиняних табличках, як то любив він на камені, на пергаменті і на глиняних табличках, опалених вогнем, славословити свої походи для сучасників і для прийдешніх поколінь. Він би волів із історії викинути оті 60 своїх днів скіфського походу. Не було їх, і все тут. Але історія, на жаль, царям не підвладна. Допоки цар ще живий і трон під ним стоїть міцно, вона, історія, робить вигляд, буцімто йому підвладна. Буцімто так, як він хоче, такою вона і буде, адже підвладна йому. Але тільки він скінчить свої дні у білому світі, як вона все ставить на свої законні, вічні місця. Переправу на скіфський берег відклали на ранок, хоча воєначальники і радили царю розпочати її ще з вечора, при світлі головешок. «До сходу сонця», – переконували вони Дарія, – «кіннота буде на тім боці, заглибиться в степ і негадано звалиться кочовикам на голову. Тим часом підоспіє піхота, а негаданість – то вже половина успіху». Дарій і сам був не від того, щоб застукати скіфів зненацька, але, подумавши, вирішив все ж таки не ризикувати темної ночі, та ще й не знаючи на тім боці доріг. І обережність взяла верх. Звичайно, Ахура Мазда його оберігає,
але краще не ризикувати і зайвий раз не випробовувати долю, та ще так далеко від Персії. Так він подумав, а проказав голосно, щоб його почуло якомога більше. «Я не злодій і не розбійник, щоб ночами шастати в чужім краї». Відповідь царя дуже сподобалась присутнім, і особистий царський секретар, передавач новин, відразу ж переніс її на пергамент для майбутніх поколінь. У палаці, в столиці царства і в похідному шатрі Дарій завжди прокидався рано, ще до світання, бо любив на ногах зустрічати схід сонця. Але тієї останньої ночі на фракійському березі Істру він майже не спав. Ліг пізно, десь біля півночі, і тільки склепив повіки, як відразу ж і приснилося йому, що вже ранок і він уже на мосту Коя. Легко несе його кінь, стукіт копит аж ген відлунює. «Ховайтеся всі, тремтіть усі!» – чується шепіт. «То сам цар Дарій веде своє військо!» І тільки його вірний, перелетівши міст, вихопився на скіфський берег, як негадано тріснула земля. Берег розколовся, і Дарій, відсахнувшись, а вірний його схарапуджено захропів і позадкував, побачив у тій тріщині розколені людину у скіфському вбранні. Придивився Дарій пильніше, аж то Сак-Сірак. Той Сірак із далеких звідси берегів як Сарту. Той Сірак, який уже раз водив його військо і завів у пустелю. «Ти?» – вражено запитує цар. «Я». Сірак легко вискочив із розколини і став перед Дарієм на весь зріст. Лицем він схожий, і вуха відрізані, і ніздрі вирвані. Все сходиться, ось зростом став ніби більший, в плечах ширший. Розставивши ноги, він поклав руки собі на широкий шкіряний пояс і посміхався, хитроокий. І не було в його очах ані краплини страху. «Ти чого тут?» – питає Дарій. «Спав у землі», – одказує Сак-Сірак. «Аж чую, ти йдеш, перський царю. Дай, думаю, вийду та зустріну царя, як і належить. Земля розкололася, я і встав. А чого це ти мене чекаєш? А щоб вести тебе до скіфів?» – і шкірить білі зуби. «Зрадник!» – кричить йому Дарій. «Ти вже раз вів моє військо, але боги мене тоді порятували». «Вів раз, поведу і вдруге», – незворушно одказує той Сак. «Все одно ти, царю, не знаєш дороги до скіфів». Дивно, думає увісні Дарій, ми тоді у степах, як Сарту, відрубали йому голову і наштрикнули її на спис, а вона знову в нього на плечах. Дивно. А Сірак ніби читає його думки. «Хіба цар не знає, що в мене дві голови? Одну ти відтяв за Яксартом, а другу я причепив собі тут, за Істром. Я велю відрубати і другу твою голову. А мене і не вб'єш, бо я вмію літати», – раптом вигукнув Сірак. І, знявшись, полетів понад степом і зник вдалині. Дарій щось крикнув і прокинувся. Тьмяно блимали нічники, та над мідною чашею легенько курився майже прозорий пахучий димок. На дворі, чути було, перегукувалась варта. Судячи по її вигуках, була саме північ. Дарій хотів було знову заснути, але не зміг. З думки не йшов той дивний сон. І до чого він? Чому той скіф із далеких берегів Яксарту приснився йому тут, на березі Істру, коли він зібрався його переходити? І що віщує сон? На шкоду йому чи на вигоду? Спершу було подумав, а чи не віщує цей сон чого лихого про Персію? Не змова, яка проти нього там зріє. Але ж на троні він лишив сина, надійного сина. Збираючись іти на скіфів, він, за перським звичаєм, мав призначити другого царя. Він тоді довго думав, кого? Від першої жони, дочки Горбія, у нього було 3 синів. Всі вони народилися ще до того, як він став царем. Ще 4 синів народилося від Аттоси, дочки царя Кіра. Народилися вже після того, як він посів перський трон.
Із перших синів старшим був Артобазан, із других – Ксеркс. І той претендували на владу. Артобазан запевняв, що він старший у роді, а за звичаєм предків влада завжди належить старшому. До цієї думки хилився і сам Дарій. І хотів було Артобазана лишити царем на час походу, але Ксеркс нагадав йому, що він не просто старший син царя, а й мати його царська дочка, і тому влада належить тільки йому. Дарій порадився з Атраваном. Слуга Ахурамадзи, погладжуючи білу бороду, прошамкотів, що Артобазан народився тоді, коли Дарій ще не був царем, а отже й не має права на престол, а Ксеркс – за його царювання, отже йому і належить батьків трон. «Мудро і просто розсудив ти, старий», – сказав Дарій, і царем на час походу лишив Ксеркса. Та й хвацький він, і сприту у нього на 10 вистачить, але ж і Артобазан хват, такому пальця у рот не клади. І тепер, лежачи в похідному шатрі на фракійському березі Істру, Дарій думав, чи добре він зробив, що царем лишив Ксеркса, а що, коли Артобазан затіє проти нього змову і посіє у царстві смуту? Але ж Ксеркс не такий простакуватий, щоб дав себе застукати зненацька. О, той Ксеркс хитромудрий, таким тільки й бути царям. Ні, думає він, Ксеркс не допустить смути у царстві. І Дарій почав схилятися до думки, що в Сузах все гаразд. Ксеркс не схибить, справжній Ахеменід. Тоді до чого цей сон? Не інакше, як він віщує щось проти скіфського походу. Але що? Дався йому той сак. Коли б міг, то вдруге йому відтяв би голову, але з нього досить і одного удару перського меча. Відчувши, що до ранку він таки, напевне, не стулить очей, Дарій звівся, сперся на лікоть і тричі сплеснув у долоні. Тієї ж миті в шатро обережно просунулась голова стража шатра. «Слухаю, повелителю. Поклич до мене Атравана». «Слухаю, мій повелителю». Голова зникла, хтось, м'яко ступаючи, метнувся за шатром, і все стихло. Дарій, спираючись на лікоть, дивився на тьмяний вогник нічника і думав про сон, хоч і не хотів про нього думати. Не хотів, але не думати вже не міг. Той сак із голови не йшов. До чого він прийшов у його сон? Та ось за шатром щось зашурхотіло. Почулися старечі човгаючі кроки. І в шатро зайшов Атраван, згорблений старець, весь у білому, з білою бородою. Він спинився при вході, підсліпувато роздивляючись. Побачив царя, приклав до грудей маленькі сухенькі ручки і повагом, з гідністю вклонився цареві, не зронивши і слова. Атраван ніколи не випускав із свого рота зайвих слів, і за це його цінував цар. «Небалакучі завжди довше живуть», – казав він. «Атраван великого Охорамадзе», – звернувся до старця Дарій. «Я покликав тебе, щоб ти роз'яснив мені дивний сон, який щойно прийшов до мене на фракійській землі перед скіфською землею». Атраван знову з гідністю вклонився і, як перше, не зронив і слова. Цар переказав йому свій сон. Старець якусь мить мовчав, ворушачи тонкими і сухими губами, а тоді заговорив. Голос у нього тихий, заспокійливий, слова мудрі і теж навівають спокій. Сон віщує, як обезголовив ти Сірака, сака з берегів Яксарту, так обезголовиш ти і саків з берегів Борисфену. Так говорить Ахурамазда своєму Атравану. Так говорить Атраван своєму владиці. «Бути тому», – сказав Дарій. «Іди, старий, спати». «Атраван не спить», – сказав білий дід. «Атраван, коли земля спить і люд спить,
бесідує із Ахурамадзою. Великий творець землі і людей з тобою, цар царів. Він веде тебе до перемоги, і ти обезголовиш саків за істром. Атраван вклонився і білою тінню зник, наче його й не було. Дарій ніби трохи вгамував сум'яття в душі, але сон все одно утікав від нього, і він до ранку так і не склепив повік. В шатрі від пахощів, що курилися у мідній чаші, було душно, і він, ляснувши у долоні, велів стражу підняти запону шатра. Той безшумно виконав повеління, і в шатро війнуло нічною прохолодою. Та прохолода трохи освіжила його. Він напівлежав, спершись ліктем на подушку, і дивився на далекі холодні зорі, що яріли по той бік невидимого звідси істру, яріли на скіфському небі. Час від часу їх затуляли високі постаті із списами. Ходила навколо шатра стража. Дарій дивився на зорі і подумки ще і ще зважував свій похід на скіфів. Чи все передбачив, чи немає де упущення, недбайливості при підготовці походу. І переконувався, що все підготовлено як треба. Але бажаного заспокоєння як не було, так і не було. Я просто стомився, раптом спало йому на думку, і він на якусь мить відчув аж полегшення, що знайшов таки причину свого неспокою. Я надто багато віддаю сил державним справам. Я вже забув, що таке утіха, жіночі пестощі. І йому й зовсім стало легко від того, що він таки знайшов причину свого неспокою і безсоння. Як же так сталося, що я в останні дні геть зовсім забув про жінок? Подумав він обрадовано. А чоловік спить після жіночих пестощів, як дитина. У його особистому обозі було кілька повозок із вродливими наложницями, танцівницями і флейтистками. Крім того, старший євнух подбав, щоб царю відібрали ще й найкрасивіших фракійок, яких захоплено в поході через фракійську землю. З фракійками я ще не спав, подумав Дарій, тричі ляснув у долоні і сказав голові стража, що заглянув у шатро. Передай начальнику мого шатра, щоб велів старшому євнуху привезти до мене фракійську дівчину, яка достойна відвідати моє шатро. Раннього ранку, коли ще тільки на світ благословлялось, до царського шатра вже підвели вірного. Конюх однією рукою тримаючи коня за золоту вуздечку, другою поправляв розкішну гриву, не раз і не двічі розчесану. Вірний нетерпляче перебрав стрункими сильними ногами, бив копитом і кудись поривався. Конюх, аби заспокоїти його, ласкаво йому насвистував, і вірний косив на нього великим вологим оком, у якому було видно, як народжується білий день. Другий конюх метушився навколо коня і чистим оксамитом витирав йому шию, ноги, круті боки. Шкіра на коневі аж лисніла. Сідло і спина коня були накриті золотистим черпаком. Біля шатра завмерли здоровані стражі і стояли не дихаючи. Цар ось-ось мав вийти. Трохи осторонь, поштиво, вишикувався почет. За ним конюхи тримали коней своїх владик. І тільки із-за далекого, ще темного обрію блиснув перший промінь сонця і золотим списом полетів у небо, як із шатра вискочив передавач новин, царський секретар. Дужим і гучним, як для його щуплої статури, голосом він крикнув: «Увага! Слухайте всі! Замріть усі! Цар царів, владика Сходу і Заходу, всіх племен і народів Дарій Ахіманіт». Дарій вийшов із шатра легко, рвійно, аж війнувши полами рожевого хітона. Високий, міцний, натоптуватий, добре складений, з розкішно завитою бородою. Царський цирульник, як завжди, був на висоті. Цар справляв враження чоловіка ще в силі, здоров'ї і розквіту. Воєначальники і знать поклоном привітали царя.
Дарій привітно махнув їм рукою і повернув до свого коня. Конюх смикнув із сідла золотистий черпак і впав на коліна, сперся об землю долонями, підставляючи під царську ногу свою спину. Але Дарій без його допомоги легко і хвацько скочив у сідло, метнувши своє важке, вже розповніле тіло на диво легко. «О!» – пронісся шепіт. «Цар стрибає, як молодий барс!» Шепотіли тихо, але так, щоб цар почув. І він це почув, і це його тішило. «Сон віщий приходив до мене, скіфи будуть обезголовлені, якщо не здадуться на мою милість», – подумав цар, беручи до рук золоте повіддя. «А Фракійка дала мені цієї ночі силу і снагу». І пустив вірного до берега Істру, а за ним, скочивши у сідла, мчав почет. Сонячні промені на сході вже залили півнеба, настрій у царя був чудовий. Вірний ніс його, наче не торкався землі, і Дарію здавалося, що летить він на крилах. Так же легко вірний виніс його на крутий горб на березі Істру, виніс одним махом і граційно загарцював на вершку горба. Той горб щільними рядами оточили безсмертні, лишивши для царя і почту вузький прохід. На горбі Дарій віддав коня стражу, який підбіг до нього, а сам попрямував до похідного трону, що вже стояв на вершині горба. З обох боків трону завмерли охоронці із списами в руках, на гострих наконечниках яких маяли кінські хвости. За ними, на древку, розпростерши крила, кігтями погрожував Скіфії золотий орел. Тут же стояв із царським луком його хранитель, дебелий здоровань у малиновім каптані і круглій повстяній шапочці. Почет спішився біля горба, і на вершину першим піднявся Гобрій, найбільш близька царю людина, батько його першої дружини. За ним суддя Отан, зведений брат царя Артофрен, особистий секретар царя, члени царського роду, начальник безсмертних, а вже за ним начальники вершникової піхоти, стратеги, начальники 10 тисяч, тисячники, а також знатні мужі і сподвижники царя. Знать була вбрана в розкішні хітони, поверх яких були накинуті яскраві каптани, строкаті анаксіріди. У багатьох на шиях золоті гривни, на руках браслети, пояси та зброя у золоті. І горб, коли зійшло сонце, аж розквітнув від барвистого одягу і сяючих золотих прикрас. Цар царів сидів обличчям до Скіфії і примруженими очима пильно вдивлявся у протилежний берег, де типчаковими рівнинами простилалася невідома йому земля загадкових кочовиків. «І чому мені приснився той Сак-Сірак?» – раптом подумав цар, але тієї ж миті нахмурився і постарався викинути геть із голови того мерзеного сака. Внизу біля ріки застигли охоронці та будівничі мосту, а далі рівними рядами через усю долину аж за фракійський обрій вишикувалися війська, готові у будь-яку мить розпочати переправу на той берег. «По велінню Бога Творця, єдиного і всемогутнього Ахура-Мазди, я привів вас у Скіфію». І Дарій показав коротким мечем на протилежний берег. «Перські мужі, далеко залетів ваш спис, і там, на тім боці, його чекає немеркнуча слава. Слава, що покриє вас і вашу грізну зброю. Чи готові мої вірні мужі із зброєю в руках перейти рубіж і списом розітнути навпіл Скіфію?» «Готові, спітамен Кшатра!» Вихоплюючи короткі мечі і піднімаючи їх угору, закричали воєначальники. «Вели, і ми по твоєму царському повелінню кинемось через міст на той берег. Історія прославить тебе, владико наш і Бог, на вічні часи, допоки сяє у небі осяйний Мітра. Слава царю царів! Слава Ехеменіду! Слава Персії та її доблесним мужам!
сказав Дарій, і всі вмовкли, не спускаючи з владики захоплених очей. Дарій відшукав поглядом когось у почті і запитав: «А що скаже нам про землі, які лежать на тім боці, ватаг моїх очей і вух?» Наперед ступив ватаг особистого розвідувального загону царя. «Спітамен Кшатра, твої чуткі вуха почули, а твої зіркі очі побачили таке. Від ріки Істр і до середини скіфської землі, до великої ріки, яку тут всі називають Борисфеном, 10 днів путі. Від великої ріки на схід аж до кінця скіфської землі, до озера Меотіде і ріки Танаїсу, за якою вже починаються землі Савроматів, теж 10 днів путі. З півдня, від моря, яке називається тут Понтус Еуксінос, і на північ, де холодно і кінчається земля скіфів, 20 днів путі. У такій малій країні, як Скіфія, моєму війську і розвернутися ніде, сказав цар задоволено, і всі воєначальники схвально закивали завитими пофарбованими бородами. Ми пройдемо всю Скіфію так, що не лишиться шматка її землі, де б не топталися перські коні, і де б перський спис не проткнув непокірного. І повернувся до ватага розвідувального загону. Хто живе на межах Скіфії, які племена і народи? І скіфами межують таври, каліпіди, алазони, неври, андрофаги, маланхєни, будини і савромати. Чи будуть ці племена допомагати скіфам? Швидко запитав цар. Чи в дружбі і мирі вони із кочівниками? О, ні, владико, упевнено вигукнув ватаг. Як свідчать чутки, зібрані твоїми вірними людьми, племена і народи, які живуть по той бік Істру, не люблять скіфів за їхні набіги. Вони не хочуть покорятися скіфам, злим створінням Ангроманью, і тому ніколи не підтримують їх. Бо скіфи – то є великі хапуни. Вони хапають все, що побачать у чужих племен, і всі їхні речі – то хапані речі. А що вже скіф ухопить, то ніколи не віддасть, чи річ яку, чи людину, чи коня. Коли племена і народи згадують скіфів, то їхні обличчя стають хмарними, бо чого їм підтримувати хапких кочовиків, щоб ті ще більше міцніли? Адже тоді буде зовсім погано жити іншим племенам. Тому всі племена хочуть, щоб скіфи були хирлявими і негучно хльоскали своїми батогами і нагаями. «Я тебе нагороджу за добрі вісті», – сказав Дарій. «О, великий царю!» – впавши на коліна і зводячи руки до царя, вигукнув ватаг. «Не за щедрі дари тобі служу, а за честь і славу роду твого Ахеменідського». Кланяючись, ватаг трохи відзадкував, а тоді, звівшись, застиг на місці, не в змозі притаїти радість від обіцяних царських дарів. І велів тоді Дарій, щоб огласники прокричали у військах таке його царське говоріння слів. «Бог великий Ахура-Мазда, який створив небо, який створив землю, який створив людину, який створив благоденство для людини, який Дарія зробив царем, який царю Дарію дарував царство велике, багате на добрих коней і добрих мужів, каже Дарію таке: хай добрі мужі на добрих конях з волі самого Ахура-Мазди завоюють невірних саків, яких тут називають скіфами, і які є злим створінням Ангроманью. Я, Дарій, цар великий, цар царів, цар багатоплемінних країн, цар всієї великої землі, яка далеко розкинулась, син Віштаспа, Ахеменід велю. Хай перський спис проштрикне скіфів, які не здадуться на мою милість. Добро їхнє, коней, череди і отари, кібитки їхні, жінок їхніх та дітей хай поділять між собою славні перські мужі. А край той, темне царство Ангроманью, хай перські коні витопчуть так,
щоб тут стала пустка. Хто накладе головою в поході, того чекатиме вічне і щасливе життя в царстві Ахура-Мазди. Говоріння царських слів ледве було зачитане на горбі з пергаменту царським секретарем, як в ту ж мить, по знаку, даному з горба, його почали кричати огласники по військах. А тим часом Дарій сказав: «Кою, який збудував цей міст, ми доручаємо і зруйнувати його, як тільки переправимось на той берег. На батьківщину ми повернемось іншим шляхом, східним, уздовж узбережжя Кавказьких гір, і вийдемо прямо в Мідію». Воєначальники переглянулись між собою, особливо при словах «зруйнувати міст». На їхніх обличчях з'явилась стурбованість, але ніхто з них навіть розтулити вуста не посмів. Тоді наперед ступив Кой, і будь-що будь упав на коліна перед царем. «Тобі чого, будівничий мого мосту?» – нахмурив брови цар. «Чи ти не в змозі зруйнувати міст, який сам же й збудував?» «Царю царів!» – Кой торкнувся бородою землі і звів голову, але стояв і далі на колінах. «Дозволь мені, маленькій людині, яка живе у світі завдяки твоїм безмежно щедрим милостям, дозволь мені, твоєму рабу, та слово мовити». Дарій злегка кивнув головою, і Кой швидко, боячись, що цар його не дослухає, заговорив: «Великий царю, ти йдеш у край, де немає городищ і засіяних полів, і як там буде, один Бог знає. Я ні на мить не сумніваюся у твоїй перемозі, адже сильнішого війська за твоє немає у світі. Але якщо у Скіфії не виявиться води і не вистачить паші для твоїх коней чи харчу для воїнів, то йти на Кавказ буде тяжко, та ще безводними степами. Чи не краще буде приберегти на всяк випадок міст на Істрі, щоб не трапилось, великий царю, а на тебе завжди на заході чекатиме міст, надійний і зручний, і близький». Воєначальники переглянулись між собою. Іонійці бояться йти в Скіфію, тому їхній ватаг, будівничий Кой, і меле щось там про всяк випадок, про те, що треба берегти міст. Він просто хоче із своїми людьми відсидітись біля мосту, боягуз. Але Дарій схвально кивнув головою. «Залишайтеся біля мосту. На поміч тобі віддаю мілетянина Гістіея із його військом». І мілетянин Гістіей на радощах, що не буде він іти з персами у важкий і виснажливий похід на непокірних і диких кочівників, яких і знайти в степах важко, впав перед царем, поцілував землю і звів бороду. «Твоє повеління, о великий царю, буде виконане. Міст ми берегтимо доти, доки ти велиш нам його берегти». І Дарію подали довгу смужку сириці. Він зав'язав на ній вузол і сказав: «Це перший день, як ми підемо у Скіфію». І зав'язав ще 59 вузлів, і сказав: «Тут рівно 60 вузлів. Кожного дня, після того, як останній мій воїн перейде через міст, розв'язуй по одному вузлу. Як розв'яжеш останній, 60-й вузол і мене, і мого війська не буде, знищуй міст. Але доти, доки на сириці залишатиметься хоч один вузол, міст бережи, як свої очі». І всі зрозуміли, що цар царів збирається закінчити похід у Скіфію за 60 днів. І встав Дарій і сказав: «Коня!» Як бог сонця Мітра піднявся над землею і освітив усе перське військо, почався перехід на Скіфський берег. Першими по новому мосту через Істр пройшли 10 тисяч відбірних і знатних перських вершників із луками – хшайя, царських воїнів. За ними прогуркотіли мостом серпоносні бойові колісниці з ратайштарами. За ними рухалися 10 тисяч списоносців із списами, опущеними вниз. І лише тоді з'явився особистий загін Дарія – безсмертні, теж 10 тисяч.
Вони їхали гордо і велично, і, здавалося, ні моста, ні землі під копитами своїх коней не відчували. Відразу ж за безсмертними в бойовій колісниці, що була запряжена 2 білими кіньми, їхав сам Дарій. Він стояв у колісниці, якою правував його особистий візник, стояв у рожевому плащі, накинутому поверх панцира, в золотій тіарі, яка спалахувала під сонцем сліпучим вогнем. За колісницею слуги вели царського коня вірного, за конем торохтіли царські повозки із різним скарбом, повозки сподвижників царя, знатних мужів, царських родичів, повозки особистого лікаря царя, секретаря, передавача новин, начальника похідного царського шатра, далі повозки з наложницями, флейтистками, танцівницями, слугами. Потім переправилися 10 тисяч списоносців із списами, піднятими вгору. За ними 10 тисяч вершників із луками, а вже за ними до самого вечора колонами по 10 тисяч йшла перська кіннота. Всю ніч при світлі головешок рухались через міст вершники, і, здавалося, їм не буде ні кінця, ні краю. Лише в полудень другого дня настала черга переправлятися перській піхоті. Піші воїни у м'яких повстяних шапках, в яскравих хітонах, з рукавами, покритими металевою лускою, з великими плетеними щитами, луками і дубовими палицями і з залізними шишаками йшли через міст усю ніч. І коли втретє зійшло сонце, по мосту вже йшла піхота інших племен і народів, підкорених Дарієм. Йшли мідійці у повстяних, як у персів, шапках, з луками і щитами. Йшли асирійці у мідних шоломах, із щитами, списами і дерев'яними палицями із залізними шишаками. Йшли бактрійці у повстяних шапках із очеретяними стрілами у сагайдаках, із короткими списами. Йшли індійці в бавовняному вбранні з луками і стрілами і залізними наконечниками. Йшли согдійці, як і перси, вбранні та озброєні. Йшли каспії в козячих шкурах з перськими мечами. Йшли араби у довгім аж до п'ят вбранні з великими луками. Йшли ефіопи у лев'ячих шкурах з маленькими очеретяними стрілами і наконечниками і гострих камінців, і списами, до яких замість наконечників були поприв'язувані роги антилоп. Йшли лівійці в шкурах із дротиками в руках. Йшли пафланонці у плетених шоломах з невеликими списами, взуті в чоботи із високими халявами. Йшли лідійці з маленькими щитами і дротиками, обпаленими на вогні. Йшли фракійці у лисячих шапках, хітонах, і ноги їх були обмотані оленячими шкурами. Йшли якісь невідомі племена у дерев'яних шоломах із шкіряними щитами. Йшли племена і народи, і тільки на третій день на міст посунули обози. Гнали гурти худоби на м'ясо, йшли верблюди з тюками, рухались особисті обози полководців із слугами, наложницями і рабами, і лише на четвертий день військо Дарія нарешті перейшло міст, але ще довго, аж до самого вечора, осідав пил, піднятий ними. І лишилися біля мосту будівничий Кой із своїми майстровими людьми та начальник охорони мосту мілитянин Гістіей з 3 тисячами своїх воїнів. Того дня, як останній перський воїн покинув фракійську землю і перейшов на скіфську, Гістіей дістав сирицю з царськими вузлами і врочисто розв'язав один вузол. Залишилося ще 59 вузлів. Розділ 2. І почалася дивна війна. Переправившись на лівий берег Істру, перси вже були готові до битви. Перед ними була Скіфія,
і не було скіфів. Здійнявши над собою хмару пилу аж до неба, вже 2 дні перські коні топтали скіфську землю, але жодного володаря цих полинових степів досі побачити не вдавалося – ні живого, ні бодай мертвого. А на кряжях та узвищах, на синіх обріях там і тут раптово спалахували сигнальні вежі, і густі дими круто дерлися в небо, когось невидимого застерігаючи про небезпеку. Але хто застерігав і кого, перси того не знали. Вони рухались і рухались, а сторожові вежі спалахували і спалахували, ніби самі собою. Воїнам царя царів ставало не по собі. Похмуро і насторожено позиркували вони на обрії, бурмочучи: «Прокляття! Знову злі духи з Каїті палять вежі!» І вірили, що скіфи – то є перевертні, злі духи або ж дайви з Чорного царства Ангроманію, які можуть до всього ж ще й ставати невидимими для людського ока. Орда рухалась 3 велетенськими похідними колонами, і в кожній колоні перед вела кіннота, за нею йшла піхота, замикали обози та загони, які їх охороняли на випадок наскоку степовиків. І однієї з тих колон було б досить, щоб розмести скіфів, розтоптати їх чи, зрештою, просто поглинути. Але скіфів ніде не було видно, і невідомо, що вони затівають і чи є вони взагалі у цих пустельних степах. Дарій їхав у бойовій колісниці в голові середньої колони, яку вів один з найкращих його полководців Мегабас. В самій колоні царя царів прикривали безсмертні. 5000 попереду, 3000 скакали зліва і справа царської колісниці. А тили позад неї прикривали ще 2000 гвардійців. З такого кільця безсмертні не випускали свого владику і на мить. Крім того, самі безсмертні в свою чергу прикривалися 10 000 кіннотників. Дістатися скіфам до царя царів, як би це їм і спало на думку, було б не легше, аніж, наприклад, верблюду пролізти через вушко голки. Рухались на схід, прямуючи до Великої води, куди ходу, за даними вивідників, було десь біля 10 днів. Від степовиків Дарій був відгороджений надійним лісом списів, але у всьому світі не вистачило б зброї, щоб відгородити владику від його власних думок, які не давали йому спокою ані на мить. Де скіфи? Скільки їх? Чи готові вони до битви? Поховались вони, і це у відкритому степу, чи щось затівають? Які в них задуми? Невже вони не бачать, що ми йдемо їхньою землею? Вкотре думає цар і не знаходить відповіді. Моє військо здійняло пил до самого неба. Хто має очі, той бачить. Скільки розвідувальних загонів не посилав Мегабас у степ, ясніше від того не ставало. Поїхавши на розвідку за кряжі, загони або поверталися ні з чим, або й взагалі не поверталися, зникали безслідно. А сигнальні вежі на кряжах все димлять і димлять. Не підпалюють же їх духи, а самі вони не можуть загорітися, то хтось же невидимий таки слідкує за персами. За персами таки справді слідкували сотні очей і вух і Данфірса, його невидима розвідка. Вивідники нишпорили всюди і все побачене та почуте відразу ж передавали своєму владиці. Більше того, вивідники проникли навіть у перський табір. Орда царя була різномовна і різноплемінна, і це значно полегшувало скіфським вивідувальникам справу. Проникнувши в табір під виглядом фракійців у лисячих шапках, нишпорили всюди і вивідували все, що їм треба було. Вони нишпорили, невидимі як тіні, степами, слідкуючи за рухом напрямку Орди, і про все побачене та почуте передавали нарочитим гінцям, котрі ховалися по балках і байраках, і вісті дуже швидко долітали до вух владики.
І все це на очах у персів, і все це невидимо, бо в степу, як і раніше було тихо та пустельно. І перси губилися в здогадках, де ж ті кочовики? І раптом на третій день путі скіфи з'явились, щоправда, на обрії, на відстані одного денного переходу, але вони з'явилися. Перси зупинилися. На короткій раді у Дарія, що відбулося на ходу, було вирішено, що піші й обози рухатимуться своїм ходом, а кіннота кинеться вперед, здожене кочовиків, оточить їх і зав'яже бій. А тим часом підійдуть піші війська, і відбудеться вирішальна битва, якої всі ж так жадали. Всі були впевнені, що сьогодні або завтра з кочовиками буде покінчено, і скіфський похід закінчиться. Дарій настільки був упевнений у цьому, що навіть відрядив гінців до Персії із звісткою, що скіфи розбиті. Доки гінці дістануться Персії, вони й справді будуть покорені, казав він полководцям, і ті підтвердили, що буде так. Цілий день, такий довгий літній день, мчала перська кіннота лучників і списоносців, та кіннота, що ні від кого ще не зазнавала поразки, та кіннота швидкої, навальнішої, за яку годі було й шукати, але наблизитись до скіфів за день вона так і не змогла. Бо як прудко не мчали перські вершники, а відстань між ними і скіфами лишалася незмінною. Один денний перехід. Летіли вперед перси, летіли з такою швидкістю і скіфи. Зупинялися перси, відразу ж зупинялися і скіфи. І незмінно між ними була одна і та ж відстань – денний перехід, який персам насила було здолати. Ставали вони на ніч табором, ставали табором і скіфи на обрії. Горіли у персів багаття, горіли вони й у скіфів. Знімалися вранці перси з місця, відразу ж знімалися з місця і скіфи на обрії, і довгий день гонитви за ними не давав персам ніякої переваги. Відстань до скіфів залишалася незмінною – один денний перехід. Так тривало 4-й, 5-й, 6-й і 7-й дні. Тайна якась незбагненна, та й годі. Як перси не мудрували, яку не застосовували тактику, як не гнали коней вперед, як не охоплювали долини, як не маневрували – дарма. Все дарма. Відстань до скіфів лишалася одна і та ж – денний перехід. І вирішальної битви скіфи уникали і не тікали. Просто пересувалися степами то вперед, то петляли за кряжами, а перси за ними ганялися і відчували себе кепсько. Бо яка то радість, коли ганяєшся і не зможеш наздогнати? Щоправда, в перші дні переслідувачі були веселі, бо почали гонитву за противником, тому відчували нетерплячку, поривалися в бій і слали на скіфів погрози і нахвалки, які останні, однак, і не чули. Але далі настрій у переслідувачів почав потроху підупадати, нахвалки та погрози вщухали. Та й кому погрожувати? Отим вершникам, що зникають за обрієм, показуючи персам хвости своїх коней? Тут хоч проси їх, щоб зупинилися та прийняли бій, хоч повертай назад. Йшли перси слідами скіфів і вже не мали чим напасти своїх коней. Кочовики, відходячи, знищували позад себе пастівники, лишали голу землю, засипані колодязі, озер чи річок і не видно ніде. Перси здогадувалися, що скіфи нарочито водять їх безводними степами, вибираючи найгірші місця, де немає води, але інших шляхів вони не знали. Запаси ячменю для коней швидко вичерпувалися, а пастівників попереду не було. В пошуках трав один загін кинувся в ліву руку, кинувся і не повернувся, наче хап його вхопив, наче лизень його злизав. Тоді інший загін взяв у праву руку і зник за обрієм. Повернулися назад лише одиниці. Перелякані, харамаркали щось собі під носи про таку хмару скіфських стріл,
що буцімто за них і сонця не було видно. І їх, аби вони не сіяли сум'яття серед війська, Дарій велів таємно знищити. Лякливих було сонними поколото кінджалами і загорнуто в яру до світанку, але від того нічого не змінилося. Настрій у війську почав падати, кінчалися запаси води, а де вони якраз були, того ні Дарій, ні його полководці не знали. Після Істру військо перейшло спершу в одну річку, потім через кілька днів ще одну, але обидві вони цього засушливого літа були напіввисохлі, а там, де ще вціліла вода, плавали роздуті і смердючі трупи тварин. Скіфи постаралися. Женучись за невловимими кочовиками, перси нарешті дійшли до великої води, званої по-скіфському Арпоксаєм, а по-грецьки Борисфеном. Ще на обрії, загледівши голубу смугу серед безмежного привілля, вербові гаї і жовті прибережні піски, перси ожили, як наче б там, у тім зеленім царстві, їх чекав кінець походу. Останні дні з водою було зовсім скрутно. Скіфи водили їх сухими і гарячими степами, колодязі засипали, а озера, що траплялися на шляху, отруювали, скидали в них трупи тварин. Тож військо збадьорилося, загледівши на обрії велику воду. Підтягалися і люди, і коні, і навіть тяглова обозна худоба. Всі хотіли пити. Багато води хотіли пити. І колони наддали ходу, радіючи, що велику воду скіфи вже не зуміють отруїти. Про кочовиків, яких треба здоганяти, вже ніхто й не думав. Всі поривалися до води, втративши будь-яку обережність. І Мегабас змушений був стримувати колони, остерігаючись раптової засади кочовиків, а особливо нетерплячих жорстоко наказував. З його повеління колони уповільнили рух. Тим часом вперед було пущено розвідувальні загони на швидких конях. По якомусь часі вони повернулися веселими і ситими, напилися до схочу. Щасливці! Мокрими були і їхні коні, котрі теж напилися у волю і тільки збуджено пирхали та гарцювали. Розвідка доповіла, що тутешні саки, переправившись на той берег, подалися долиною на схід. Але поспішали вони не дуже, додав начальник розвідки. Певно, здогадувались, що ми заберемося на переправі. На запитання Мегабаза, як і на чому переправились з Каїті через велику воду, начальник розвідки відповів лише одним словом – перебрели. Через велику воду? Здивувався Мегабаз. Так, радо одказував начальник розвідки. Він був увесь мокрий, з роздутим животом, у якому булькала вода. І Мегабаз, ковтнувши гірку липку слину, позаздрив йому в ту мить. Тільки перебрели велику воду не прямо, ні. Прямо вони брели тільки до середини ріки, а тоді зигзагами, то в ліву руку візьмуть, то в праву. І додав, струшуючи із своєї нечесаної, закудленої бороди краплі води. Я так розумію. У таку спеку, як зараз, навіть велика вода міліє, тож між глибинами з'являються мілини, ними й можна перебратися на той берег. Ми запам'ятали, як вони рухались. Мегабас помчав до владики. Вислухавши полководця, Дарій повеселів, махнув рукою. Переправлятися бродом, на тім боці головним колонам відійти подалі в степ, стати на ніч табором, а вранці з першим променем сонця в погоню за саками. Коли голови трьох колон підійшли до ріки, хвости їхні ще тяглися сухими і гарячими степами, десь на відстані доброго денного переходу до ріки, і задні вперше позаздрили тим, хто вів вперед. І отже зараз уже до несхочу хлебче таку свіжу, таку прохолодну, таку життєдайну воду із скіфського Арпоксаю. Але спинитися на березі великої води і тим більше ставати табором Мегабас несподівано заборонив, велівши начальникам колон
починати переправу сходу, пити ж воду і запасатися нею під час броду, не затримуючи рух своїх загонів. Спускалися з глиняної кручі з гиком, галасом і свистом. Піші, попіднімавши зброю та щити, в хмарі куряви з'їжджали вниз на власних сідницях, і, жовті від глини, кидались до води із широко розкритими пересохлими ротами. Коней зводили не прямо, а навскіз. Вони присідали на задні ноги, хрипіли, але все одно поривалися вниз, до води. Гірше було з обозами. Волів та биків випрягали і зводили вниз. Вози, обліпивши як мухи, піхотинці спускали на руках. Вози зривалися і, калічачи та давлячи людей, котилися вниз, і до води докочувалися самі лише колеса. А на кручі з'являлись все нові і нові загони кінноти, піших, обози, і переправі, здавалось, не буде кінця. Мегабас виставив на всяк випадок дозори і помчав до царя, котрий, зупинившись із своїм почтом неподалік переправи, з високої кручі спостерігав за тим, що творилося біля великої води. Запилене, обвітрене лице його було наче закам'янілим, без будь-якого виразу. «Ми заглибились у ці краї на 10 днів путі, а втікачів так і не наздогнали», – сказав полководцю, і голос його не віщував нічого доброго. «Скільки ще днів моє військо буде ганятися за саками на тім боці великої води?» Мегабас не знав, що відповісти, а тому вдав, що закашлявся. «Твій кашель не звільняє тебе від відповіді», – в'їдливо зауважив Дарій. «Похід має закінчитися за 60 днів, але я не збираюся всі 60 днів ганятися за Скаїті. Мені потрібна битва, хоча б одна битва. Царю, я певний, що на тім боці, дійшовши до середини Скіфії, ми таки наздоженемо кочовиків», – намагаючись говорити твердо, відповів Мегабас. «Їм просто вже нікуди буде втікати, хіба що до ріки Танаїс, але за нею вже землі савроматів, які не люблять скіфів. Тому кажу, втікачів ми наздоженемо за великою водою, і вони, хочуть того чи не хочуть, а змушені будуть прийняти битву». Дарій якусь мить мовчки дивився на ріку, береги якої аж кишіли від його воїнства. Насупився. «Прискорте переправу. Тих, хто баритиметься, наказуй. Завтра вранці, щоб усі були готовими до походу». Хоч як Мегабас не метався біля переправи, але прискорити перехід навіть він не зміг. Надто велика кількість люду збилася на березі, щоб швидко і без затримки перейти на той бік. Та й переправлятися через велику воду доводилось зигзагом, а це різко уповільнювало темп. Майже до середини ріки колони рухались прямо. Тут вода сягала коням трохи вище колін. Далі починалися такі глибини, що й 2 зв'язаними списами не можна було дістати дна. Але, на щастя, між тими прірвами були піщані мілини, де видно було дно. Кінні та піші переходи від однієї такої мілини до іншої зигзагами, обминаючи бездонні ями, де навіть вода була чорною. Пили на ходу, не пили, хлептали, зачерпуючи воду долонями, шоломами, шапками, хто чим міг. Нахилятися ж і пити прямо з ріки було небезпечно. Задні могли збити з ніг і затоптати на дні, що й траплялося раз у раз. Із собою набирали воду в бурдюки, не так для себе, як для коней. Ріку швидко скаламутили, і невдовзі довелося пити воду пополам з піском. І той пісок довго скрипів на зубах і дер у горлі. Чим довше переправлялися, тим каламутнішою ставала вода, але на те вже не звертали уваги. Ті ж, хто хотів напитися чистої води, кидались на глибоке, пірнали і зникали у вирвах. Охриплі десятники, сотники і тисячники марно надривали горлянки, застерігаючи від підступних вирв. Спраглі сунули
де глибше і топилися десятками. Їхні трупи з роздутими животами спливали нижче переправи і пливли далі, певно, до понту. Обози час від часу збивалися з броду, і вози з усім своїм добром та волами зникали у вирвах. А до переправи підходили все нові і нові десятки тисяч, кінні, піші, обози, і, здавалось, їм не буде кінця краю. З настанням темряви головні сили встигли переправитись, а хвости і до вечора не підійшли до великої води. Переправлятись вони мали на другий день. А по той бік у таборі, посеред широкої долини, вже палали вогнища, повеселіле воїнство готувало вечерю. Різали останніх овець з тих, спершу нелічених отар, які гнали за військом раби. Всі вірили, ще день-два, і вони наздоженуть скіфів, а тоді буде все. І м'яса теж буде вдосталь, адже чого-чого, а худоби у скіфів пребагато. А до переправи вже в темряві підходили все нові і нові загони. Не знайшов Дарій спокою і на тім боці великої води. Воєначальники щодня скаржились йому, що скіфи не тямлять воювати, що так вести себе, як вони ведуть, не подобає достойним мужам. Дарій у всьому згоджувався, але зарадити нічим не міг. Між його військом і скіфами залишався один денний перехід. З такою тактикою ведення війни він до того ще не зустрічався. Раніше противник, на якого він ішов, або приймав бій, або здавався. Але щоб водити отак, ні, такого з ним ще ніколи не було. Ганятися і відчувати себе переможеним? І до чого так добігають ці скіфи? Зрештою, вони у себе вдома, знають степи, як свої пальці, а він? Що знає він про їхні степи? І, що найгірше, Дарію знову почав снитися обезголовлений ним сірак, сакський пастух із берегів Яксату. І не думав цар про того сака, з голови його викинув, а він бачить, де і йде у його сон. А сон був один і той же, як на замовлення. Він, Дарій, веде своє військо, женучись за скіфами, а попереду, на відстані польоту стріли, маячить сак у драній повстяній курці, у витертих на колінах шкіряних штанях, у розлізлих сап'янцях, з носків яких стирчать його пальці. Безтурботно шкірить сірак свої зуби, поляскує себе батогом по халявах, лясь-лясь, аж у Дарієвих вухах відлунює той ляскіт. Дарій хоче крикнути війську: «Не йдіть за ним, то страшний сак, породження темних сил Ангроманью. Не йдіть, перси, бо він заведе вас у пустелю, на край світу, де й попровалюєтесь ви у хлань бездонну». Хоче крикнути і не може розтулити онімілі вуста. А сірак, обертаючись, пальцем манить за собою військо, і воно покірно йде за ним, йде. А сірак поляскує себе батогом по халявах драних сап'янців. Лясь, а у вухах Дарія тільки лясь. «Аге-гей, перси!» – кричить сірак. «Ходіть за мною, я приведу вас до скіфів, бо ваш цар не знає до них дороги». І військо покірно йде за ним, йде, до загибелі своєї йде. «Спиніться!» – хоче крикнути їм онімілий Дарій. «Ім'ям Ахура-Мазди велю вам, спиніться! Слухайте говоріння моїх слів, спиніться! Схаменіться, перські мужі, куди і за ким ви йдете, як стадо покірних овець, вас веде злий дух Ангроманью». Нарешті розтуляє вуста, кричить і прокидається у своєму похідному шатрі. Прокидається, мокрий від липкого огидного поту, хапає пересохлим ротом задушливе від пахощів, що куриться у мідній чаші, важке повітря. Про свій сон, про того сака-пастуха він не говорить нікому, навіть Атравану більше не згадує. Той сон чаїться в ньому, як хижий звір, у засідці чигає і ось-ось стрибне, розбатує ту грань,
що відділяє сон від буття, і вирветься на волю, і вчинить переполох у війську. А вирветься сон із його голови, поповзуть чутки військом про обезголовленого сака, який водить їх, і тоді лиха не оберешся. Військо і так уже втрачає віру в перемогу, а тоді… О, тільки не це! Стіпити зуби і нікому ні слова про той сон, і самому про нього забути. Забути. Немає, не було ніколи того сака і не буде. То злі духи, темні сили темного царства Ангроманю навіюють йому той сон. І він намагається не думати про нього, але заснути вже не може, і важко перевертається з боку на бік у своєму шатрі, а тоді схопиться, розпатлений, із закудленою бородою і виріченими великими очима, блукає по шатру, наче що загубив і не може знайти. І серед того блукання ні та й зрине думка, кресоне мізок, як блискавиця хмаровиння, а що коли той сон віщий? І тоді, рвучи на собі хітон, він кричить: «Гей, люди, годі вам спати! Танцівниць до мене ведіть, хай танцюють у моїм шатрі до білого ранку!» І приводять похмурі, нелюдимі й німі євнухи у царське шатро з грайко юних, заспаних і переполошених танцівниць, дівчаток років 12-16, дочок різних народів і племен. Лячно зиркають вони на бородатого грізного царя, що чорним хмаровищем бованіє у шатрі. О, який у нього вигляд! Швидше танцювати, у танку спасіння! І змахують руками, наче хочуть з грайкою злетіти, і пливуть по колу. На їхні голі, тендітні, в декого ще дитячі тіла накинено легенькі прозорі серпанки, але той бородатий чорний цар їхніх тіл, на щастя, ніби не бачить. Він дивиться крізь них і думає про щось своє, важке, гнітюче, безнадійне. Кажуть, що цареві сняться страшні сни, бо він часто кричить у вісні: спиніться, не йдіть далі, не вірте йому, а за ким не йти, того ніхто не знає». І дівчатка чим скоріш пливуть у танку, наче хочуть випорхнути із шатра із перської орди. «Ой, мамочко, ой, матусенько!» На різних мовах подумки кличуть вони своїх матерів, а матері їхні, зґвалтовані і розтоптані, давно вже згоріли в огнях, що бурхають всюди, де проходить перський воїн, і попіл їхній розвіяно по світах. «Ой, мамочко, ой, матусенько!» А бородатий чорний цар кам'яною брилою нависає над ними і не зводить із них великих блискучих очей і щось думає. Про що і про віщо він так страшно думає? Швидше танцювати, щоб він не встиг ні на який спинити свого чорного погляду. «Ой, мамочко, ой, матусенько!» Вигиналися зміями гнучкі дівочі стани, плавно злітали руки і благали танцівниці, щоб ті руки крилами стали. Не ставали руки крилами лебединими. «Ой, мамочко, ой, матусенько!» Тихо, чорний цар уже спить. Врятовані. І вони всі разом, одна поперед одної з грайкою, випурхують із шатра у темінь чорної ночі, махають руками. Ні, не стають їхні руки лебединими крилами, а чекають їх біля шатра страшні євнухи, а в шатрі спить чорний страшний цар. «Ой, мамочко, ой, матусенько!» Не стали руки крилами. Дарій про перську державу. Я, Дарій, цар великий, цар царів, цар багатоплемінних країн, син Віштаспа, Ахеменід, Перс, син Перса, арієць із арійського роду. Говорить Дарій цар: «Ось ті країни, які я захопив, крім Персії. Я над ними володарюю, мені вони приносять данину. Те, що мною говориться, вони виконують.
Вони тримаються мого закону. Мідія, Елам, Парфія, Арея, Бактрія, Согдіана, Хорезм, Дрангіана, Арахозія, Саттагідія, Сагдара, Індія, Сака-Хаумаварга, Сака-Тиргвахуда, Вавилон, Асирія, Аравія, Єгипет, Вірменія, Каппадокія, Лідія, Іонія, Сака, які за морем, фракійці, іонійці шоломоносні, Лівія, Ефіопія, Мачія, Карія. Говорить Дарій цар. Коли Ахура-Мазда побачив цю землю в стані сум'яття, тоді він передав її в мої руки, зробив мене царем. Я цар. З волі Ахура-Мазди я її землю поставив на місце. Те, що я підвладним народам велів, те вони виконували у відповідності з моїми бажаннями. Якщо ти подумаєш, які численні були країни, якими володів Дарій цар, то подивишся на зображення підданих, які підтримують трон. Тоді ти дізнаєшся, і тобі стане ясно, що спис перського воїна проник далеко. Тоді тобі стане відомо, що перський воїн далеко від Персії разив ворога. Говорить Дарій цар. Те, що я зробив, все те я зробив з волі Ахура-Мазди. Ахура-Мазда мені допоміг, щоб я здійснив діло. Мене хай оберігає Ахура-Мазда від усякої скверни, і мій дім, і цю країну. Про це я прошу Ахура-Мазду, це мені Ахура-Мазда дасть, хай дасть. О людино, повеління Ахура-Мазди хай не здаються тобі поганими, не ухиляйся від правильного шляху, не будь непокірливим. І хто б міг подумати, що у степу, рівнинному і відкритому, де навіть одинокий вершник видимий як на долоні, де обрій проглядається від обширу і до обширу, так ось у такому степу міг заховатися цілий народ. Наче крізь землю попровалювали скіфи, а з ними і їхні багатотисячні табуни коней, отари овець, стада худоби, на які так розраховував Дарій, ідучи в похід. Не напасешся для 700-тисячної орди свого харчу, а орду треба годувати хоча б двічі на день. А ще краще, то й тричі. Але для чого брати із собою харч, коли йдеш на багаті племена? Так розраховував Дарій та його полководці. Про це було оголошено у військах. Харч собі здобудете у скіфів, вони багаті. А вже з перших днів походу виявилось, що добути у скіфів коня, вівцю чи яку худобину не так і просто. Щоправда, перси спершу не падали духом, бо, переправившись через Істр, гнали отари овець, які вони захопили у фракійських племен. Тому в перші дні на брак їжі вони не скаржилися. Вранці, хоч і обходились жменею підсмажених зерен гендуму, пшениці та шматком пеніру, сиру, зате увечері мали куламме, овече м'ясо. Одного барана видавали на 10 воїнів. Його різали так вправно, що на землю і не капало. До надрізу на шиї по черзі присмоктувалися усі 10 і гарячу паруючу кров барана висмоктували, висосували до краплини. Зголоднілі за день швидко п'яніли від гарячої крові, витирали долонями закривавлені роти, поляскували себе по животах. Є сила у тілі. Із барана знімали шкуру, вичищали нутрощі і замотували барана в його ж шкуру, міцно зв'язували і клали його у яму на гарячий попіл. Зверху засипали трохи землею і потім розводили вогнище. Годин за 3 виймали барана, спеченого у його ж власній шкурі. Куламе – смачне, паруюче м'ясо, яке їси і ніяк не наїсися,
і яке потім навіть сниться. Та й один баран на 10 не те, бо кожний з 10 сам один упорався б із цим. Але терпіли, сподіваючись на кращі, ситніші дні. Не сьогодні-завтра здоженуть скіфів, захоплять їхні табуни, отари, стада, от тоді вже від'їдяться за всі дні. А поки що вранці лискали ще з вечора обгризані кістки, все, що залишалося від куламе, одержували по жмені підсмажених зерен геондему і на цілий день пускались у погоню за скіфами. Невловимі скіфи то щезають на день-два, і перси тоді й зовсім безпомічні, бо не знають, у який навіть бік повертати. То вигулькують раптово на обрії, і перси тоді оживають, бо знають тепер хоч у який їм бік кидатись. Але скільки б вони не ганялися за кочовиками, відстань між ними і персами завжди залишалася незмінною – один денний перехід. Вже з перших днів походу Дарія ні-ні та й непокоїла така дивна поведінка скіфів, але перський цар ще міцно вірив у свою перемогу, адже перевага була на його боці, він мав більше військо. Зрештою, він мав орду, яка могла б просто поглинути, проковтнути кочівників з усіма їхніми стадами і табунами. І хоча скіфів не вдалося застукати зненацька та захопити їхні табуни і стада, але вони все ж відходять, а перси йдуть за ними. А відходять тому, що бояться персів. Але так довго тривати не може. Настане день, коли скіфи, хоч не хоч, а змушені будуть прийняти бій, якого так багне Дарій. А відчувши на своїх шиях міць перських мечів, вони тоді й думати забудуть про свою дивну війну. А поки що дивна війна триває. Поки що відходять і відходять скіфи, водять і водять за собою персів, і кожний день такої гонитви безводними степами під пекучим сонцем виснажує персів і віддаляє одних перемогу. Дарій про самого себе. Уривок. Як воєначальник, я відмінний воєначальник. Я володію невтомною силою в руках і ногах. Як вершник, я відмінний вершник. Як стрілець із лука, я відмінний стрілець із лука. Як у пішому, так і в кінному бою. Як списоносець, я відмінний списоносець. Як у пішому, так і в кінному строю. Це здібності, якими мене нагородив Ахура Мазда, і я зумів використати їх. З волі Ахура Мазди те, що мною зроблено, я зробив, дякуючи цим здібностям, якими Ахура Мазда мене нагородив. О, підданий, знай твердо, який я є, і які мої здібності, і яка моя перевага. Хай тобі не здасться лжею те, що почуєш вухами, хай тобі не здасться лжею те, що мною зроблено. Розділ 3. Осине гніздо Скіфії. Не знав Дарій, що дивну війну владика Скіфів і Данфірс просто змушений був вести із персами. Іншого виходу в нього не було, як не було і достатньої сили, щоб протистояти Персиді і дати їй вирішальний бій. В перші дні, як тільки дійшли чутки про похід персів, і Данфірс спішно відрядив свого посланця до сусідніх племен із завданням будь-що схилити їх на скіфський бік. Одних схилити лестощами, потім за ці вимушені лестощі можна буде відімстити. Других – обіцянками не чіпати їх більше, якщо вони допоможуть скіфам. Третіх – взяти погрозами. Впораємось, мовляв, із Персидою, візьмемося за вас, непокірних. А тоді начувайтесь, тоді не буде вам місця у степах. Але погрожувати, звісно, треба натяками, дати їм зрозуміти, а не казати у вічі. Особистим своїм посланцем владика вибрав Тапура.
Молодий вождь східних кочовиків, і проте добре знали у степах, не дуже корився владиці, бунтував, діяв на свій розсуд, часом наперекір владиці. І якщо вже він, непокірний вождь, діє з Іданфірсом спільно і прибув від його імені, то виходить загроза і справді тяжка, інакше самолюбивий Тапур не змирився б із владикою. Приблизно так міркував і Данфірс, коли гадав, кого послати своїм посланцем на раду племен. Тапур ж напучував: «Поїдеш в урочище Пантікапе. Там, оповіщені моїми людьми, зберуться представники савроматів, будинів, гелонів, таврів, агафірсів, меленхленів та неврів. Зумієш їх схилити на свій бік, малою кров'ю здолаємо Персиду, бо першими у бій виставимо чужі племена, хай вони помолотять персів, а коли вони і перси обезсиляться, вдаримо ми свіжими силами, і малою кров'ю здобудемо перемогу. Така моя задумка, але про неї чужим племенам не говори. Будь лисицею і хвостом замітай свої сліди. Мовляв, Персида напала не тільки на нас, скіфів, а й на вас». В очах Тапура спалахнули вогники. «Зрозумів тебе, владико. Я теж так думаю. Як зборемо Персиду малою кров'ю, потім притиснемо і своїх спільників». «Ти мудрий, як гадюка», – сказав задоволено владика, і в його устах це прозвучало як велика похвала. «Щасливої дороги!» Але повернувся Тапур із не дуже втішними вістями. Хитру задумку Іданфірса повністю не вдалося здійснити. На раді вождів і старійшин від Іданфірса Тапур відразу по поверненню доповів про наслідки своєї поїздки. Коли посланці племен зібралися в урочищі Пантікапе і зійшлися у велике коло, скіфи рознесли всім чаші з вином, сир і в'ялене м'ясо. Раду почав Тапур, піднявши свою чашу. Почав тихо і мирно, дещо навіть запобігаючи перед посланцями племен. «Хай дарує нам Бог Папай добре здоров'я і силу молодечу». Посланці гелонів та будинів схвально закивали чубатими головами, а посланець таврів визивно кивнув. «Маємо своїх богів, то чому в чужих, скіфських, мусимо позичати здоров'я та силу? Як би нам те здоров'я та не вилізло боком?» «Скіфи задарма нічого не дають», – вставив слово і посланець неврів, але чашу із скіфським вином випив одним духом. «Так говорять у наших степах», – стримано мовив Тапур, «а здоров'я та сила, від чиїх би богів не йшла, ще нікому не зашкодили». «А вже ж», – сказав посланець неврів, сказав, мов би згоджуючись із Тапуром, але по тону, яким він мовив, ясно стало, що думає він про інше. Інші посланці поки що не втручалися в розмову. Тапур коротко розповів про прихід перського царя він хотів було сказати у скіфські степи, але в останню мить передумав і з притиском закінчив у наші степи. «А вже ж», – озвався посланець неврів, у наші. Але знову по тону, яким він мовив, виходило, що він думав про інше. «Наші коні вже осідлані, а кінаки наточені, а стріли наші, як завжди, жадібні до чужої крові», – вигукнув Тапур. «Всі наші чоловіки вже зібралися, і над нашою землею вже пролунали бойові кличі родів. Тепер час кричати вам свої бойові кличі. Перси сунуть тьмою, і нам буде зле, якщо ми не домовимось про спільні дії». «Не нам, а вам», – крикнув посланець таврів. «Вам, скіфе». «Про персів ми чули», – озвався Невр. «Велике вухо рознесло вість про персів усюди. Але перси прийшли до вас, скіфе, ви зустрічайте своїх гостей, а ми тут при чим?» Шукаючи підтримки своїм словам,
Він глянув на Тавра. Хитрі скіфи хочуть, щоб ми підставляли за них свої голови під перські мечі, а груди під їхні списи і стріли, вигукнув Тавр. Перси не наші гості, і не нам про них мову вести. Ми живемо у горах, і перси до нас не дійдуть. Та й чого їм до нас іти? Ми, народ маленький, і з персами не ворогували, а ви, скіфи, тинялися по світах, були в Мідії та інших краях, там досадили персам, от вони й прийшли до вас. Але наші степи, почав було Тапур, та його перебив посланець Агафірсів. Не тільки ваші степи, скіфе, а й також вони наші. А ви, скіфе, колись прийшли сюди ордою, вигнали кімерійців і захопили собі їхній край, зробивши його своїм. Ви кривдите нас, грабуєте наші поселення і кочовища, а тепер хочете, щоб ми вам ще й допомагали? Воюйте самі з персами. Такої ж думки був і Меленхлен. Агафір справду мовить, коротко кинув він. Мій народ теж так думає, підсумував Тавр. До скіфів прийшли перси, хай вони і воюють, а своїх воїнів виставляти за скіфами не будемо. Здійнявся шум і крик. За скіфів були савромати, будини і гелони. Ми згодні допомогти скіфам, сказали вони. Повоюємо Персиду, захопимо добру здобич, а потім вас захоплять скіфи, вставив Невр. Якщо ми допоможемо скіфам, вони стануть ще сильнішими, а тоді нам не буде життя одних, скіфам вірити не можна. Коли так, то начувайтесь, схопився Тапур. Впоравшись із Персидою, згадаємо і про вас. Чули? Закричав Невр. Чули, як погрожує нам скіф? Посланці Агафірсів, Таврів, Неврів та Меленхленів покинули раду, а ті, що лишилися, пили вино, їли сир та в'ялене м'ясо і співали пісень цілий день. Рада вождів і старішин мовчки слухала Тапура. Ось так було, закінчив Тапур свою розповідь. З нами гелони, будини і савромати. Вони вже кричать бойові кличі своїх родів. А решта наших сусідів? Похмуро запитав і Данфірс. Вдарять нам у спину, чи втручатися у нашу війну із персами не будуть? Ухвалили не втручатися. Я цього і чекав, зітхнув і Данфірс. Жаль, не вдалась наша задумка. Вони переконані, що перси прийшли тільки до нас, скіфів, сказав Тапур. Зрештою, вони бояться не так персів, як нас. Сильні скіфи небезпечні за персів, так вони говорили. Перси прийшли і підуть, а скіфи, себто ми, завжди у цих степах. Впоравшись із персами, візьмемось і за них, зашуміли вожді, вони ще нас згадають. І Данфірс повів бровою, і вожді вмовкли. Добре, сказав владика. Савромати, гелони та будини, надійні спільники. Використаємо їх і пустимо першими. Хай трохи помнуть їх перси, та й самі ослабнуть, а тоді вже вдаримо і ми. Тому зараз маємо всі разом домовитись. Як нам зустрічати персів? Більш як 10 кругів літ на нас ніхто не нападав. Полум'я війни спопиляло чужі землі, тепер воно перекинулось і до нас. Помовчав, і засмагле лице його було непроникливим. Збиратися скіфові на бій, що птаху в політ. Птах махнув крилами і полетів. Скіф скочив у сідло і помчав, як вітер. Всі чоловіки Скіфії уже готові до бою. Я питаю вас, мудрі мої вожді і старішини, як ми будемо зустрічати своїх гостей? А так, владико, щоб білими кістьми лягли ті гості в ковелі. Під схвальний шум присутніх вигукнув вождь Скопасіс. Треба спішно йти на захід, навстріч персам, і розбити їх десь біля Борисфену, і там смак напоїти наших воїнів перською кров'ю. І Данфірс довго мовчав, похитуючи головою в такт своїм думкам.
а тоді запитав Скопасіса: «Моя права рука гадає, що в нас досить сил, аби розбити вщент всемогутню Персиду? Навіть з допомогою савроматів, гелонів та будинів?» «Не розіб'ємо, то самі ляжемо кістьми», – запально вигукнув Скопасіс, «але зустрінемо смерть, як і подобає у битві». «У щирості твоїх слів ніхто не сумнівається, і в мужності твоїй теж», – сказав Іданфірс, «але кістьми лягти не штука, а штука в тім, щоб знищити Дарія, але сил у нас замало. Дарій привів стільки війська, що здолати його у битві неможливо. Ми справді ляжемо кістьми». Вожді в один голос вигукнули: «Краще смерть в бою, аніж ганебна втеча». «Так», – кивнув Іданфір з бородою, – «краще загинути левом, аніж утікати зайцем. Тільки ось що. Не завжди втеча – то вже й ганьба. Є така штука, як військова хитрість. Поляжемо у битві, а вороги, розбивши нас, вони захоплять наших жінок, дітей, наші табуни і будуть пити вино на наших трупах, і поженуть у рабство наших жінок та дітей. Ні, нам потрібна перемога. А як вона здобута – неважливо. Ось чому ми не будемо ганятися за своєю погибеллю. Хай спершу за нею поганяється Дарій. А наші степи великі, вони проковтнуть не одну таку орду, як у Персиди». «Я теж так думаю, владико», – озвався Тапур, як вмовк Іданфірс. «Перські коні перейшли Борисфен. Перси шукають нас. Вони хочуть битви. У битві для них спасіння, бо їх більше, як нас. І доки у них свіжі сили, доки вони не розгубили їх у степах, вони хочуть битися з нами. Вони хочуть навалитися на нас і роздавити нас, розтовкти, зітерти з лиця землі. І вони те зроблять». Старійшини гнівно зашуміли, загукали: «До чого Тапур нас кличе? Чи не здаватися на милість Дарія?» «Ні!» – крикнув Тапур, збуджено блискаючи очима. «Не здаватися я закликаю вас, мудрі з мудрих, а перехитрити персів, а потім вже і розбити їх, вигнати геть. Коли перси виснажаться, блукаючи нашими степами, коли вони розгублять у наших степах свої сили і віру в перемогу, ось тоді можна і дати бій. Прадіди нас учили, скіф і кінь – то є одне ціле. Коли ворог великий і дужий, кінь і скіф роблять вигляд, що тікають, а втікаючи, заманюють за собою ворога. Поводивши і виснаживши його, вибирають зручну мить і нападають на нього, засипають ворога стрілами і знову щезають. І так робити доти, доки не обезкровиться ворог, доки він не втратить віру в свою перемогу. Тоді дати вирішальний бій». Тапур закінчив і сів, важко дихаючи від збудження. Іданфірс обвів уважним поглядом вождів. «Правду каже Тапур. Не кожна втеча є ганебною. Мусимо заманювати персів у глиб степів, у ті краї, де немає води, а пастівники будемо знищувати і вимотувати персів до останньої краплі сили. Осине гніздо Скіфії скрізь і всюди буде жалити чужинців, а само лишатиметься недосяжним для їхніх мечів». Вожді та старішини на знак згоди з владикою схилили свої голови. «Із часів родоначальника скіфського люду Таргітая, – вигукнув владика, – із часів першого царя Скіфії Партатуа, скіф ніколи не ходив у ярмі раба. Так я кажу, мудрі мої люди?» «Так!» – вигукнули вожді та старішини. «Не ходив і не буде ходити. Поки сяє у небі Колаксай і тече Арпоксай, доти скіф вільний, як птах у небі. Будемо заманювати персів на схід», – звівся владика. «Все, вирушайте, вожді, до своїх військ». Розділ 4. Мілено,
ненько сиза моя. Не думала вона повертатися до Тапура, не гадала, а так воно сталося. А може, й думала, та сама собі не зізнавалася, гнала от себе ті думки, а серцем поривалася до нього. А може, така її доля, скільки от скіфів не тікай, а нікуди не втечеш, як не можна втекти від самої себе. Її зустріли вивідники і Данфірса, коли вона, мокра, цокаючи зубами від холодної ранкової води, вибралася із Істру на скіфський берег. І треба ж було їй, розказавши вивідникам все, що вона знала про персів та їхні наміри, мчати на південь, до моря, до батьківської домівки. Скільки там лишалося тієї дороги? Днів 3-4, і була б вона оце вдома, біля домашнього вогнища, і раділа б, що всі злигодні залишилися позаду. Так ні, вона запитала тоді у вивідників, де зараз вождь Тапур. Запитала просто так, запитала, бо нічого із собою не могла вдіяти. Вивідники сказали їй, що Тапур зовсім недалеко звідси, що він із своїм військом іде південним краєм навстріч перській орді, і висловили бажання провести її до Тапура. І вона сказала тоді сама собі: «Гаразд, я поїду до нього, хоч і не збиралася повертатися до Тапура. Але повернуся не назавжди, а тільки на день. Ні, на півдня. Ні, лише на мить. Так, лише на мить, щоб сказати, що немає вже лікти. Сказати, подивитися на Тапура і повернутися додому. А Тапур хай шукає собі іншу дружину, котра зуміє народити йому сина. А вона повернеться до батька, до своїх громадян. Вона відвела біду від свого міста і тепер може повернутися додому». Ось так вона думала, їдучи із царськими вивідниками до війська Тапура. Бачать боги, не думала вона повертатися до Тапура, так сталося. Коли зустріли Тапурове військо, що рухалося навстріч персам, вождя не було. Ватаг Анахаріс сказав їй, що вождь помчав на раду до владики Іданфірса і повернеться через кілька днів. А ще ватаг Анахаріс сказав, що Тапур шукав її по всіх усюдах, аж до Борисфену його люди доходили, але її ніде не знайшли. А ще їй сказав Анахаріс, що вождь кожен день думає про неї і дуже гнівається на себе, що так тоді вчинив із нею. І ще ватаг Анахаріс сказав, що вона мусить негайно повертатися у кочовище Тапура, бо вона господиня усіх його людей, і разом з жінками та дітьми відійде на північ, куди відходять зараз всі, хто не може тримати зброї в руках. І вона згодилась. Не розуміла, що з нею діється, але чомусь раптом її потягло у край Тапура, дужче, ніж додому. Ватаг Анахаріс виділив для неї 20 вершників, щоб з нею нічого не трапилося в дорозі, і велів воїнам берегти дружину Тапура, як свої очі. І вони поїхали. І дивно, коли дісталися до кочовища Тапура, Ольвія розхвилювалася. Не від чому розхвилювалася. Мала таке відчуття, ніби після довгої розлуки повернулась вона нарешті до рідної домівки. Зовсім недавно, глупої ночі, охоплена ляком, кинулась вона у відчаї в чорний і незнайомий їй степ. Кинулась майже на вірну загибель, але з надією, що назад вона ніколи не повернеться. Не повернеться, навіть якщо це буде коштувати їй життя. І ось повертається. Аж зраділа, як загледіла у долині знайоме кочовище, ніби вік його не бачила. Здалеку загледіла велике біле шатро, її шатро, і тенькнуло серце, її шатро, те шатро, із якого вона тоді вночі утікала. Втікала з дочкою, а повертається сама. І немає більше дочки, бо із світу предків ніхто й ніколи не повертався.
і захотілося їй поплакати. І поплакати, і перед кимось вилити все, що у неї на серці. Ой, як їй хотілося у ту мить виплакатись біля рідної душі, яка поспівчувала їй, розмаяла б її горе. І ще захотілося їй комусь розповісти про Лікту. Все розказати, якою вона була, як вона гарно посміхалася у сні, яке у неї було личко миленьке, які чорні і блискучі оченята. Вона згадала Мілену, сліпу свою рабиню, і їй захотілося побачити Мілену. І вона зрозуміла, що тільки одна Мілена вислухає її, утішить, як зможе, і тільки перед сліпою рабиною вона поплаче і все їй розкаже про Лікту. Мілена допомогла їй тікати тієї чорної ночі. Мілена від усього серця поспівчуває її горю. І Ольвія заквапилась, коня підганяє. Швидше б до Мілени, швидше б до Мілени. Ось і 3 колодязі поминули, ось кривими вуличками між повозками та юртами запетляли, ось уже й навзгірок до білої юрти піднялися, то, здається, їй біжать назустріч. А де ж Мілена? А втім, хіба сліпа рабиня збіжить із зрячими? Зустріли її наче б аж радісно. «Просимо, велика господине, просимо!» Кланялись їй родичі і слуги вождя. «Твоє білосніжне шатро чекає на тебе!» Ольвія зіскочила з коня, оглянулась. «Де Мілена?» – спитала нетерпляче. «Чому рабиня не зустрічає свою господиню?» Домочадці і слуги вождя дуже здивувалися, чому це господиня так стривожено і нетерпляче питає про якусь стару і нікому не потрібну сліпу рабиню. «Де Мілена?» – повторила Ольвія. «Я хочу бачити свою рабиню. Що з нею?» «Нічого», – сказав доглядач кочовища, старий білий скіф. «Здається, Мілена помирає. Чи вже померла?» «Що з нею?» – кинулась до нього Ольвія. Її в груди ударив копитом кінь. Дуже здивувався доглядач кощовища, що дружина вождя так розхвилювалася за якусь там рабиню. «Прошу господиню не хвилюватися, у Тапура досить рабинь і без Мілени». Ольвія не дослухала, розштовхуючи домочадців, кинулася у юрту рабів. Випросталась і завмерла. Мілена лежала на брудному клапті, повсті і важко, із хрипом і свистом дихала. Біля неї стояла чаша з водою, лежав шматок м'яса, який обліпили мухи. Мухи повзали і по обличчю сліпої рабині. «Мілено!» – зойкнула Ольвія. «Я так хотіла тебе бачити. Що з тобою?» «Я повернулася в кочовище. Я так хотіла тебе бачити». «Ольвіє?» – затремтіла Мілена, і на блідому її вже помертвілому обличчі мигнула якась жива іскра. «О боги! Це мені вчувається голос господині, чи господиня справді біля мене?» «Я тут, Мілено, біля тебе!» Ольвія зняла із себе куртку і заходилась нею махати, виганяючи з юрти мух. «Я повернулася в кочовище, з горем повернулася, хотіла поплакати, але бачу в тебе ще тяжче горе. Ох, Мілено!» Вигнавши мух, накинула куртку на себе, присіла біля рабині, дивилася на її зморшкувате, неприродно біле лице, на сиве волосся, на закривавлену ганчірку на її грудях. «Говори, говори зі мною, господине!» – благально шепотіла сліпа рабиня. «Я так зголодніла за твоїм голосом, я так за тобою скучила. Дня не було, щоб я про тебе не думала, моя добра, моя сердечна господине. Говори зі мною, ой, говори! Ти жива, здорова, а яке у тебе горе? Говори, говори!» «Жива, Мілено!» – тихо мовила Ольвія. «Я жива, а доньки у мене вже немає. Моєї маленької Лікти вже немає. Перський цар напав на Скіфію і першою вбив мою Лікту. Чим завинила твоя крихітка перед чужинським царем?» «Не знаю. Мабуть, тим, що вона скіф'янка, а перси прийшли винищувати скіфів, от і почали з моєї дочки.
На все воля богів, як могла, утішала сліпа рабиня свою господиню. А люди малі та слабі, що вони вчинять супроти волі богів? Не відчаюйся, господине, життя могло лишитися згробячий скік, воно догорає, і ось я вирішу в світ пращурів, а там я стану рабинею у твоєї доньки. Я берегтиму її на тім світі, як свою дочку. Вір мені, господине. Вірю, моя добра Мілено, не помирай, я так спішила до тебе. Ти мені як рідна, нікого в мене немає зараз у кочовищі одна ти. І я про тебе думала усі ці дні, а зараз так щомиті про тебе думаю. Лежу, помираю, а думки біля тебе. Як та моя господиня? Чи дісталася додому, чи щаслива їй дорога? І так мені хотілося хоч ще раз тебе побачити. Ой, що я кажу? У мене ж немає очей. Будь прокляте рабство. Мілено, ти для мене ніколи не була рабинею. Ти для мене була і назавжди залишишся людиною, а таких людей, як ти, небагато у цьому світі. Спасибі тобі, моя добра Ольвіє, шепотіла Мілена. Я щаслива, що доля звела нас і що ти стрілася на моїй чорній сліпій дорозі. Тепер і помирати легше. Говори, господине, говори. Я хочу востаннє почути твій голос. Більше у мене немає нікого, і ніхто не пом'яне мене, крім тебе. Рабиня захрипіла, тяжко, надсадно, видно з останніх сил, і в грудях у неї забулькало. Ольвія зрозуміла, що все, і стало тяжко їй, що вона безсила допомогти людині, яка гине. Як ти не вбереглася, Мілено? Старію, білими губами шепотіла Мілена. Задумалась і не щулась, як на коня натрапила. А він із тих необ'їжджених лошаків, вдарив копитом, груди пробив, і життя моє відлітає геть. Та й кому я тут потрібна? Добре, що хоч не викинули мене на смітник, як собаку, а в цій юрті поклали. Ох, прощай, моя добра господине, прощай. Ольвія схилилась над рабинею, погладила її сиве волосся. Не помирай, Мілено, не йди у той світ. Я буду молитися, щоб боги порятували тебе. Вже пізно, Ольвіє, я йду в царство Аїда, а звідти Кербер назад нікого не випускає. Не чекати вже мені Телесфора, не прийде він до мене з рятунком. Та й далеко я лежатиму від свого міста, не прийдуть у скіфський край грецькі боги, а білій богині дадуть іншу рабиню, молоду та сильну, і піде життя далі своїм шляхом. Не говори так, Мілено, я зараз же погукаю скіфських знахарів, вони вилікують твою рану. Посидь ліпше зі мною, спинила її Мілена, знахарі вже напували мене зіллям, та скіфське зілля для мене не цілюще, я ж не скіф'янка, і Скіфія не моя рідна земля, щоб її зілля допомагало. Коли б мені зілля із рідного краю, то, може б, і порятувало. Та що там? Видно, боги хочуть, аби я пішла в царство Аїда. І дорогу я бачу, а по ній люди йдуть. Ой, багато люду іде на той світ. І мені руками махають. Буду, мабуть, збиратися в дорогу. Пора вже. Почула тебе, погомоніла з тобою, і пора. Ольвія стисла її руки. Мілено, ти ще будеш жити. Я пошлю гінців до греків, попрошу свого батька, щоб прислав найкращих лікарів. Родон допоможе тобі, Родон порятує тебе. Так уперше в розмові зі своєю сліпою рабиною згадала вона ім'я батька свого. Закричала щось Мілена, вчувши те ім'я. Засилкувалася звестися, але захрипіла і впала навзнак. Яке ти щойно ім'я згадувала? Важко дихала сліпа рабиня. Повтори, швидше повтори те ім'я, доки я ще не оніміла назавжди. Родон! Розгубилася Ольвія і відчула, як серце чомусь тривожно і страшно стислося. Так звати мого батька.
Він глава колегії архонтів Ольвії. Я попрошу його, він допоможе. Найкращих грецьких лікарів пришле. Говорила, аби заспокоїти рабиню, а сама у відчаї думала, які там лікарі, як Скіфію оточує перська орда. Жоден гонець не прорветься до понту, та й Мілені скільки там жити лишилося. «Родон», – повторила Мілена, все ще не вірячи почутому. «Родон», – підтвердила Ольвія і злякано прикусила язика, бо Мілена затремтіла, руки її, жовті, кістляві, з тремтінням мацали перед собою, шукаючи Ольвію. «Я була жоною Родона», – повільно, чітко вимовляючи слова, мовила сліпа рабиня якимось неприродним, наче чужим голосом. І Ольвії стало страшно від того голосу, від почутого. Забракло повітря. «То ти мені», і ніяк не могла вимовити останнього слова. «Ти мені, Ольвіє, дочко моя», – тихо прошепотіла Мілена, бо крикнути у неї вже не було сили, а заплакати не було сліз. «Так ось ти яка стала, моєю господинею, а я твоєю рабиною. О Боге! О, чому такий жорстокий цей світ? Ми ж усі люди, а не звірі. Люди, правда ж, дочко моя? Правда, мамо, люди. Чому ти Ольвія, а не Лікта? Народні збори назвали мене ім'ям свого міста за заслуги батька. Іншого свого імені я не знала. А я тебе звала Ліктою». «Мамо», – прошепотіла Ольвія, – «я допитувалась у батька про тебе, та він завжди гнівався і говорив, що тебе вже й на світі давно немає». «Ні, Лікто моя, ні, Ольвія моя, жива я, досі була живою. Твій батько продав мене у рабство», – важко, з останніх сил говорила Мілена. «Я зрадила його, бо ніколи не любила його. Мене силоміць віддали за Родона. Я народила дочку, а потім повернувся мій коханий, і я не могла з собою нічого вдіяти. Я хотіла щастя і любові. Так хотіла свого щастя. Нахилися до мене, дочко, очей у мене немає, але є ще руки». Ольвія нахилилась. Мілена тремтячими руками хапала її за плечі, гладила її, гладила волосся, обличчя, задихаючись, шепотіла: «Очі, люди добрі, дайте мені очі! Боги всемогутні, благаю вас, поверніть мені очі, хоч на мить, на одну лише мить, тільки гляну на свою дочку, тільки подивлюся, яка вона. Очі, будьте ви прокляті, поверніть мені очі, очі!» Крикнула, рвонулась Мілена до своєї дочки, захрипіла і впала навзнак. Зойкнула Ольвія, а мати вже мертва. «От і зустрілися, мамо!» І поплив перед нею туман. Заклякла біля материного тіла. І здавалося їй, що чорна ніч упала на землю. На душі було гірко і порожньо. Чи буде коли у світі господарювати добро? Чи стане коли світ щасливим, а люди людьми? Як тяжко жити у світі, де навколо стільки зла та звірячого свавілля? І боги, всемогутні боги, чому ви не повернули матері хоч на мить очі? Хіба й ви такі жорстокі боги? Чим перед вами звинила мати, що ви так жорстоко її покарали? Вона ж хотіла щастя, вона хотіла тільки щастя. Одного щастя, а ви кинули її за це у рабство, у вічну пітьму. Примарився їй степ, ковила, прадавні могили. Стоїть вона край дороги, а дорога та чорна-чорна, як вуглина, і йде на ній багато похнюплених, згорьованих людей, і бачить вона серед них Мілену. Сліпа рабиня простує з немовлям на руках. «Мамо!» – кричить Ольвія. Мовчить сліпа рабиня. То Мілена понесла у світ пращурів свою онуку, чує вона голос.
Хто йде у той світ, той уже німий, і уста його забули людську мову. Мамо, кричить Ольвія, ти чуєш мене, мамо? Бережи лікту, я теж скоро до вас прийду, там зустрінемося. Господине, господине, термосить її хтось за плече. Пора збиратися, всі вже в кибитках на колесах, пора вирушати в далеку дорогу. Перси близько, всім треба йти на північ. Ольвія схоплюється. А Мілена де? Рабиня вже пішла у світ пращурів. По чорній дорозі. Кажуть, що туди дорога завжди чорна. Ольвія не хоче йти і не може зробити бодай крок. Господине, всі вже зібралися, тебе чекають. Зараз біле шатро розберемо і поїдемо далеко на північ. Я не поїду на північ. Господине, скоро тут будуть перси. А вона все ще не збагне, що з нею. Люди, шепоче вона і нічого перед собою не бачить. Допоможіть мені поховати мою І трохи було не вимовила мамо, та вчасно схаменулася. Для чого скіфам знати, що ця мертва сліпа рабиня – її рідна мати? Допоможіть поховати мою рабиню. Рабиню загребуть і без тебе, господине. Ні, я хочу сама її поховати. Поховали Мілену тихо та непомітно, бо не до похоронів було, як перська горда вже за кряжем отаборилась. Тут живі душі треба хутчіше рятувати, де вже про покійників дбати. Та й померла, звісно, незнатна жінка, і навіть не скіф'янка вільна, а чужачка, рабиня. А таких просто заривають у землю і все. І не могла Ольвія сказати, що та рабиня її мати, але все ж наполягала, щоб Мілену поховали не як рабиню, а як просту вільну скіф'янку. Вона померла у Скіфії, хай буде вона скіф'янкою, сказала Ольвія, вона заслужила на це. Погукали покійницьку повитуху. Прийшла стара жінка з чорною бородавкою на носі, з великою мідною сергою у вусі. На Ольвію навіть не глянула, веліла покійницю винести із шатра і покласти на розстелену шкуру бика. Ольвія сама винесла Мілену, обережно опустила її легке і висохле тіло на шкуру. Востаннє подивилася на матір. Лежала перед нею маленька сухенька жінка із зморшкуватим жовтим личком, тільки чорні стрілки брів вказували на її колишню вроду і молодість. Волосся було білим, як сніг. Побілила його так пітьма рабства. На обличчі Мілени жодних слідів мук чи тяжкого горьованого життя. Лежала спокійна, лагідна. І Ольвії хоч на мить стало легше, що мати її на тім світі заспокоїлась. «Благополучної тобі дороги у світ пращурів, мамо!» Звелась і відступила на крок. Покійницька повитуха, ставши на коліна, швидкими, завченими рухами, загорнула Мілену в шкуру, перевертаючи її наче колоду, тухо спеленала труп і зв'язала згорток на ногах і грудях конопляною мотузкою. Вузли затягла зубами і, звівшись, виплюнула волокна від мотузки, задоволено прогуділа. «Готово! Міцно зв'язала! Не втече ваша рабиня із того світу! Можете брати!» Слуги поклали згорток на візок. Запряжений парою комолих волів, взялися за батоги. Покійницька повитуха веліла Ольвії надіти чорне плаття і низько, аж по самі очі, запнутися чорною хусткою. Перевдягання так пояснила, щоб душа померлої не впізнала тебе у всьому чорному і не шкодила тобі потім. Вона подумає, що жінка у чорному – то не Ольвія, її господиня, а чужачка. «Мілена ніколи не буде мені мстити», – сказала Ольвія. «Такий звичай», – зло сказала повитуха. «Душі мертвих мстиві і небезпечні. Не вбережешся від них, лиха потім не оберешся. Все тобі пригадають. А ця, – кивнула на згорток, –
була рабинею. Лиха зазнала у Скіфії чимало, тож буде мстити. Ольвія більше нічого не сказала. Мовчки перевдяглася у чорне, низько по брови запнула чорною хусткою. «У люстерко не заглядай», – застерегла покійницька повитуха. «Через люстерко тебе може побачити душа померлої і впізнає, хоч ти і вбралася у все чорне». Ольвії дуже хотілося, щоб на неї бодай і через бронзове люстерко поглянула востаннє Мілена. Та повитуха покійницька заквапила її. «Швидше, господине, бо на обрії вже багато диму. Треба вирушати на північ». І так забарилися із цією рабинею. «Гей, рябі, гей!» – загукали погоничі, ляскаючи батогами. Повозка заскрипіла, і похоронна процесія рушила. «Гей, волики, гей!» – вигукували погоничі і тривожно позирали на захід, де здіймалися дими. «Швидше, рябі, швидше, бо перси як наскочать, то всім нам доведеться на той світ іти». Ольвія йшла за повозкою, а позад неї троє жінок замітали полиновими віниками сліди від коліс і людських ніг. Це робилося для того, щоб душа покійної не знайшла назад дороги та не повернулася до живих мстити за рабське життя. І зникала стара рабиня із цього світу без слідів. Погоничі покрикували на волів, жінки шаркали віниками, а високі дерев'яні колеса надривно скрипіли, ніби хотіли запитати: «Як же так? Прожила людина, і сліду від неї не лишиться». «А коли же вона була юною та гарною дівчиною?» – думала Ольвія, із змішаним почуттям жалю і страху, поглядаючи на грубезний згорток на повозці. «А коли же вона любила, і білий світ був для неї широким та світлим та радісним, і сонце її ласкаво світило, і думала вона, що вічна. Чи знала, що отак закінчиться її многостраждальна путь?» Скриплять колеса, гейкають погоничі, шаргають жінки віниками. Шаргають, щоб ніякого сліду на цій землі не лишила сліпа скіфська рабиня, якої за людину ніхто не мав. Та й зараз не мають, а хоронять так тільки тому, що раптом цього забагла господиня. І чим її так привабила до себе покійна рабиня? Хіба мало у вождя рабів та рабинь? Чого його так побиватися за якоюсь чужачкою, безрідною і сліпою? Скриплять колеса, шаргають жінки віниками. І хочеться Ольвії крикнути: «Не замітайте сліду, все одно Мілена сюди не повернеться. Світ білий був надто жорстокий для неї, то чого ж вона сюди повернеться?» Спинилися біля неглибокої і неширокої ями, сяк-так видовбаної на скору руку біля підніжжя якоїсь прадавньої скіфської могили. Погоничі взяли за два кінці згорток, зняли його з повозки і хотіли кинути його в яму. Та Ольвія так глянула на них, що вони, злякавшись, обережно опустили згорток на землю. Ольвія постояла над матір'ю якусь мить і веліла опустити тіло у яму. Погоничі обережно опустили згорток. «Відійдіть геть!» – веліла їм Ольвія, і вони поспішно відійшли. Ольвія опустилася на край ями, непомітно витягла з рукава важкий мішечок і опустила його у яму. «Це тобі, мамо, щоб хоч у світі предків ти не знала злигоднів. Цього золота вистачить і тобі, і лікті. Прощай». Брала пригорщами суху грудкувату землю, кидала її в яму, притрушуючи мішечок, щоб погоничі не помітили мішечка. Випросталась: «Загортайте і насипте горбик землі, щоб видно було, де лежить Мілена. Як скінчиться війна, я прийду на її могилу». Розділ 5. Чуби, які виросли у Персії. Скіфи вирішили не вступати у відкриту битву із персами.
скіфи почали повільно відходити, женучи скот, засипаючи колодязі і джерела і знищуючи траву на землі. Своє військо вони розділили на 2 загони. До першого загону під орудою царя Скопасіса приєдналися савромати. Загін цей на випадок нападу персів на цю область повинен був відходити прямо до ріки Танаїсу, вздовж озера Меотіди. Якщо ж перси повернуть назад, то переслідувати їх. 2 інших царства, Велике царство під владою Іданфірса і третє, царем якого був Таксакіс, з'єднавшись в одне військо разом з гелонами і будинами, повинні були також відходити, тримаючись на відстані денного переходу від персів, і таким чином здійснити воєнний план. Перш за все потрібно було заманити персів у землі тих племен, які відмовилися від спілки із скіфами, щоб втягнути і їх у війну з персами. Якщо вони не побажали добровільно виступити проти персів, то їх потрібно було змусити воювати проти волі. Прийнявши таке рішення, скіфи виступили проти війська Дарія, виславши вперед головний загін кращих вершників. Кібитки із жінками і дітьми, а також решту скоту, крім необхідної для харчування кількості голів, вони відправили вперед, з велінням увесь час рухатись на північ. Геродот. Історія. Книга 4. Мельпомена. Розділивши свої війська, царські скіфи почали свою дивну війну з Дарієм. Перший загін скіфів та савроматів, заманюючи за собою персів, повів вождь, повів Скопасіс, повів, знищуючи за собою все, що тільки можна було знищити. Скопасіс вважався другим вождем після владики, другим вождем, як для всієї Скіфії. Для своїх же племен він був царем, і підвладні йому скіфи інакше як владикою Скопасіса і не знали. Це було відомо і Данфірсу, і він дещо насторожено ставився до другого вождя Скіфії, вбачаючи в ньому свого достойного противника в царстві. Це був хитрий, кмітливий і везучий вождь, якого любили скіфи і за яким охоче ходили в походи. Він мав сильне військо, вірних людей і в своєму краї був повновладним господарем, чинив, що хотів і як хотів. Він хоч і визнавав Іданфірса за свого владику і завжди підкреслював це при зустрічі з Іданфірсом, але завжди чинив по-своєму. Іноді ж, напившись бузату, до якого він був великий охотник, Скопасіс кричав: «Іданфірс? Хіба він цар? Та що ви кажете? А я і не знав. Та що мені ваш Іданфірс, як я сам цар? От ви скажіть, хто я вам такий?» І скіфи всі в один голос весело кричали: «Цар ти нам, цар!» «Ну, так вип'ємо ще бузату, коли я вам цар!» – кричав Скопасіс і напував хмільним бузатом всіх, хто до нього приходив. І сам при цьому так напивався, що розганяв все кочовище по степу. Іданфірс вже б давно його прибрав, відрядивши при допомозі вірних людей другого вождя у світ предків, але Скопасіс хоч і був хитрим, але ніколи не був підступним. А потяг його до бузату, щоденні гульбища і зовсім робили його нешкідливим. Бо далі отих балачок, що він, мовляв, сам цар, Скопасіс ніколи не йшов, і Скіфію не підбурював до непокори. А коли визрівав який похід, коли Скіфія збирала усі свої сили, Скопасіс першим приводив до Іданфірса свою орду, таких же відчайдухів, яким і сам був, і казав: «Владико, я і мої люди належать тобі. Куди ти велиш, туди і підемо. Зброя у нас є, бузат є. Чого нам ще треба?» «Ще й ворог є», – з іскринкою в очах казав владика. «Так то ж добре, що ворог є», – вигукував Скопасіс. «Без ворога нудно у світі жити. З ким би я бився, якби не ворог?
Га? Хіба що і своїми, а так з ворогом душу відведу. А трапиться підходящий вождь у ворогів, то й на герць з ним стану, чужу силу рознюхаю, свою покажу, веселіше буде жити. Ой за цю відвертість і незлобивість і шанував і Данфір Скопасіса, але все ж не спускав з нього недремного ока, хоч і вірив. На віроломство Скопасіс нездатний, не стиг, але вибрик, якщо попустити повіддя, може викинути, бо він, як необіжений кінь. Довіряй йому, але тримайся міцно, бо в один момент опинишся на землі під його копитами. Коли перси з'явилися по той бік Істру, Скопасіс одним із перших прислав до владики гінця. «Моє військо спішить до тебе, владико, зі зброєю і бузатом. Прохаю тебе, владико, не винищуй усіх персів, залиш трохи і для мене, давно вже не був у бійці». Що він затіє, коли скінчиться війна, мабуть, того і сам Папай не відає. Але доки бодай один перс залишатиметься у Скіфському краї, Скопасіс буде вірний Скіфії. Це знав і Данфірс, тому і доручив Скопасісу очолити найбільший загін скіфського війська. Ще й частину своїх вершників передав йому на підмогу. «Підеш серединою скіфської землі», – напучував він Скопасіса. «Першим зустріне персів Тапур із своїм летючим загоном. Зустріне і почне їх дратувати. А коли розізлить добряче, то почне їх заманювати. А заманюючи, виведе персів на тебе. А далі ти вже почнеш водити за собою Дарія. Та гляди, без мого дозволу у вирішальну битву з персами не встрявай. Води і води їх». «Можна й поводити», – шкірив зуби Скопасіс, бо, як завжди, був під хмелем, а тому веселий. «Покручу їх степами так, що й джмелі у них в головах загудуть». Скіфи дуже любили Скопасіса за його простецьку, негорду вдачу. Хоч він і походив із царського роду, щоправда, по лінії матері, але ніколи не був чваньком, не хизувався, не любив вбиратися в золото і міг з будь-ким, з пастухом, бідняком чи якимось волоцюгою без роду і племені пити бузат. А напившись, обнімався і горлав пісні. Кажуть, йому якось не було з ким випити, то він погукав раба і пив з ним, ще й потім обнімався з ним і горлав пісні. А вранці, правда, звелів раба жорстоко висікти за те, що той проспав і пізно став до роботи. Тверезим він був з рабами, як і всі скіфи, крутим і волі їм не давав. Отож, коли скіфи дізналися, що головним загоном буде командувати Скопасіс, схвально загули. «Гей, відчайдухи!» – кричав перед військом Скопасіс. «За зброю вас не питаю, зброя у вас є, бо який же скіф та без зброї? То він без жінки може бути, але тільки не без зброї. А ось за бузат вас запитаю. Гей, скіфи, чи є у вас бузат?» «Є!» – в одну горлянку весело заревіло військо. «Тоді гайда бити персів!» – кричав Скопасіс. «Бо що то за бузат, як і побитися ні з ким?» І Данфірс посміхався, схвально кивав бородою, але в найближче оточення Скопасіса вткнув і своїх вивідників. Так, на всякий випадок. Другий загін, який складався із війська владики і Данфірса та третього вождя Скіфії Таксакіса, мав теж відходити на схід, але дещо південніше загону Скопасіса. Він теж мав іти попереду персів, випереджаючи їх лише на один денний перехід, теж мав засипати позад себе колодязі та джерела і знищувати траву. Обидва загони повинні були діяти так, щоб, женучись за ними, перси кидались то в один бік, то в другий. А коли вдасться розділити перську орду на дві половини, з тим, щоб одна погнала за Скопасісом, а друга за Таксакісом, то й зовсім було б добре. Другим загоном мав верховодити вождь Таксакіс, і Данфірс з відібраними 1000 вершників збирався рухатися північніше обох загонів. Прикритий 2 крилами скіфського війська,
Владика був би недосяжний для персів, але міг у будь-який день прийти на поміч то одному вождю, то другому. Він здійснював загальне керівництво військами, і гінці від його стану і до обох загонів мали снувати день у день. Скопасіс уже зник за обрієм. Настала черга виряджати Таксакіса. Третій вождь Скіфії був дебелим, кремезним і надзвичайно дужим. На всіх змаганнях борців він незмінно виходив переможцем, і про його силу та спритність у степах ходили легенди. Кожний скіф мріяв хоч раз у житті збороти Таксакіса. Ото б загомоніли про такого степи. Але такий здоровань, який би зумів збороти третього вождя, ще, очевидно, не народився. Ті ж, хто зважувався, будь-що будь, збороти Таксакіса, ризикували власними кістками. В залізних обіймах Таксакіса вони тріщали, як наче б були із сухого паліччя. З усієї зброї Таксакіс визнавав лише дубинку, оковану залізом. Нею він трощив ворожі голови, як шкарлупу. Його важенну дубину ніхто, крім нього, підняти не міг. Точніше, підняти, може, дехто й міг, але ще й орудувати нею, то вже було занадто. Владика Іданфірс, маленький і сухенький, поряд з велетним вождем, видавався підлітком. Таксакіса він любив і навіть схилявся до думки всиновити його і зробити спадкоємцем царської влади. Але, маючи волячу силу і впертість, Таксакіс лишався у житті наївним, як дитина. Коли б до його сили та ще кмітливість і розум, не раз бувало зітхав владика, а так, не вийде із нього царя, сила силою, але потрібний ще й кмітливий та хитрий розум. Та попри той ганж, Таксакіса він любив, і коли говорив з ним, то очі його наповнювалися теплотою. Щирішої за Таксакіса людини годі було шукати у всьому царстві. А це теж немало значить. До нього владика теж приткнув своїх людей, але не для таємного нагляду, як то було із Копасісом, а для помочі. Велетень Таксакіс іноді бував просто безпомічний і час від часу потребував мудрої поради. Ось таких людей, мудрих і вдатних на пораду, тримав при ньому владика. «Пора, вождю!» Іданфірс м'яв у руках полинову стеблину і тихим голосом напучував Таксакіса. «Відходячи, заманюй ворога, але не захоплюйся бійками. Знаю тебе», – з теплотою на нього поглянув, – «замахнешся своєю дубиною і кинешся вперед, стративши голову. Будь хитрим, як гадюка, на осліп не лізь, не час іще. Доки перси не вимотані, вони сильніші за тебе. Не забувай про це ні вдень, ні вночі. І скільки б ти їх не поклав дубиною, вони все одно здолають тебе. А ти мені потрібний живий, а не мертвий, бо яка з мертвого вигода?» «Воно то й так», – басом погоджувався Таксакіс. «Не забувай, Дарій мудрий полководець, і мудрий, і везучий. Кажуть, у себе вдома він за один рік виграв аж 19 битв і полонив при цьому 9 царів. Дурень, як відомо, на таке нездатний, тож шануй Дарія, як мудрого змія. Доки він сильний, з ним небезпечно сходитись, треба відступати, тільки відступати. Але твій відступ – то не є втеча, то є хитрий хід. І доки ж я водитиму Дарія за собою, а доти, доки перси не попадають з ніг. Ось тоді ти їх легко прикінчиш. І відходь не куди-небудь, а в землі тих племен, котрі відмовились нам допомогти. Якщо вони не захотіли по добрій волі вступити у війну, ми їх примусимо це зробити іншим шляхом. Заманивши персів у землі чужих племен, обходь їх і вдар їм у спину. Якщо перси сильні, огризаються, відходь, і знову води їх за собою, і знову наскакуй та кусай, терзай їх, гризи і втікай, і води їх за собою стільки, скільки захочеш. У нас немає городищ, як в інших народів, скіфи завжди у сідлі, а майно на колесах,
хай побігають за ними перси. Нюхнув розім'яту полинину, примружився. Ніщо так не пахне, як полин. Час од часу нюхай його, вождь. Будеш степ наш тоді відчувати. Ну, вождю, пора. Веди своє військо і не забувай частіше радитись із моїми людьми. Слухаю, владико. Таксакіс одним махом вилетів на свого коня. Той аж пригнувся і підняв у руці свою важенну дубину. Ох, і погуляєш оця гунзуляка по перських головах. І погнав коня до війська, що вже зібралося на рівнині, готове до походу. Тапур? Я тут, владико. І Данфір пильно дивиться на четвертого вождя Скіфії. Четвертий то четвертий, думає владика, а ось не уступить ні в чому, ні другому, ні третьому. Розумний, хитрий, відважний і підступний. Від нього що завгодно можна чекати. Спить і бачить себе царем Скіфії. Коли мене не стане, то навряд чи Скопасіс навіть у спілці з Таксакісом зуміє приборкати цього вождя східних кочовиків. Такий би зумів утримати всі племена наші в одній вуздечці. Побачимо, як він покаже себе ще із персами. А вголос мовив: підеш на захід сонця, до Істру, на розвідку, першим і зустрінеш персів. Веди їх за собою, знищуй окремі загони ворога, але у бійку з ними не встрявай. Із головними силами. Вивідуй все і заманюй їх. Відходитимеш теж до озера Меотіде. Зробиш так, знову повертайся у Скіфію. Хай допомагають тобі боги. Зі мною будеш підтримувати зв'язок через нарочитих посланців. Від мене далеко не відривайся. Кому з вождів, Скопасісу чи Таксакісу буде трудно, до того тебе й пошлю на поміч. І зненацька, без зв'язку з попередніми словами запитав: ну, як твоя грецька жона? Поїхала до свого батька Архонта у гості. Не розгубившись, буркнув Тапур перше, що спало на думку. І добре зробила, схвально сказав і Данфірс. Нам треба підтримувати із греками добрі стосунки. Того ж дня Тапур повів своє військо на захід, навстріч персам. Як донесли вивідники, перси уже заглибились у степ на 3 дні путі і швидко просуваються вперед. Очевидно, вони, як гадав Тапур, встигли заглибитися вже днів на 5-6. Треба поспішати, щоб встигнути знищити пасовиська понад Борисфеном і не дати персам вибирати собі шляхи, а нав'язати їм свої. На рівнинах степ уже побурів, і це скіфам на руку. Хай попробують перси напасти своїх коней. Вперед Тапур відрядив найзіркіших. Скачуть вершники на низькорослих, витривалих конях, скачуть, попригинавшись до грив. В них сагайдаки повні стріл, башлики низько насулені на лоби, за плечима розвіваються довгі чуби. Швидкі, як вітер, скіфські лучники. Правду казав і Данфірс, скіфам немає чого втрачати. Сів на коня і гайда. Рівнина стелиться за рівниною, кряжі, горби, балки. Вершники то зникають у балці, то виринають, і знову тягнеться хвилясте плато з ледь невидимими кряжами на обрії. Степ уже не той, що був по весні чи на початку літа. Починають зникати зелені барви, відцвітають квіти. Тепер цвіте шовкова ковила. Глянеш, степ до обрію наче срібний, і вершники на ходу кидають у сріблясті моря палаючі головешки, і позад них вогонь пожирає все, що росло і цвіло. Як тільки дозорці повідомили, що до персів залишився один перехід, Тапур велів ставати станом. Коней не розсідлувати, пасти, не відпускаючи їх від себе. Сам Тапур помчав до ближньої могили. Кінь виніс його на вершок і застиг. Ген аж до обрію слалося сріблясте море шовкової трави. А там, де вона кінчалася, здіймалася хмара куряви. Перси.
Тапор вдивляється зіркими очима у ту куряву, що шириться на обрії, і йому здається, що він бачить окремих вершників. Ольвія казала, що військо Дарія не можна за один раз охопити зором. Ольвія. Затепліло в грудях, радісна хвиля обдала його. Гарно жити, коли є на світі Ольвія. Добре жити. Повернулася Ольвія, і він більше не буде гарячкувати. Після перемоги у них буде багато-багато днів любові. Де вона зараз? Напевне, відступає на північ. З балки виринули дозорці. По тому, як вони гнали коней і збуджено розмахували руками, він зрозумів, що ворог близько, і пустив коня з могили. Перський розвідувальний загін, що відхилився від головних сил у пошуках води і добрих пастівників для коней, до вечора було повністю знищено. По всій рівнині лежали трупи. З голосним іржанням носилися чужі коні, і скіфи виловлювали їх арканами. А вже потім заходилися здирати скальпи. Хапали вбитого за чуба, вправним рухом Акінака робили надріз навколо черепа і стягували патли. Галасували, перекидалися словами, показували, в кого який скальп. Власники особливо довгих чубів хвалилися якнайбільшою здобиччю. Скальпи вимнуть, і кожний воїн прив'яже їх до вуздечки свого коня. Чим більше висітиме біля вуздечки ворожих чубів, тим більша слава йтиме про такого скіфа, і гордо витиратиме він об здерті чуби свої руки. Регочуть. Понесли персів дурні ноги в чужий край, а розплачуватися довелося чубами. А вже ж, ці чуби росли в Персії, щоб ми об них руки витирали. А десь у себе в кочовищі, що загубилося в безкраїх степах, сидячи біля юрти і попиваючи хмільний бузат, воїн гордовито казатиме своїм родичам: «О, я на віку досить повитирав свої руки об чужі чуби». Коли із скальпами було покінчено, Тапур подав знак, і воїни, скочивши на коней, готові були до нових нападів. «Поїхали за перськими чубами! Арара! Гей, царські вершники, рятуйте свої чуби, бо доведеться додому голомозами повертатися! Ага-га-га!» Скіфи гарцювали рівниною на очах у перської орди. Та тільки-но вершники кидалися в погоню, підпалювали шовкову траву і зникали, а до персів вогняними валами котився гоготів вогонь. Розділ 6. Скіфська погода не для царського коня. Так потяглися дні за днями. Скіфи відходили на схід, і перси йшли на схід. Іноді Дарію здавалося, що скіфи ось-ось уже ще один перехід, ще один ривок, і він нарешті здожене їх і змусить прийняти бій. Та минав день, і другий, і третій, а скіфи, як і перше, були недосяжні, а їхні табуни миготіли на обріях. Відходячи, вони випалюють позад себе кожен шмат степу, і персам навстріч котяться вогняні вали, після яких залишається чорна спечена земля. Ні травинки, ні билинки, ні води краплинки. І ніхто не знає, куди йти, і де та як здоганяти кочовиків. То зненацька вони з'являлися в тилу перської орди, налітали на піших воїнів, наче той вихор, знищували загін другий, здирали з убитих і поранених чуби і зникали, наче їх і не було. І Дарію починало здаватися, що не він женеться за скіфами, а навпаки, скіфи його переслідують, заганяючи в якусь пастку, з якої немає виходу. Спершу цар царів їхав верхи на вірному, і, може, тому, що кінь ішов добре, втоми не відчував. Вірний так грав копитами, подзвонюючи золотими вудилами,
так гордо закидав голову, що в Дарія і настрій розгодинився, і він навіть забував іноді про скіфів, про цей невезучий і тяжкий, та ще й образливий для нього похід. Та згодом вірний почав приставати, все частіше і частіше опускав голову і, що найгірше, почав спотикатися. На рівному. А це дуже кепська ознака, коли в поході спотикається царський кінь. І тому Дарій пересів у криту повозку з білої повсті із золотими орлами на боках. Повозку щільними рядами оточували безсмертні. За повозкою конюхи вели вірного, накритого шовковою прохолодною тканиною. Аби не допікало сонце, над конем тримали на довгих тичках ще одну шовкову тканину для холодку. І як вже царські конюхи не пестили коня, як не напували його джерельною водою, яку бозна де діставали, як не годували його, як не берегли, царський кінь втратив блискучий вигляд і понуро звісив голову, яку вже більше не піднімав. Дарій велів висікти конюхів, і їх добряче висікли, але вірний від того не поздоровішав. Очі його зробилися сухими, шерсть почала настовбурчуватись, ноги тремтіли. Лікар-єгиптянин нічого не міг вдіяти. Дарій радився з Атраваном. Атраван запевняв царя царів, що скіфські знахарі наслали на царського коня якусь причину. «Жоден скіф не бачив мого коня», – буркнув цар. Білий старець щось зашамкотів беззубим ротом, і Дарій розібрав лише кілька слів, що причину наслано з вітром. «То Атраван самого Ахурамазди безсилий перед скіфськими знахарями?» – гнівно запитав його цар. Старець щось таке зашамкотів, що Дарій як не напружував слух, а так нічого і не міг розібрати, а тому лише махнув рукою, геть, мовляв, звідси. Атраван, полегшено зітхнувши, хутко зник. У війську поповзли чутки, що царський кінь спотикається, а це віщує біду велику. Тоді Дарій велів оголосити, що погода дикої Скіфії не для царського коня. Ніхто не знав, як зрозуміти слова, що погода дикої Скіфії не для царського коня. Може, як натяк, що скіфський похід скоро закінчиться. Може, цар царів, пожалівши свого коня, поверне назад до Істру. О, коли б то так сталося, коли б. Тієї ночі Дарію знову приснився Сірак. Сак з берегів, як Сарту. Він сказав лише кілька слів. Скіфська погода не для царського коня. І зник. Але Дарій, прокинувшись, вже до ранку не міг стулити набряклих повік. Вранці знову рушили в погоню за недосяжними, невловимими скіфами. Вірного вели під холодком, який тримали над ним конюхи, та кінь все ж так же низько тримав опущену голову, і Дарій намагався на нього не дивитися. У війську все частіше і частіше говорили одні і ті ж слова. «Скіфська погода не для царського коня». Вимовляли ті слова пересохлими губами з надією на порятунок, що цар таки змилостивиться над своїм конем і поверне назад. Слова «скіфська погода не для царського коня» вселяли віру у швидке закінчення цього виснажливого і безславного походу, але цар царів і не думав повертати. Все вперед і вперед гнав він військо, наче забувши, що скіфська погода не для царського коня. Вірного під холодком з усіх боків оточували слуги з опахалами, якими вони махали над конем зрання й до вечора, та кінь голови не піднімав. Що б там не робили, як би не махали опахалами, а скіфська погода не для царського коня, говорили з надією вже й полководці, і навіть наближені царя. Як шкода цього незрівняного коня, кращого серед усіх коней. Скіфська погода йому зовсім не підходить. У війську ж творилося щось незбагненне. З'явилися торговці водою. Де ті баришники діставали чисту воду, того ніхто не знав.
Але лихварі продавали її щодня, і продавали дорого. Інші продавали оберемки свіжої трави, і її купляли вершники, не торгуючись. Витягни кінь ноги, не виберешся з цієї пустки. Тому, не торгуючись, платили лихварям за воду, теж для коней. Самі потерплять, а витягне кінь ноги, то падай на землю і конай. На коня вся надія. Дарій більше не показувався із своєї колись білосніжної, а тепер геть поруділої од жовтого пилу повозки. За повозкою конюхи вели вірного. Царський кінь ще нижче опустив голову і відмовлявся навіть від ячменю. Для нього добували свіжу траву, і він ще сяк так рухався, перебирав ногами. А ось конюхи не витримували, один за одним падали в дорозі. Їх кидали на призволяще, як і взагалі кидали усіх, хто відставав чи знесилювався. До вірного ж приводили нових конюхів, і так минали дні за днями. У війську знову заговорили про те, що скіфська погода не для царського коня, але цар царів і не думав повертати, а все гнав і гнав уперед орду. Тоді почали розповзатися чутки, що царський кінь першим відчув ту біду, яка вже здійняла свої чорні крила над ними, і що порятунку не буде нікому. Дарій велів хапати шептунів, виривати у них язики, але тих шептунів більшало і більшало, а всім, звісно, язики не вирвеш, і Дарію просто перестали доповідати про тих шептунів і про настрій у війську. Військо слабнуло з кожним днем. Безконечні переходи під палючим сонцем, брак їжі і води, щоденні спустошливі напади скіфів на окремі загони персів вбивали віру в перемогу. Та гірше всього було оте безцільне блукання степами, оті погоні за невловимими скіфами, коли здавалося, що ганяєшся за безтілесним маревом. Закуті в панцири вершники задихалися, тіла їхні горіли від металу, а роти висихали, і губи боляче тріскалися, і з них не вилітали бойові кличі. Зникала віра в перемогу, а натомість заповзали в душі безнадія, страх. Не провівши жодного бою, Дарій втрачав загін за загоном. Тепер до царської повозки неохоче мчали полководці, вісті були невтішні. Царя душив гнів, гнів от безсилля. Такий гнів душив його, коли він штурмував Вавилон. Цілих 12 місяців стояли його війська під стінами Вавилона і не могли взяти укріплене місто. А вавилоняни із оборонних веж кривлялись і кіпкували з них. «Гей, перси, чого ви сидите і ледарюєте під нашими стінами? Ваш цар ледащо і б'є байдики, а ви з нього приклад берете. Виберіть собі такого царя, який уміє міста здобувати». Ні, персам тоді не прийшлося вибирати собі нового царя. Дарій узяв Вавилон і за ті кпини велів розіп'яти 3000 найзнатніших вавилонських мешканців. О, з якою мстивою насолодою розіп'яв би він зараз усю Скіфію, аби міг їх нарешті наздогнати. А кочовики все відходять і відходять. А куди відходять і допоки вони будуть відходити, того ніхто не знає і, мабуть, ніколи й не знатиме. Чим далі заглиблювалися перси у степ, тим пустельнішим він ставав. Ні води, ні паші. А тутешні саки, як вчора, так і позавчора, скачуть попереду персів і пускають вогняні вали. І як за ними не женися, а відстань залишається одна і та ж – денний перехід. А відхилиться якийсь загін у ліву чи праву руку – не повернеться назад. Дозорці, яких висилали на різні боки, зникали безслідно, і це наганяло страх на воїнів. Піші не хотіли далеко відходити від табору, особливо неперські племена, і на них не можна було покладатися. Не краще вели себе й перські вершники. Від'їхавши за ближні горби і покрутившись там певний час, вони поверталися і розводили руками. Ніде скіфів не видно.
Аж до обрію оглянули степи. Всюди пустка, жодної живої душі. Минуло вже 20 днів, як перси перейшли Істр, а жодної, бодай незначної перемоги ще не було здобуто, якщо не рахувати окремих дрібних сутичок, у яких перси здебільшого програвали. Чим далі просувалося Дарієве воїнство на схід, тим пустельнішими ставали краї. Зрештою, почали з'являтися солонці. Вода, якщо щастило надибати колодязі чи джерела, чомусь стала гірко-солоною, непридатною для пиття. Війська, поділені на 3 колони, сунули спеченою, вигорілою землею. Воїни задихалися в хмарах куряви та попелу. Люди і тварини вибивалися із сил. Треба було на щось зважуватись, щось вирішувати, а Дарій все ще не міг нічого придумати і вперто гнався і гнався за скіфами. Тільки тепер він збагнув, що надто велика кількість війська в багатоденному поході обертається злом. Чим годувати і чим напувати таку велику орду людей і тварин у цій пустелі? Обози та піхота сковували маневреність, доводилось частіше робити днівки, а кількість днів, відведена на похід, катастрофічно зменшувалась. Міст на Істрі іонійці оберігатимуть 60 днів, і з тих 60 днів він уже розмінює 3-й десяток, так і не провівши битви. Дні зменшуються, а відстань до Істру збільшується щодня і щодня. До всього ж десь у його тилу ховається нерозгромлене військо кочовиків. Нерозумно було і навіть небезпечно заходити вглиб пустелі з ослабілим військом, та ще маючи в своєму тилу сильні загони ворога. На 21-й день перси вийшли до озера моря, званого тут Меотіда, і стали табором на березі ріки Оар, що впадала в те море-озеро. В той останній перехід до Меотіди впав царський улюбленець вірний, упав і засовав ногами. Перелякані конюхи намагалися його звести на ноги, але якщо зусиллям їм і вдавалося його підняти і опустити на ноги, кінь знову падав. Тоді розіп'яли над ним намет і почали обрискувати його водою. Під вечір вірний звівся на тремтячі ноги, але всім стало ясно, що він довго не протягне. І тоді зашепотіли наближені Дарія, що скіфська погода не для царського коня. Так, так, шепотіли вони, скіфська погода зовсім не підходить царському коню. Розділ 7. 10-й день місяця Багаядіша. Дарій любив коней. Він любив коней дужче, аніж людей. Він кохався у конях. Для нього вони були найбільшою втіхою у житті. Він вірив коням дужче, аніж людям. Не хто інший, як кінь, привів його на царський трон Персії. Сталося те у 522 році. Говорить Дарій цар: Камбіс, син Кіра, із нашого роду, був тут царем. У Камбіза був брат, наймення Бардія, від однієї матері, одного отця з Камбізом. Камбіз убив Бардію. Коли Камбіз убив Бардію, народ не знав, що Бардія убитий. Тим часом Камбіз вирядився в Єгипет, народ обурився, було велике зло у країні, і в Персії, і в Мідії, і в інших країнах. Потім з'явилася людина, маг, наймення Гаумат. Він повстав у Пишия-Уаді, у гори наймення Аракадріш. Це було в 14-й день місяця Віяхна, коли він повстав. Народ він так обдурював: я, Бардія, син Кіра, брат Камбіза. Тоді увесь народ збунтувався
і перейшов від Камбіза до нього і в Персії, і в Мідії, і в інших країнах. Він захопив царство. Це було в 9-й день місяця Гарманада, коли він захопив царство. А тим часом Камбіз помер своєю смертю. Царство, яке Гаумат Мах відняв у Камбіза, належало споконвіку нашому роду. І Гаумат Мах відняв у Камбіза і Персію, і інші країни, захопив їх, привласнив собі, став царем. Не було людини, ні перса, ні мідянина, ні кого-небудь із нашого роду, хто міг відняти царство у Гаумата Мага. Ніхто не осмілювався сказати що-небудь проти Гаумата Мага. Народ дуже боявся, що він переб'є багатьох, які раніше знали Бардію, щоб ніхто не знав, що він не Бардія, син Кіра. Ніхто не зважувався сказати що-небудь проти Гаумата Мага, поки я не прибув. Потім я помолився Ахура Мазді. Ахура Мазда мені допоміг. Це було в 10-й день місяця Багаядіша. Із напису Дарія, що вирізблений на скелі Бехістун в Мідії, на древній дорозі між Керманшахом і Хамадраном. У написові, вирізбленім на скелі Бехістун, Дарій, зрозуміло, не розповів у всіх подробицях, як відбувся замах на мага, Лже-Бардію. А було так. Першими змовниками проти Гаумата Мага, перського царя Лже-Бардії, були Отан, син Фарнаспа, Ардуманіш, син Вахауки, і Гобрій, син Мардунії, всі перси. Вони й утворили таємну спілку проти мага, бо добре знали, що Бардія загинув, а маг на нього зовсім не схожий лицем. Їх було 3, і тому переходити до рішучих дій вони не зважувалися, гадаючи, що їхніх сил явно замало, як для такого діла. І тоді вони ухвалили, що кожний із них залучить до їхньої таємної спілки ще по одному мужу, якому особливо довіряє. Отан залучив Інтафрена, сина Ваяспари, Гобрій – Мегабіза, сина Дадухії, Ардуманіш – Гідарна, сина Багабігне. Всі залучені були перси із найзнатніших сімейств. Не вистачало головного проводиря, і він з'явився. 7-м до них приєднався Дарій, син правителя персів Віштаспа. Всі 7 поклялися у вірності один одному, створили таємну спілку і почали радитись, як їм бути і з чого починати. Дарій рішуче наполягав на негайних діях. Чим швидше ми почнемо, тим більшою буде надія на успіх. Зволікання смерті подібно, запевняв він товаришів по змові. Отан тоді звернувся до нього шанобливо, але обережно, дуже обережно. О, він обережний, як лис, цей Отан, може, тому і живе так довго. Сину Віштаспа, отець твій доблесний муж, і ти не уступаєш йому доблестю, але не квапся так безрозсудно з нашим небезпечним ділом. Треба ще залучити на свій бік побільше знатних мужів, та вже тоді гуртом і нападемо на мага. Дарій ледве стримався. Якщо ми приймемо пораду Отана, сказав він тихо, але твердо, то нас усіх чекає жалюгідна загибель, адже хто-небудь із нас не витримає і донесе магу, щоб одержати вигоду самому і врятувати свою голову. І з мовниками так часто і буває. Ні, відкладати задумане – це смерть. Давайте здійснимо нашу задумку сьогодні, бо якщо ми прогавимо сьогоднішній день, то завтра я сам піду до мага з доносом на вас, щоб ніхто інший не встиг мене випередити. Це було сказано так щиро і переконливо водночас, що Отан ніби і погодився з думкою Дарія. Гаразд, уявімо, що ми підемо сьогодні. Зараз,
жорстко вставив Дарій. Негайно. Підемо зараз, повторив Отан. Але як ми проникнемо в палац? Адже там стража. Але в Дарія і на це була готова відповідь. Ніхто із стражів не стане затримувати таких знатних мужів, як ми, або з поваги до нас, або зі страху перед нами. Коли ж вони зважаться, зроблять спробу не пустити в палац, то я скажу, що прибув щойно з Персії і хочу передати вісті від свого батька. Де лжа неминуча, додав він, помовчавши, там треба сміливо обманювати. Отан все ще вагався. Інші ж змовники позирали на нього вичікувально. І тоді слова попрохав Гобрій. У Гатах Авести сказано: «Худоба потребує доброго хазяїна». Сам пророк молиться про вилучення від худоби поганого хазяїна. Так сказано в Яснах, у Фаргаті 33, там же далі сказано: «Душа худоби ремствує з приводу того, що в неї немає сильного захисника». Він вмовк, обвів присутніх пильними очима, наче кожному з них намагався заглянути в душу, і закінчив так впевнено, ніби з ним уже всі погодилися. «Будемо виганяти від перської худоби поганого хазяїна, та й до того ж самозванця. Я за те, щоб прийняти пораду Дарія, не розходитись, а прямо з нашої ради йти на мага. Так менше ризику, що провалимось, і більше надії на успіх». Що ж, Отан ще мить повагався, зітхнув і закінчив. «Тоді помолимось богам». Після молитви змовники заховали під плащами кінжали і пішли до царського палацу. Йшли гордо, спокійно і впевнено, як і подобає таким знатним мужам. І стража їх мовчки пропустила. Ще пак, найзнатніші мужі Персії, рівні самому цареві, хоч він і вважається богом. Щоправда, найзнатніших мужів у дворі перестріли євнухи і спробували було їх затримати, але змовники в один момент покололи магових прислужників кінжалами і ринулися в палац. Маг Гаумат і його спільник теж маг, зачувши передсмертні крики євнухів, збагнули, що там коїться, і кинулись до зброї. Лже-Бардія встиг схопити лук, а його спільник – спис. Захищаючись, він штрикнув Ардуманіша в стегно, а Інтафрену виколов око. Але Гаумат не міг пустити в діло лук, бо Дарій і Гобрій підскочили до нього впритул і почали тиснути мага до стіни. Дарій і досі бачить перед собою вирячені жаху чорні очі мага і його скривлений рот із тремтячими губами. Маг, мабуть, відчув свій кінець, бо щось белькотів нерозбірливе, і руки його дрижали, наче в лихоманці, наче на нього трясун насів. Дарій, зробивши випад, хотів було штрикнути кінжалом під ребро, але маг, підстрибнувши, на диво прудко кинувся тікати у внутрішні покої і навіть спробував було зачинити за собою двері. Дарій і Гобрій кинулись за ним, а обоє одночасно вдарилися у двері плечима. А були вони дужі і вдарилися з такого розгону, в Дарія потім довго нило забите плече, що двері розчахнулися навпіл, і вони ледве втрималися на ногах, в'їхавши у залу, як по слизькому. Першим із магом щепився Гобрій. Він зробив випад, але маг встиг перехопити його руку вище ліктя і так стис її кістлявими пальцями, що Гобрій не міг її ані звільнити, ані нанести нею удар. А перехопити кінжал лівою рукою, як то треба було чинити в подібній ситуації, він з поквапу чи гарячковості не здогадався, тож смикав свою руку з кінжалом і невідчому кричав: «Та пусти ж, пусти!» Вчепився, як пантера. Маг же, затиснувши його руку, здавлював її ще міцніше, і обоє вони тупцялися посеред зали, і ні той не міг узяти верх. А навколо них крутився розгублений Дарій, робив змахи кінжалом, але маг вертівся так, що кожен раз під випад Дарія потрапляла спина Гобрія,
І Дарій опускав руку. До всього ж у залі було темнувато, і Дарій боявся, щоб у тій хапатні та не прикінчити товариша. Так довго тривати не могло. Першим отямився Гобрій і закричав: «Та бий же! Чому вагаєшся? Боюсь, щоб тебе не вцілити», – одказував Дарій. А маг стискував руку Гобрія як залізом і вертівся так, щоб від другого нападника його весь час захищала спина Гобрія. Маг, певно, отямився від першого переліку і намагався виграти час, розраховуючи, що хтось із двірцевих слуг прибіжить йому на виручку. Це відчув і Гобрій. До того ж в палаці вже чулося тупотнява ніг, хтось комусь біг на поміч. І тоді Гобрій закричав до Дарія: «Бий, кого попало!» І Дарій, розмахнувшись, наніс удар. Кінджал його по саме руків'я увійшов у чийсь бік. Гобрій і маг на мить застигли. Дарій висмикнув кінжал і теж застиг. В ту мить він був непевний і не міг ще збагнути, кого ж поцілив. Аж ось маг із шумом випустив повітря і як підрубаний впав на бік. До нього підскочив Гобрій і одним вправним ударом кінджала відсік Лжебардії голову. Бризнувши чимось чорним, у півтемряві палацу кров мага видалась чорною. Голова покотилася по мозаїчній долівці. Гобрій біг за нею, раз по раз нахилявся, роблячи рухи, щоб наколоти її кінцем кінджала. Але голова відкочувалась од нього, наче втікала. «Та постривай же, постривай!» – бурмотів Гобрій і таки ногою її зупинив. Штрикнув у відрубану шию кінжалом і високо підняв голову мага. «Дарію!» – крикнув він, навіть не бачачи, що по його руці тече і з ліктя крапає на долівку кров мага. «Той, хто захопив перський престол, уже мертвий!» І тільки тут убігли до них товариші по змові – Мегабіс, Отан і Гідарн. Мегабіс тримав на кінці кінжала відрубану голову другого мага. І теж по його руці текла чорна кров мага, і з ліктя лунко крапала на мозаїку долівки. «Маг мертвий! Треба негайно про все, що сталося, розповісти люду», – сказав Дарій, і вони, захопивши голови магів, вибігли з палацу. Поранені двоє змовників, Інтафрен та Ардуманіш, лишилися в покоях. Вже за ворітьми царського палацу змовники, розмахуючи кінжалами із головами магів, почали кричати: «Перси! Славні мужі нашого царства! Трон Персиди врятовано! Маг мертвий! Бийте спільників мага! Винищуйте їх до ноги! З нами Ахура Мазда!» На п'ятий день змовники знову зібралися і почали радитись, як бути. Законний цар Персії Камбіс мертвий, а царство без царя не може довго зоставатися. Із 7 змовників тільки один Дарій мав законні права на перський престол, адже походив із роду Ахеменідів, правлячої династії перських царів. «Мій батько Віштасп», – думав він, – «батько Віштаспа – Аршама, батько Аршами – Аріарамна, батько Аріарамни – Чішпіш, батько Чішпіша – Ахемен. Тому ми й називаємося Ахеменідами. Тому наш рід споконвіку є царським. 8 душ із мого роду були царями до мене. Я мушу стати 9-тим». Так думав Дарій, але вголос не прохопився і словом про свої права на перський престол, гадаючи, що друзі-змовники і самі про те добре відають. І Дарій запитливо глянув на Отана: «Ти, мовляв, знаєш, чийого я роду, тож говори». І Отан попрохав слова. На превеликий подив Дарія він сказав: «Думаю, що не треба знову віддавати владу в руки одного самодержця. Ви добре знаєте, до чого доводило нас свавілля Камбіза. Невже ви знову хочете мати такого царя? Самодержець чинить, що хоче, він творить зло,
слухає нишпорок і шептунів, а кращих людей переслідує, губить їх без суду, а підлоту ще й підтримує. Лишити царство без правителя? Здивовано звів брови Дарій. Чому без правителя? Спокійно перепитав Отан. Давайте запровадимо народне правління. Адже народ-правитель не творитиме нічого із того, що дозволяє собі самодержець, бо всі рішення будуть залежати від народних зборів. Отже, закінчив Отан твердим голосом, я пропоную знищити єдиновладдя і зробити народ владикою. Дарій потемнів на виду, але й слова не мовив, тільки подумав. Ач куди занесло Отана. Народовладдя йому забаглося, щоб чернь доконала Персію, щоб худорідні захопили верховну божеську владу, щоб усякі цвиндрики і царі пнулися, а ми, щоб знатні у їхні слуги пошилися. Хто, а Дарій добре знав ситуацію в країні. Внаслідок безкінченних війн, які вів ще Кір, батько Камбіза, знать розділилася на два протилежні табори. Знать Заходу поривалася до влади і одночасно намагалася покінчити з положенням народ-військо, а на сході царства воєнно-племінна демократія намагалася не допустити до влади знать. По всьому царству або визрівали, або вже спалахували бунти, всюди непокора, невдоволення, ворожнеча. Не сьогодні-завтра розпадеться царство, з таким трудом створене Ахеменідами, а Отану забаглося народного правління. Другим слова попрохав Мегабіс. Те, що сказав Отан про відміну самодержавної влади, підтримую і я, почав він упевнено, але неясно було, куди він буде хилити. Але щодо другої пропозиції – віддати верховну владу народу, то це, мені здається, не краща порада. Молодець, Мегабіс, подумки похвалив його Дарій і, не втримавшись, схвально кивнув головою. Адже немає нічого жахливішого за розгнуздану чернь, говорив далі Мегабіс, і Дарій удруге схвально кивнув головою. То з чого же нам, рятуючись від тирана, попасти під владу черні? Адже тиран хоч знає, що творить, а народ навіть і не знає. Бо звідки у народу розум? Як він не вчений і не має ніякої природженої доблесті? Галасливою юрбою юрмиськом кинеться народ до кормила влади, і тоді нам, знаті, хоч світ за очі втікай. Та й що нам доброго чекати від тлуму людського? Він мить помовчав, ніби збирався із силами, і вигукнув. Хай цінить народне правління тільки той, хто бажає зла Персії. Ми ж наділимо верховною владою тісне коло найвищої знаті, а в їх числі будемо й ми самі. А від кращих людей буде виходити і державна мудрість. Добре почав Мегабіс, але й він не туди повернув. Дати владу знаті? Та завтра ж почнеться в Персії розбрат, і царство розпадеться на ворогуючі табори. Далі мовчати Дарій уже не міг. Але почав стримано із похвали Мегабізу. По-моєму, Мегабіз правильно відгукнувся про народ. А ось на знать, бодай і на вищу, в мене інший погляд. Якщо ми візьмемо на вибір форми правління, кожної її в найдосконалішому вигляді, тобто найдосконалішу демократію і найдосконалішу монархію, то остання заслуговує найбільшої уваги. Адже нічого немає кращого за правління одного найкращого владаря. Він бездоганно керує народом, і при такій владі краще всього можуть зберігатися в тайні рішення проти ворогів. Між верховною знаттю, якої б вона не була справедливою, неодмінно виникнуть розбрат, зваби, чвари, бо кожен захоче главенствувати, тож спалахне ворожнеча, а від неї до кровопролиття один крок. При демократії пороки теж будуть, адже в громадські справи проникне підлість,
виникнуть таємні спілки, змови, аж доки який-небудь народний вождь не покінчить із демократією. І потім цей вождь швидко стає самодержцем. Отже, єдиновладдя – найкращий спосіб правління. І потім, звідки у нас, персів, свобода? Хто нам її дав? Народ чи самодержець? По-моєму, якщо свободу нам дав володар, то й мусимо міцно триматися за цей спосіб правління і не порушувати добрих батьківських заповітів і звичаїв. Дарія першим підтримав Гобрій. За ним, щоправда, повагавшись, до Дарія пристала і решта змовників. І Отан зрозумів, що ввести у персів демократію і не світить, а тому сказав так: «Друзі, отже, один із нас стане царем. Буде він вибраний жеребкуванням чи рішенням перського народу, чи ще якось, я у всякому разі сперечатися з ним не буду. Сам я бажаю бути вільним. Я відмовляюсь від престолу з тією умовою, щоб ні я сам, ні мої нащадки не підкорялися нікому із вас». «Бути по-твоєму», – вигукнули всі. Отан встав, поклонився і вийшов. 6 змовників, провівши вдячними поглядами Отана, якусь мить сиділи мовчки, а тоді зненацька заговорили усі разом. Заговорили про Отана, про його благородний вчинок, сам відмовився від претензій на царську владу, про те, що той, хто з них сяде на престол, буде щорічно жалувати Отану найкоштовнішу мідійську одіж та інші цінні дари надсилатиме, адже він перший задумав змову і зібрав їх докупи. Потім Гобрій сказав: «Один із нас стане царем, але хто б не став, моє слово таке, щоб кожен із нас за бажанням міг у будь-який час заходити до царя без доповіді, якщо тільки цар не почиває у своєї жони. Далі, цар мусить брати собі жону тільки із наших сімейств». І всі погодилися, хай буде так. Далі надумали чинити ось як: сісти усім на коней і виїхати за міську браму. Чий кінь першим заірже на сході сонця, коли вони будуть в'їжджати за міську браму, тому і бути царем. І всі сказали, хай буде так. І Дарій вдячно глянув на Гобрія, він усе зрозумів. Легенда це чи ні, не будемо тут доскіпуватися. Може і легенда, адже Дарій міг без будь-якого іржання коней стати царем, бо він був із роду Ахеменідів, представляв наймолодшу ахеменідську родову гілку. Але так описує Геродот, тож закінчимо цю історію за Геродотом. Дарій розповів своєму конюху Евбару про умову і додав: «Якщо знаєш, який хитрий засіб, то вчини так, щоб я, а не хто інший, отримав царський престол». Кмітливим був Евбар, і до слова був хапким, і до справ, ще й мав веселу та безжурну вдачу. Вислухавши Дарія, він легенько свиснув: «Пане, якщо тільки від цього залежить, бути тобі царем чи не бути, то не хвилюйся. Раніше тебе ніхто царем не стане. Твій кінь першим заірже на виході із міської брами». «Тоді не витрачай марно часу», – велів Дарій, «адже завтра вранці справа мусить вирішитися». Ну і хват був той Евбар, і ось що він затіяв. Вночі вивів за міську браму кобилицю, яку жеребець Дарія любив дужче всіх, прив'язав її, а потім почав водити навколо неї Дарієвого жеребця. Жеребець поривався, конюх його стримував та все водив, а потім пустив. Жеребець покрив кобилу. І коли рано вранці 6 змовників виїхали за міську браму, то жеребець Дарія тільки опинився на тому місці, де була прив'язана кобила, як кинувся вперед і, згадуючи події минулої ночі, голосно заїжджав. Тієї ж миті змовники зіскочили зі своїх коней і впали до ніг Дарія,
кланяючись йому, як новому царю Персії. Гобрій теж вигукнув: «Царствуй над нами, славний Ахеменід! Велике тобі дісталося царство, аж 23 країни нараховує воно. Тож віднині ти, Дарій, син Віштаспа, цар царів». А збоку стояв веселий Евбар. Хлопець хват і щось безжурно насвистував. А значно згодом на Бехістунській скелі з веління Дарія про його воцаріння на перський престол було вирізблено коротко і надто сухо. Це було в 10-й день місяця Багадіяша, коли я з небагатьма людьми убив Гуамата Мага і найзначніших його прихильників. Царство у нього я відібрав. З волі Ахура Мазди я став царем. Ахура Мазда дав мені царство. А нижче було вирізблено й таке: говорить Дарій цар: ось ті мужі, які були при мені, коли я убив Гуамата Мага, що називав себе Бардією. Тоді ці мужі діяли зі мною, як мої прихильники. І далі йшов перелік імен 6 учасників змови проти самозванця Мага. Розділ 8. Царський кінь полетів на небо. А ще, як свідчить Геродот у своїй історії, Дарій перш за все велів вирізбити на камені і поставити рельєфне зображення вершника з написом, що завіщав: Дарій, син Віштаспа, знайшов собі перське царство доблестю свого коня і конюха Евбара. Дарій дуже любив коней. Він любив їх дужче, аніж людей, бо людей він знищував скрізь і всюди, де проходило його військо, а коней беріг. З кожного походу приводив їх у своє царство тисячами, приводив не як рабів, як то було з людьми, а як таких, котрі вищі од людей. Того, хто в сідлі, знищуйте, якщо він вам не здається, полюбляв говорити цар своїм воїнам. А того, хто під сідлом, погладьте по шиї, поляскайте по спині, заспокойте його, нагодуйте і напоїте. Той, хто під сідлом, може стати вашим другом і не раз вас виручить у біді. Вірте йому дужче, аніж тому, хто в сідлі. Всі знали, як цар любить коней. Не стайні для них мурував, а палаци зводив. А побачить де гарного коня, вдруга чи недруга, не заспокоїться, доки той кінь не стане його власністю, не прикрасить собою його багаті та пишні царські конюшні. У недруга силою такого коня відбере, у друга за будь-які скарби викупить, все віддасть за доброго коня. Бо тільки осідлавши коня, відчуваєш себе людиною, у рідкісні хвилини відвертості казав цар. А без пруткого коня ти ніби й ніхто, маленький на землі, і не видно тебе, а в сідлі сядеш, наче крила у тебе виростають, летиш і землі під конем не відчуваєш. Любив Дарій коней, а вірного над усе, і беріг його, як найближчого друга. Найкращі конюхи доглядали царського улюбленця, годували відбірним зерном, напували джерельною водою. Коли в царя царів був добрий настрій, він любив приходити у стайню до вірного, гладив його, розчісував гриву, бесідував з ним, і кінь, косуючи на царя великим оком, схвально кивав головою. Дарій посміхався. Тварина, а все розуміє. З вірним йому завжди везло. З вірним він завжди ходив у походи і завжди на вірному в'їжджав у столиці підкорених країн. Може, тому і взяв із собою у далекий скіфський похід, сподіваючись, що й тут вірний принесе йому удачу, і він, сидячи у сідлі вірного, слухатиме, як скіфські вожді, стоячи на колінах, прохатимуть його про помилування. Не збулося. Скіфи далеко, точніше, між ними і персами один денний перехід, який неможливо здолати.
а вірний лежить перед ним, відкинувши всі свої 4 ноги. Колись такі невтомні, такі прудкі ноги, що несли його, Дарія, як на крилах. З конем трапилось лихо під вечір. Він і до того ледве йшов, а тут захитався, і з шумом видихнув повітря і впав, засовавши ногами. Він ще хотів звестися і намагався звестись, бо шкріб передніми ногами землю, і навіть силкувався підняти голову, та відчув, певно, марність свого задуму. Востаннє жалібно заіржав і затих, вишкіривши зуби. Його накрили золотистими чепраками до ранку. Того вечора полководці боялися потрапляти царю на очі. У таборі всю ніч стояла тиша, яка буває, коли лежить покійник. Тієї ночі Дарію знову, вкотре, приснився Сірак, сак із берегів Яксарту. Він шкірив зуби і, як завжди, поляскував батогом себе по халявах розлізлих сап'янців. «Тобі чого?» – запитав Дарій. «Я прийшов тобі поспівчувати», – раптом сказав сак Сірак. «Чув, що в тебе пропав кінь». «Це ти мене завів у таку пустку, де й коні не витримують», – спалахнув Дарій. «Я велю тебе знищити». «Ти вже мене раз знищив, а вдруге знищити людину не можна», – сказав Сірак. «Я завів тебе в таку пустку, де не витримують коні, а тепер поведу тебе туди, де не витримують і люди». «Сон віщий», – думав Дарій, прокинувшись, – «далі буде гірше». Відчував кволість у всьому тілі, сон не освіжив його, а знесилив. Важко звівся і подумав, що й сьогодні почнеться те, що вчора, позавчора, безплідне бігання за скіфами. За сніданком йому доповіли, що зник старший конюх. Втік? Відчув вину за вірного? Але куди він утече в цих степах? Велівши схопити його особистих конюхів, Дарій вийшов із шатра і попрямував до коня, що лежав зночі, накритий черпаками. Слуги при його наближенні зняли черпаки. Дарій постояв якусь мить, дивлячись на вишкірену морду коня, і думав про ту неславу, яка ще чекає його попереду. «Сон зле мені віщує», – подумав він, – «сьогодні погано коням, а завтра те чекає людей». А вірного було жаль. Як було жаль вірного. Дарій опустився на одне коліно біля голови коня, торкнувся рукою його вуха і шепнув: «Я відправлю тебе на той світ з усіма почестями, як найзнатнішого з усіх коней. Ти будеш на тім світі найзнатнішим конем, і сам Бог неба, осяйний Ахура Мазда, їздитиме на тобі». І заворушилося військо, як мурашник. Тисячі й тисячі вершників, кращих вершників царя, довбали акінаками яму для царського коня. Усім не вистачало місця, і довбати суху, затверділу землю підходили по черзі, і ті, кому вдалося хоч раз колупнути, пишалися потім честю великою. Для царського коня яму довбали. А коли яма була готова і її добре висушило сонце, дно заслали травою, а поверх неї поклали чепраки. Тоді безсмертні на своїх поясах, котрі вони посточували один до одного, опустили у яму вірного. Конюхам, які з того ранку були під стражею, розв'язали руки і веліли стрибати в яму. І вони покірно пострибали і приготували коня в далеку дорогу на той світ. Наділи на нього найкраще царське сідло, загнуздали його в золоту вуздечку, передні ноги коневі зламали під груди, а задні під живіт, і зверху здавалось, що вірний мчить кудись землею. Потім розчесали гриву, поклали біля голови коня мішок із зерном і другий, вологий, з водою. І застигли приречені конюхів в поховальній ямі царського коня. Двоє біля голови, двоє позаду. Знали конюхи, що з ями їм уже немає путі, адже вони, конюхи, мусять оберігати царського коня і на тім світі. Але були спокійні,
хоч на цім світі і скінчилися їхні дороги, але там, на небі, в обителі Ахура Мазди, їх чекає вічне щасливе життя. Тоді до ями підійшов білий старець Атраван Ахура Мазди і почав читати молитви, в яких вихваляв доблесть царського коня, який з волі творця Ахура Мазди привів свого господаря на перський трон. «О, царський коню!» – звівши руки до неба, шамкотів Атраван. «Бачу, як летиш ти, найдоблесніший з усіх коней. На небо! Чую, як лунко, як радісно ти і ржеш, найзнатніший з усіх коней, зустрічаючи творця Ахура Мазду. Ми, маленькі люди з цього світу, ніколи не забудемо тебе, найславетніший з усіх коней». Нахилившись до ями, Атраван напучував конюхів. «Ви щасливці, адже вам випала найбільша честь супроводжувати на небо царського коня. Бережіть його, годуйте відбірним зерном, напувайте джерельною водою і бережіть царського коня дужче, аніж себе. Ідіть на той світ, конюхи, ідіть!» Ледве вигукнув ці слова Атраван, як до ями підбігло кілька воїнів, змахнули списами, і конюхи попадали, проштрикнуті наскрізь. «Царський кінь полетів на небо!» – раптом закричав Атраван і звів руки до голубого неба, в якому непорушно застигло пекуче сонце. «Бачу, як він летить! Бачу! Загортайте його яму пошвидше! Він уже летить!» Кожний із воїнів узяв пригорщу землі і висипав її на царського коня, і яма швидко була засипана. І взяли тоді воїни ще по одній пригорщі землі, і виріс високий горб над ямою з царським конем. Дарію підвели іншого коня в золотій узді. Він востаннє глянув на могилу вірного, тяжко зітхнув і важко сів у сідло. Розділ 9. Табір на березі ріки Оар. А хіба йому було коли-небудь легко? Біля озера моря, званого тут Меотідою, на березі річки Оар, Дарій велів будувати укріплення. Рухатись далі на схід, женучись за невловимими скіфами, було вже нерозумно. Більше того, небезпечно. Ослаблому війську потрібний був перепочинок. 21 день беззупинної гонитви за привидами вимотали його вкрай. А чим далі на схід, тим пустельнішими та безводнішими ставали місця. І Дарій нарешті переконався, що тутешні саки не втікають від нього, ні. Їхній скіфарх, ватажок-проводир, нарочито водить його за собою. Водить, глумлячись з нього, царя царів. Водить, бо така в нього задумка. У відкритому бою він персів не здолає. А ось поповодивши їх мертвими краями, виснаживши до краю вершників і коней, вибере зручний час і тоді вдарить усією своєю силою. А попереду, скільки сягало око, простилалася пустка, гола, спечена сонцем і висушена гарячими вітрами мертва земля, солонці закам'яніла твердь, та піски. Лише де-де стирчать кущики немічного полину, і всюди біліють ребра та черепи якихось тварин. Рухатись далі такою пусткою – то вже вірна загибель, бо військо його, колись грізне і непереможне, тримається вже з останніх сил. Владика сам бачив, як вершники падали з коней на гарячу землю і, намотавши на руки повіддя, миттю засинали важким сном. І це ті вершники – гордість і слава його війська. Піхота ледве-ледве плелась в хвості, діставшись табору, теж падала на гарячу землю, як мертва. Останні ж загони так і не доходили, їх десь знищували кочовики. Та й небезпечно заходити вглиб чужої країни, маючи в своєму тилу нерозгромлену її воєнну силу.
Ні, треба було ставати табором. Подальша гонитва просто загубить його військо. Ось чому Дарій велів Мегабазу будувати на березі ріки Оар укріплення. Велів, все ще гаразд не розуміючи, для чого вони йому і скільки днів він буде відсиджуватися за ними. Але війську потрібний був перепочинок, а укріплення мало захистити його від раптової навали степовиків, котрі, водячи за собою персів, день від дня ставали все нахабнішими і зухвалішими. А в сміливості їм не відмовиш, особливо їхній кінноті. Вона мобільніша за перську, бо її не обтяжує ані піхота, ані обози, які геть уповільнюють рух перської орди. А відірватися від обозів військо не може. Обози того ж дня опиняться в руках кочовиків. До всього ж скіфи краще знають місцевість, це теж дає їм чималу перевагу. У них досталь паші для коней і харчу для вершників, не кажучи вже про воду. До всього ж, як виявив похід, перська кіннота без підтримки піхоти не може протистояти ураганній навалі скіфських вершників. Недарма ж цей край звано землею вершників із луками. Ще жодної сутички не виграла перська кіннота у скіфської. Царські вершники, славетні вершники, махнувши на свою славу і гордість, на очах у свого владики втікали від тутешніх вершників з луками, втікали до своєї піхоти, при допомозі якої тільки і могли вони зупинити противника. А скіфи, прогнавши перську кінноту, відразу ж повертали назад. Чому? Царські полководці не знаходили відповіді, тоді як Дарій все розумів. Очевидно, бій з основними силами його ще не входить у задуми кочовиків. І це насторожувало, злило і гнівило владику. Жах, ганьба. Дарій вдавав, що не бачить, як майже кожна, бодай і дрібна сутичка із степовиками закінчується втечею його загонів. Тільки піхота і рятує. Ганьба. Заплющити очі і вдати, що нічого такого немає, що все йде добре. Та, зрештою, степовики втікають. Степовики, а не перси. Це хоч якась та утіха, хоч не зовсім цілющий, та все ж бальзам на зранене самолюбство царя царів. Від самого Істру орда рухалась без днівок, котрі, як звичайно, на марші влаштовуються через 3-4 дні, а при швидкому русі то й через кожні 2-3 переходи. На відпочинок війську давалися лише короткі літні ночі, але рідко якої ночі кочовики не нападали на перський табір. Вдень, з вечора їх ніде не було видно, а досить табору влягтися, як вони виринають наче з-під землі. А вночі перський табір ставав майже непридатним до бою. Вершники, аби хоч якийсь відпочинок дати змученому тілу, змушені були знімати панцири. Коней, щоб ті, бува, не порозбігалися, путали та ще й прив'язували до пакулів. Кожний вершник мав такий пакіл і забивав його в землю щовечора. І ледве вершники, попадавши на землю, засинали, як налітали кочовики. Скільки їх, того в темряві ніхто не міг збагнути. Тож у велетенському таборі здіймалося чимале сум'яття. Всі метушилися і заважали один одному. Кожному вершнику треба було по тривозі швидко одягнути панцир, осідлати коня, розпутати його, відв'язати і скочити в сідло. А часу на це все не було. Після таких нічних наскоків кочовиків вранці перси були сонні, ще більш виснажені і ледве трималися в сідлах. Ні, далі так тривати не могло. І Дарій велів ставати табором на березі ріки Оар. Тут, де ріка Оар впадала в озеро море Меотіду, кінчалися нарешті безмежні скіфські степи. І далі, аж до самого обрію, голубіли води. Перси могли нарешті зітхнути. Багатоденні блукання одноманітними і пустельними степами
яким, здавалося, не буде кінця, скінчилися. Що їх чекає завтра, післязавтра, про те ніхто, крім богів, звичайно, не знає, але принаймні сьогодні можна перевести дух. Степи таки й справді урвали тут свій нестримний біг. Озеро було велике, як море, і сині вдалині води його зникали за обрієм, зливаючись там з небом. Зблизька ж води зеленкуваті, ще ближче – світлі, навіть піщане дно видно, але для пиття непридатні. Озеро було не лише великим, як море, а й таким же, як море солоним. Проклятий край! Військо потерпає від спраги, поруч стільки води, а напитись зась. І для чого тутешні боги спорудили в цих краях таке озеро-море з гіркою водою? Назло, певно, персам, не інакше. Меотіда хвилювалась, як справжнє море. Зеленкуваті вали хвиль з білими баранцями на гребнях з шумом накочувались на вузьку смугу прибережного піску і відкочувались назад, всіваючи все навколо водоростями і драглистими тілами медуз. Було вітряно, і вали йшли на берег раз у раз, вперто штурмуючи його, намагаючись дістати до високих глиняних круч, що відливали на сонці золотом. І там, де прибережна смуга піску була вузькою, море діставало берег, підлизувало його, і високі кручі обвалювались з гуркотом, шугаючи вниз. Глиняні кручі високі і обривисті, з них далеко видно, а на їхній височині дихалось легше. Вітер з озера моря трохи остудив перепечене за 21 день походу перське військо. Остудив, але ненадовго. Сонце пекло тут ще немилосердніше, тіло під його промінням шерхне, стає сухим та болючим, чорніє. Тяжко воїнам, закутим у панцири, тяжко. Але до відпочинку ще було далеко. Потрібно спершу захиститись на випадок наскоку кочовиків, щоб не зіпхнули їх, бува, з високих круч у синє озеро-море. Увесь той край, де впадав Оар в озеро, був порізаний глибокими ярами та балками, і це значно полегшувало спорудження укріплень. Загони ставали таборами між тими ярами та балками, і таких таборів, коли всі вже нарешті порозташовувались, вийшло 8. Кожен табір з тилу захищало озеро, з боків – яри та урвиська, і тільки попереду чигала небезпека. Тому кожний табір споруджував з боку степу захисну стіну, себто вал. Копали глибокі рови, а перед ними нашвидкоруч насипали вали. Квапились, часу не було. Та й не збиралися тут довго відсиджуватись, і все ж на випадок якої біди за валами можна було відбиватися довго, а при потребі сюди з Істру міг підійти і флот. Дарій нарешті трохи заспокоївся. В таборах, на випадок чого, можна буде залишити залогу і хворих та поранених, а з головними силами робити рейди наскоки вглиб Скіфії. 8 таборів на березі Меотіди стануть тоді надійним тилом для війська. Нагортаючи вали з боку степу, військо трудилося зранку й до темряви. Дарій остаточно вирішив далі на схід не йти, а почати бойові дії тут, і тут змусити скіфів прийняти битву. Одночасно із спорудженням укріплень владика посилав великі загони у степ на пошуки скіфів. За задумом такі загони мали здійснювати спустошливі наскоки на скіфів, вимотувати їх, розсіювати, знищувати, а виходило навпаки. Скіфи робили спустошливі наскоки на перські загони, вимотували їх, розсіювали у степах. Сили перської орди танули. Все менше і менше залишалося днів до тих 60, протягом яких іонійці охоронятимуть міст на Істрі, а вирішальної битви ще не було. Кінчався харч. Військо трималося на самих лише підсмажених зернах гендуму. В обід іноді давали по шматку комача
прісного хліба з ячменю вперемішку з попелом, пекли його на багаттях. Увечері, і то не всім, перепадало по шматочку кешка, овечого сиру. Це була щоденна їжа бідарів Перського царства, та їжа, про яку казали «їж так, щоб не помер з голоду». І військо їло так, щоб не померти з голоду, і не лише не померти, а ще щоб вистачило сил ганятися за скіфами. Дарію ж та його наближеним готували кебаби, сіх-кебаби, лапшу ош. Щоранку і щовечора була кава, був щербет, свіжа вода, не кажучи вже про яблука, інжир та виноград. Цар жадає битви, охляле ж його військо жадало їжі і води, хоч чого-небудь, аби пожувати, аби вкинути у шлунок. «Айш!» – хрипіли воїни. «Дайте нам айш!» Айш – хліб, їжа і взагалі, у ширшому розумінні, життя. Крикунів сікли, декого страчували. «Доганяйте скіфів!» – радили їм воєначальники. «Як доженете, буде вам айш! У скіфів є айш! Женіться!» Перські загони ганялися за скіфами і поверталися ні з чим. Це в кращому разі. Здебільшого ж такі загони зникали в степах безслідно. Почорнілий Дарій нічого не міг збагнути. Впадав у відчай, задихався від люті. Яка ганьба! Круг пальця обвели. І це його, царя царів, із роду самих Ахеменідів. І хто? Якісь дикі кочовики. Наздогнати, покарати, всю Скіфію розіп'ясти. Гнів спадав, і тоді він відчував себе в западні. Ганявся за скіфами, а упевненості не було. Більше того, було відчуття, що з ним граються, що його водять за ніс. Такої ганьби з ним звідтоді, як він став царем, ще не було. Навіть насмішки і кпини вавилонян здавалися йому тепер дитячими жартами. А тут він не програв бою, але й не виграв його. Невже кочовикам не страшне його військо? Хто повірить у таке? Затіваючи похід у Скіфію, він мріяв не лише приборкати непокірних кочовиків і так приборкати, щоб вони навіки забули дорогу в Мідію, а й захопити безліч рабів, тисячні табуни коней, стада худоби. А сам похід здавався, як легка прогулянка у невідомі краї. І ось скіфи відходять і відчувають себе переможцями. А він – ганьба, ганьба. Воїнам важко блукати безводними степами, важко воєначальникам підбадьорувати їх, важко було і Дарію. Йому, мабуть, було найважче з усіх. Так важко, як ніколи. То він тільки виду не подає, а насправді на душі в нього тяжкий гніт. І Дарій покірно несе той гніт, і ніхто не бачить, як йому важко. А хіба йому коли легко було? За всі роки царювання він не пам'ятає такого року, щоб вдалося тихо і спокійно посидіти на троні. Ні, не було такого, втішав, заспокоював себе Дарій. Роки його царювання минали у тяжких і виснажливих походах та в безкінечних битвах. Доки одну країну усмирить, тим часом 3 чи 5 інших повстануть. І так з року в рік, з першого року його царювання. Важко йому тепер, дуже важко, на тілі й душі каміння. А хіба було йому легко, коли він убив Гаумата Мага і повернув Ахеменідам престол? Чи він тоді спокійно на нім сидів? Впоравшись із самозванцем, відразу ж вирушив придушувати бунтівний Вавилон. Один чоловік, вавилонянин, наймення Надінтобайра, син Анірі, повстав у Вавилоні, підкореному Персією, а повставши назвав себе Навуходоносором. Військо самозванця стало на березі Тигру. Дарій підійшов до ріки з іншого боку. Ріка була непроходима вбрід. І той чоловік, що проголосив себе Навуходоносором, думав рятуватися за водою. Тоді Дарій посадив одних на міхи, інших на верблюдів та коней, а Хурамазда йому допоміг.
З волі Ахура-Мазди він перейшов Тигр, там і розбив вщент військо вавилонського самозванця. Те сталося в 24-й день місяця Асіядія. Надін-Тобайра, який називав себе Навуходоносором, з кількома вершниками утік у Вавилон. Тоді він пішов у Вавилон і з волі Ахура-Мазди взяв Вавилон, схопив самозванця і умертвив його. Легко йому тоді було? О, доки він усмиряв Вавилон, за його спиною повстали Персія, Елам, Мідія, Асирія, Єгипет, Парфія, Саттагідія, Сака. То чи легко йому тоді було? Дарій ходив і ходив по шатру, важко ходив, похмуро, та все питав і питав себе, чи легко йому було тоді, в 522 році. О, ні! Того року він витримав 19 битв, виграв усі, ще й захопив у полон 9 царів. Навіть для історії велів записати на пергаменті, на шкірі та вирізбити на скелі таке. Говорить Дарій цар, ось що я звершив з волі Ахура-Мазди. І звершив за 1 рік. Ти, який з часом прочитаєш цей напис, вір тому, що мною зроблено, не вважай це лжею. То ще легко йому було тоді? О, ні, було йому тоді важко, дуже важко, але він витримав оті 19 битв і виграв їх усі. То чому ж зараз йому, коли він не програв ще жодної битви, чому зараз йому так важко? Так важко, як ніколи не було. Важче навіть, як у той рік, коли його чекали 19 битв. Чому йому так важко із скіфами? Ходив і не знаходив відповіді. Тоді, в 522 році, йому не снилися повержені ним царі. Він тоді спав міцно, спав будь-де, в поході, навіть на місці битви, серед порубаних тіл і спав міцно, і вранці прокидався свіжим та бадьорим. То чому зараз йому, царю царів, заледве чи не щоночі сниться той худоребрий сак, злидар, якийсь пастух без роду племені, якому він хто зна коли відтяв голову? Чому його безстрашне, добре, навчене і витривале військо, яке ніколи не знало ні втоми, ні поразки, яке за рік витримало 19 битв, чому воно тепер у скіфських степах вибилось із сил і, не провівши жодної битви, вже втратило віру в перемогу? Запитання, запитання, запитання. А відповіді жодної. Розділ 10. Якщо розумні, здогадаєтесь самі. Настав день, і Дарій змушений був, пересиливши власну гордість, відрядити своїх послів до невловимих скіфів. Це вже був початок поразки, хоча царські посли і мали передати скіфам таке послання. Дарій, цар великий, цар царів, Вішта співсин, Ехеменіт, Перс, син Перса, арієць із арійського племені. Ахура-Мазда подарував мені царство велике, багате на добрих мужів і добрих коней. Я привів добрих мужів на добрих конях до вас, скіфи. Я придушив Вавилон, Персію, Мідію, Елам, Єгипет, Парфію, Саттагідію, придишу і вас, кочовики, у вашій землі. Якщо ви сильні, якщо ви справжні мужі, а не боягузи, то вступайте зі мною у битву велику, а якщо слабодухі, то визнайте своє безсилля і прийдіть до мене із землею і водою. Для скіфського царя Дарій велів заготовити ще й таке послання. Дивак! Чому ти все тікаєш і тікаєш? Якщо ти вважаєш себе сильним протистояти мені, то зупинися, оближ своє блукання і бийся зі мною. Якщо ж визнаєш себе безсильним,
то визнай мене своїм владикою і прийди до мене з поклоном, як і належить приходити рабу до свого пана». Дарій мав гострий розум і, попри гнів свій та лють, що душили його щодень, все ж ясно усвідомлював марність такого послання. Якщо скіфи не злякаються його величезного війська і, граючись, водили його за носа по своїх безкраїх степах, то царських погроз і зовсім не злякаються. Все це він усвідомлював, але інакше не міг. Не буде ж він знову безцільно блукати степами, бачачи тільки хвости чужих коней. Треба ж було щось діяти, якось дістати скіфів, а він нічого кращого, крім погроз, придумати не міг. Якщо його велетенське військо не дістало скіфів, то, може, хоч посли дістануться до них. Він сидів на коні, груди якого були забрані залізною сіткою, а голова захищена золотими пластинками. Сам був у панцирі й шоломі в центрі свого великого війська, в оточенні гвардії безсмертних, готових кістьми лягти, а свого царя захистити навіть тоді, коли все військо виляже. Але упевненості не відчував, і на свої безсилі погрози скіфам надій не покладав. Надсилаючи погрози, він випрошував у них битву. Це була образа з образ, але виду він не подавав, ніби так воно і мало бути. І своїм особистим послам, знатним мужам Персії, він вкотре нагадував: так і заявіть, або хай скіфи здаються на мою милість, або хай б'ються з нами. А сам думав, скіфи просто посміються з його послів. Подумав так тому, що на їхньому місці він би теж сміявся. Скіфи і справді сміялися. Але хоч і дикі степовики, та як приймати послів знають, бо прийняли їх поштиво, з гідністю, завели їх до білої юрти і напоїли холодним кумисом. І в цій вічливості теж відчувалася сила їхня, а ось із царського послання сміялися. Ні, не вголос, але очі їхні були веселі і глузливі. А сміється тільки той, хто відчуває за собою силу. Це Дарій розумів, але не міг тільки збагнути, в чому полягає сила степовиків. У війську, але воно менше і не таке досвідчене, як перське. Тоді в чому? Хіба в тому, що вони вдома, у своїх степах, а він, перський цар, блукає тут із зав'язаними очима? Та ще, мабуть, їхня сила у мудрості і хитрості їхнього царя. О, тільки стара і досвідчена лисиця може затіяти таку війну із персами. А відповідь його – одна відповідь на царські погрози чого варта. «Моє становище таке, перський царю. Я і раніше ніколи не тікав зі страху перед ким-небудь, і зараз не бігаю від тебе. А чому я відразу ж не вступив із тобою в битву, я тобі охоче поясню. У нас немає городищ, які нам треба захищати. Ми не боїмося їхнього розорення і спустошення, і тому не вступаємо з вами у бій. Та є у нас отчі могили. Знайдіть їх і спробуйте зруйнувати, і тоді дізнаєтесь, будемо ми битися за ці могили чи ні. Тобі ж замість дарів, землі й води, я посилаю інші дари, на які ти заслуговуєш. А за те, що ти назвав себе моїм владикою, ти мені дорого заплатиш». Дарій мовчав, похмурий, як ніч. Чи варто було набиватися на битву, щоб отримати у відповідь таке послання? Та й ким погрожувати скіфському цареві? Військом, яке зрання й дотемна канючить Айш? Він не міг збагнути своє воїнство. Відколи почався скіфський похід, вони щодень вимагають одне й те ж – їжі, їжі, їжі. Його воїнству байдуже, що персів переслідує одна невдача за іншою. Воно вимагає одного – їжі, їжі. Воїнству байдуже, що воно покрило себе неславою, що з нього кіпкує цар кочовиків. Воно вимагає Айш.
У нього, царя, все є, вишукані страви у нього є, але жоден шматок не лізе в горло. Та і як він полізе, коли йому приносять такі послання скіфського владики? Не мав уже сили навіть гніватись, сидів у своєму розкішному шатрі, і його ні на мить не залишав пекучий біль. Перед ним на килимі що тільки не стояло з їжі й питва, а він на ту їжу і на питво не міг дивитись. Його, всесильного царя, із таким військом якісь кочівники водять за ніс. Ще й пропонують йому, як у насмішку, шукати могили їхніх предків. Дались вони йому, ті могили. Він – покоритель Азії. Як після такої поразки й неслави повертатися додому? Про його невдалий похід у Скіфію дізнаються всі народи і племена царства, а дізнавшись, відчують, що цар царів не такий уже й сильний, коли його обвели круг пальця якісь кочівники у кібитках, і почнуть піднімати голови, ще й говоритимуть про нього, той, якого обхитрили скіфи. Військо гинуло без їжі. Щодень стратеги посилали на всі біч загони у пошуках харчу, але скіфи спокійно знищували їх. Більше того, перські вершники, побачивши скіфських лучників, відразу ж повертали назад коней і, збиваючи з ніг власну піхоту, мчали до табору. Ганьба! А ще через день скіфи спіймали 10 вершників, але не забили їх і навіть не відібрали у них зброї. Вони напоїли їх кумисом і веліли відвести своєму царю дари. І вони привезли Дарію незвичні дари – 3 клітки, у яких сиділи птах, миша і жаба, а на клітках лежало 5 стріл. «Що це таке?» – запитав цар своїх найближчих мужів. «Про що говорять дари варварів?» Знатні мужі старанно розглядали дари, але сказати, певно, нічого не могли. Вершники, які привезли клітки, теж нічого не могли повідати. Скіфи сказали: «Якщо ви, перси, розумні, то здогадаєтеся самі». «Я питаю вас, що означають дари степовиків?» – повторив цар, і мовчати далі було небезпечно, бо в царських очах уже почали спалахувати блискавки. Тоді наперед ступив один із полководців і так сказав: «О, владико всіх людей від сходу і до заходу сонця! Дари означають, що скіфи підкоряються тобі небом, землею і водою, визнають тебе своїм паном і повелителем». «А стріли?» – швидко запитав цар. «Стріли», – зам'явся величавий полководець, – «стріли промовляють. Ворог складає перед персами зброю». Дарій люто бликнув на Краснобая і крізь зуби процідив: «Це тобі так хочеться, але не це символізують варварські дари». Обвів присутніх важким поглядом. «Хто скаже правду? Я за правду не караю, навіть якщо вона буде неприємною для моїх вух». І тоді наперед ступив давній сподвижник Дарія, з яким він колись убивав мага на перському троні. Це був Гобрій. Він сказав: «Владико мій, дозволь мовити правдиве, хоч і гірке слово. Скіфські посланці сказали ось що: якщо ви, перси, не полинете у небеса, перетворившись на птахів, або не зариєтесь у землю, як миші, чи не сховаєтесь у болото, як жаби, то не повернетесь назад, а будете поцілені ось цими стрілами». Дарій подивився на свого давнього друга і сподвижника Гобрія і сказав: «Це схоже на правду». Запала довга і важка мовчанка. Перси дивилися на незвичайні дарунки скіфів, і кожний думав одне й те ж: як вибратися звідси, як ноги винести із Скіфії. «Я слухаю вас, мої полководці, котрі раніше не знали поразок у битвах», – глухо мовив цар. Полководці мовчали, облизуючи сухі потріскані губи. «Говоріть, знатні мужі!» Тоді Гобрій зважився вдруге. «Треба повертатися до Істру». Схопився Дарій, вдарив ногою по клітках,
не тямлячи себе, кричав: «Дикуни! Ви навіть воювати по-чесному не тямите! Боягузи! Підлі боягузи! Хитрі лисиці! Я прийшов з вами битися, а не бігати за вами по степах. Так і бийтеся зі мною, доведіть своє лицарство. Так бийтеся зі мною, шалійте, покажіть свою силу, і я тоді покажу вам свою». Але спалах люті минув так же раптово, як і виник. Важко дихаючи, цар царів зневажливо сказав своїм полководцям: «Ці дари означають одне – у мене дуже багато людей, але дуже мало справжніх мужів. У скіфського царя дуже мало людей, але дуже багато справжніх мужів». Не допоміг персам укріплений табір на березі озера Моря. Того ж дня, як було одержано скіфські дари і вияснено, що вони означають, Дарій велів кидати недобудовані укріплення і негайно виступати в похід. Владика переконався, що, сидячи за валами, кочовиків не примусиш прийняти вирішальну битву, а загони, які його полководці посилали щодень вглиб Скіфії, танули, як лід на сонці. До всього ж минуло 30 з чимось днів звідтоді, як перси перейшли Істр. До 60 днів, доки іонійці зберігатимуть міст, залишалося надто мало часу. А ще треба було знайти скіфів, розбити їх, Дарій ще вірив, що йому це врешті вдасться, і встигнути повернутися до Істру у визначений строк. Кинувши наполовину збудовані укріплення, перси знову подалися в гонитву за степовиками. Геродот у своїй історії розповідає, що, йдучи дуже швидко, Дарій наздогнав скіфів. Він погнався за ними, а вони все йшли на один день путі попереду, і Дарій йшов за ними невідступно. Все повторилося, як і перше. Скіфи відходили, перси наступали, але між ними незмінно залишався один денний перехід, і здолати його перси ніяк не могли. Ці блукання тяглися довго, додає Геродот, і їм не передбачалося кінця. Так почався третій і останній завершальний період скіфо-перської війни, і кінець їй уже був недалеко. Дарій не знав, що на раді в Іданфірса було прийнято рішення на завершальному етапі війни змінити тактику і перейти до більш активних бойових дій. Якщо до цього скіфи уникали великого бою, крім наскоків та дрібних сутичок, то тепер вирішено більше не водити персів, а нападати на них вдень і вночі, і особливо, коли вони будуть зайняті добуванням собі провіанту. З того часу ініціатива повністю переходить до скіфів. Дарій уже розумів, що єдина його надія на рятунок – це негайна втеча до Істру, але вголос про те ще не наважувався сказати. Він все ще гнався за скіфами, гнався, втрачаючи і обози, і загони, гнався, відчуваючи, що женеться за своєю загибеллю. Удари скіфів ставали все відчутнішими і спустошливішими, а нічні наскоки на сонний табір і зовсім вимотував персів. Дух у війську катастрофічно падав, а скіфів попереду ставало все більше і більше. Розвідка доносила, окремі скіфські війська об'єднуються в одне. Це не віщувало нічого доброго. І на одній із нарад Гобрій зважився і нарешті сказав те, що він думав. «Царю, неприступність цих людей мені приблизно була відома з чуток, а на місці я ще більше переконався у ній, бачачи, як вони знущаються з нас». Брови Дарія смикнулися і гнівно насупились, але Гобрій вирішив, будь-що будь, говорити і далі. І говорити те, що він думає, незалежно від того, подобається це владиці чи ні. Тому я гадаю, що тільки надійде ніч, нам треба запалити вогні, як ми це завжди робимо, щоб освітити табір на випадок наскоку степовиків, обманути тих наших людей, які найбільш слабі та негодящі для перенесення незгод,
прив'язати всіх ослів і відходити, поки ще скіфи не поспішили до Істру з метою зруйнувати міст, чи іонійці не прийняли рішення, яке б могло нас погубити. Дарій хотів було сказати, знищення мосту на Істрі – це наша вірна загибель, але промовчав. Насупився, засопів, лице його почорніле і схудле закам'яніло. В шатрі стояла така тиша, що чути було, як важко дихає цар. Полководці завмерли в очікуванні лиха. Гобрій зблід, прикусив губу, але відкрито дивився царю в очі. Від своєї поради він не думав відмовлятися. Дарій подивився на нього гнівно, якусь мить посопів, а тоді шумом зітхнув. Це вказувало, що спалах гніву в царя царів минув, і полководці теж полегшено зітхнули. Ні на кого не дивлячись і ні до кого конкретно не звертаючись, Дарій буркнув. Треба добре поміскувати, як нам забезпечити своє повернення. Не сказав втечу, а всього лише повернення. Розділ 11. Голова ватага Анахаріса. Тепер уже Тапур вів головні скіфські сили. Після погроз Дарія і вимог дати бій, владика Іданфірс весело сказав на раді: «Вожді мої, мужі мої, вітаю вас з першою перемогою. Перський цар прохає у нас битви. У нього вже немає сил ганятися за нами, і він, аби вберегти свою гідність, прохає битви». Вождь Таксакіс підняв свою важучу дубину, оковану залізом, із якою ніколи не розлучався, і прогудів басом. «Треба зважити на прохання чужого царя і дати те, що він хоче – битву. Я готовий». «І я готовий», – сказав Скопасіс. «І я готовий», – сказав Тапур. «Дамо битву, але не зараз», – відповів Іданфірс і хитро примружив свої очі. «Трохи пізніше, як перси підступлять зовсім. Ще поводимо їх, потерзаємо, а тоді буде в самий раз. А зараз будемо чинити ось як. Вождь Скопасіс із своїм військом піде на захід до Істру для переговорів із іонійцями, які захищають царський міст. Його треба будь-що зруйнувати і відрізати Дарію всі шляхи до втечі, щоб він назавжди лишився у наших степах. Вождь Таксакіс із своїм військом піде на північ, обійде непомітно головні перські сили і вийде їм у спину. Вождь Тапур із своїм військом і моїми загонами буде стояти до персів лицем і тримати їх у постійній напрузі. Загони, які Дарій посилає у різні боки за водою і харчем, знищувати, персам не давати спокою ні вдень, ні вночі, кусати їх, смикати, тривожити і тримати на однім місці, або водити по колу, доки Таксакіс не зайде їм у спину, а Скопасіс не зруйнує міст на Істрі. А вже тоді дамо персам те, чого вони від нас хочуть – битву, одну єдину і останню. Спека. Ні дощику у Скіфії, ні хмаринки на небі. Сонце люте і несамовите, пече й пече, як найнялося. Жовте марево гойдається у степах. Горить степ під палючим промінням, вигорає. Хай пече Колаксай зліше, дошкульніше, хай задихаються без води у чужих степах перси, хай конають від спраги. Не впорається небесний Бог, вогонь допоможе. Трави стоять сухі, іскру пусти, загоготить у степу полум'я, шугне вогняний вал до неба. Мов голодна сарана, сунуть вороги спеченою землею, задихаються від гарячого попелу, падають коні, піші, води.
і здається персам, що й вода разом із скіфами утікає на північ, а та, що залишається, то страшна вода. Один із перських загонів надибав у покинутому таборі колодязь. Така холодна, така смачна була у нім вода. 300 душ напилося. До останньої краплини вичерпали колодязь, а потім страшні корчі покидали персів на землю. Пило 300, лише десяток ледве-ледве дістався до своїх. Помирати. Страшний скіфський степ. Інший загін подався шукати хоч якусь поживу і наскочив на засаду. Де взялися степовики, з-під землі вискочили чи з неба впали, перси того гаразд і не второпали. Арара! Закрутився, завертівся світ у смертельній круговерті. Стріли, як злі оси, жалили чужинців звідусіль, а де вони бралися, важко було збагнути. Ара! На всю свою могутню горлянку кричить Тапур. Рубайте персів, коліть, топчіть кіньми, витирайте об їхні чуби свої руки. Меч так і миготить у його руках. Навіть ліг рубав чужинців, кому голову зносив, і вона каменюкою летіла на землю і підстрибувала, бризкаючи і цвіркаючи кров'ю. Кого з плеча й до самого коня розрубав, кого навскіз стинав. За ним мовчки і завзято рубався ватаг Анахаріс. «Ну як, ватаг, погуляємо?» – кричав йому вождь. «Погуляємо», – відказував Анахаріс. Зійшовшись впритул, стіна стіною, скіфи і перси оглушували один одного бойовими кличами своїх родів і племен. Змішалося все – коні, люди, крики звитяги, стогони, вигуки радощів і передсмертні зойки. Билися піші і кінні, рубалися мечами, хто мав мечі, кололи ножами, хто мав ножі, проштрикували один одного списами, хто мав списи. Поранених затоптували коні, але поранених було мало, із коней падали тільки мертвими. Перси били вперто і завзято, лавою насідаючи на скіфів, надсадно кричали, підбадьорюючи себе криками. А згодом і сили вже не стало кричати, тільки хрипіли. «Персиді нарешті заціпило!» – загаласували скіфи. «Постривайте, чужі зайди, ми ще повитираємо свої руки об ваші чуби!» Розпалений боєм, Тапур увірвався у саму колотнечу, де від пилу, піднятого кіньми, і дихати не було чим. Вертівся на коні, відбиваючи удари з обох боків, сам рубав. У смертельній тисніві перські і скіфські коні билися грудьми один в одного, і ржали, кусали за шиї, і вершники, перегнувшись, щіплювалися в двобої, душили один одного і теж кусалися. Тапур схрестив свій меч із мечем сотника здоровання, але той відбив удар і сам напав. Був він досвідченим рубакою і надзвичайно сильним. Відбивши напад вождя, він ринувся вперед, і його меч, розсікаючи повітря, полетів на Тапура. Тапур, вдавши, що він падає з сідла, метнувся попід животом коня і виринув з другого боку, тримаючись за повід. Мить, і він уже в сідлі, і з усього розмаху розрубав сотника навпіл. І тут збоку налетів на Тапура перс у шоломі з пишним султаном із пір'я. Його довгий і важкий меч злетів угору, сяйнув проти сонця крицею і стрімко полетів на голову вождя. «Тапур, стережися!» – хотів було крикнути Анахаріс, але в горлі у нього все пересохло, і він не зумів повернути язиком, тільки бачив, як чужинський меч летів на голову вождя. І Анахаріс, напружившись, стрибнув із свого коня на Тапура, прикриваючи його собою. І в ту ж мить, як він стрибнув, важкий і чомусь такий холодний меч розсік його навпіл. І болю Анахаріс не відчув, бо здалося йому, що крижаний водяний потік пронизав його наскрізь і остудив пекучий вогонь. І тільки згас той вогонь, як він провалився у густу і вічну пітьму.
Але в останню мить йому здалося, що то не він провалився у чорну порожнечу прірву, а провалився гарячий бій. Тапур зупинив коня посеред побоїща і рукавом куртки витер мокре чоло. Задоволено оглянувся навколо. Перемога! Бодай і маленька, над одним лише перським загоном, але перемога. А багато малих перемог складуть одну велику, і це добре. Перський загін винищено до останнього вершника. «Воїнство моє славне!» Звівшись у сідлі, крикнув вождь до своїх вершників. «Арес послав нам перемогу! Слава Аресу!» «Слава Аресу!» – загриміло на рівнині. «Слава Тапуру!» «Анахарісу слава вічна від роду до роду скіфського!» – крикнув вождь, блискаючи збудженими очима. «Слава тим, хто відважно бився і хто своїм життям рятує товариша по зброї!» «Слава!» Воїни схилилися над розрубаним ватагом. Один із них швидким, невловимим рухом відтяв у трупа голову, показав її всім. І воїни схилили у шанобі свої голови і випросталися. «Це найхоробріша голова з усього скіфського роду з бойовим кличем Арара!» – крикнув старий воїн. «Ми висушимо голову ватага Анахаріса, настромимо її на священий спис, і вона, голова мужнього Анахаріса, водитиме нас у бої, і ми не знатимемо поразки». І помчав рівниною, піднімаючи в руці голову ватага Анахаріса та вигукуючи бойовий клич. «Арара, скіфе! Слава героям! Смерть ворогам!» Розділ 12. На човні у небуття. Він спинився на березі, безвільно опустивши руки. Низько, ледь не зачіпаючись за дерева і будинки, над щасливим містом сунули важкі сірі хмари. Хвилі билися в гавані, мов у западні, рвучись на волю. Оскаженіло кидались на берег і в безсилі, запінені, скочувалися назад, зрозумівши свою безвихідь. І так раз у раз, раз у раз. Вітер забивав дух, і йому здавалося, що на березі лиману нічим дихати. А чи, може, з його грудей уже зникло серце, і кров більше не вирувала по тілу. І він закляк, задихався. Вітер шарпав на ньому гіматій, наче хотів його здерти. І Родон сказав вітру: «Нащо тобі мій плащ? Візьми краще мою душу, якщо вона в мене ще лишилася». Відв'язав човна, хотів було сідати, але в останню мить завагався. Ні, не злякався того, що задумав, а просто захотілося ще раз востаннє подивитися на рідне місто. Тримаючи неспокійного човна за ланцюг, стояв, опустивши силву голову, не в силі глянути на рідне місто. Човен злітав на хвилях, поривався у море. Родон ледве стримував його за мокрий ланцюг. «Почекай», – глухо мовив до човна, – «ще встигнемо. Та й місця вистачить, велике море, глибоке». Долоня від іржавого ланцюга зробилася червоною, іржа стікала з неї, наче кров. Родон до болю в руці стих ланцюг і рвучко повернувся посірілим обличчям до міста. Кущуваті колючі брови архонта сунулися на перенісі, важко зависаючи над холодними, колись сталистими, а тепер безпомічними очима, у яких застиг бляклий туман. І на душі був такий же бляклий сірий туман, і ніде не видно було просвітку. І дивився архонт на місто з німим докором, як на друга, який зрадив його і відвернувся від нього. Але місто його не зраджувало, і навіть не знало, що він затіяв і чому відв'язав на березі човен. Місто ще не спало, бо надто було рано, а йому було все одно, що ніч зараз, день чи ранок, бо останні ночі він уже не спав. З незрозумілою злістю до самого себе подумав, що то не біда,
виспиться він на тім світі. Човен поривався, борсався, злітав на хвилях. Рука архонта смикалась, і з долоні стікали червоні краплі. «Кажу, почекай!» – вже гнівно вигукнув до човна. «Хочу востаннє подивитися на місто, у якому прожив 25 літ. Мусить же воно попрощатися із своїм архонтом. Для нього жив і серцем своїм, і мечем. Хоча місто підбере собі нового архонта. А ось де він ще знайде таке місто? На дні моря його немає». Човен ніби зрозумів його, на мить утихомирився, чи, може, вітер затих, і легенько гойдався на хвилях. Архонт все стояв і дивився на місто. І навіть бачив звідси свій білий будинок на горі. Покинув він його опівночі, щоб ніколи вже більше до нього не повернутися. І хто б міг знати, що ось так закінчиться його життя. Десь жалібно квикала чайка. Чи плакала, чи скаржилась на свою долю. «От і все», – мовив архонт до міста. «Спиш ти, то й спи, як маєш сни, а старий Хронос з косою уже відміряв мій час». З міста не долинув жоден звук, наче вимерло все навкруг. Ранок народжувався сірим, непривітним, і місто було сіре, пустельне, наче попелом засипане. А може, то так сіро і пустельно було в нього на душі? Глухо зітхала вода. «Ат», – сказав зрештою архонт, – «пора кінчати». Ступив у човен, той легко злетів на хвилях, радіючи, що вирвався на волю. Архонт наліг на весла, і човен швидко віддалявся від берега. Щоб не дивитися на місто, архонт сів до нього спиною і гріб швидко, наче квапився пошвидше втекти від міста. Коли відплив далеко від гавані, випростав спину і подумав, що його ніхто не побачив, а з берега не впізнають. Подумають, рибалка далеко заплив. Витяг весла з води, бо вони йому більше уже були не потрібні, і сидів, зігнувшись, відчуваючи, як кам'яніє його тіло. Хвилі кидали човен то вгору, то вниз, крутили його, намагалися перевернути, і тому било хвилею у борт, але Родон не звертав на те уваги. Човен крутився серед хвиль, а він, зайнятий думками, дивився в потемнілу далину спорожнілими очима. Єдине, чого він боїться, то це відчаю, бо відчай – то перша ознака безсилля. Та відчай вже, здається, прийшов до нього, і спершу він хотів було відігнати його, а потім подумав: а навіщо? Чи не все одно? Ніхто вже не дізнається, з яким настроєм розквитався він із своїм життям. «Ольвіє!» – забувшись, промовив уголос архонт. «Яка ти жорстока, дочко моя! У мене нікого немає, крім тебе, Ольвіє!» «Ольвіє, Ольвіє!» – почувся йому власний розпачливий голос. Кілька днів тому із Скіфії повернувся його гонець. Скіфськими степами сунула перська орда. Греки з дня на день чекали нападу, але перси пішли вглиб степів. Місто обійшла біда стороною, але Родон хвилювався за долю дочки. Послав гінця, послав не як архонт, як батько. Вибрав відчайдуха, котрому все ніпочім. Щедро заплатив, попрохавши будь-що пробитися до Ольвії, дізнатися, як вона там, і негайно назад. Гонець побував у скіфів, повернувся і довго не міг глянути в очі архонту. Родон до найменших подробиць пригадує все, що йому повідав гонець. Вісті він приніс страшні. Море шумить, і вчувається йому в шумі голос дочки. Ольвія холодно дивилася на гінця рідного міста, не відчуваючи ні радощів, ні бодай хвилювання. «Слухаю тебе, посланець архонта», – промовила вона чужим голосом і глянула мимо нього. «Чому ти сюди примчав?» Гонець їй сказав: «Я мчав до тебе багато днів,
славна дочко нашого міста. Всюди перси, і я вужем прошмигнув мимо їхніх роз'їздів. Мене послав Архонт, твій батько. Архонт дуже тривожиться за тебе, бо в скіфські степи прийшла велика орда. Архонт хоче знати, як живе його дочка, чи не потребує допомоги, а може її життю загрожує небезпека. Гонець мовчав, чекаючи відповіді. У кочовищі не затихав жіночий лемент, плач дітей, гавкіт собак. Гонець уже знав, що жінки та діти збираються в далеку дорогу на північ. Ольвія мовчала і дивилася кудись мимо гінця. Вже були зібрані всі юрти і шатра, завантажені збіжжям повозки, і кочовище заворушилося, заскрипіло колесами. А Ольвія все ще мовчала. Вона стояла перед гінцем у чорному довгому платті і таким же чорнім клобуці, горда і печальна водночас. Вона була в ту мить далеко від нього. І гонець, не дочекавшись відповіді, повторив своє запитання. Архонт хоче знати, як поживає його дочка. Ольвія нарешті ворухнула губами. Спасибі тобі, мужня людино, що примчав сюди, прорвавшись крізь перські загони. Скажи, як поживає місто? Перси не погрожують моєму місту? Слава богам, поки що добре. Щоправда, занепала торгівля, бо всюди у степах перси, і купці не відважуються бодай носа виткнути у степ. А так, все ніби гаразд. Дехто теревенить, що буцімто перси нападуть на Ольвію. Вона заперечливо похитала головою. Ні, персам не до греків. Не сьогодні-завтра вони будуть тікати із скіфських степів до ріки Істру. І вмовкла. Архонт цікавиться, як поживає у скіфському краї його дочка. Вдруге нагадав гонець. Я поспішаю, дорога не близька. Архонт цікавиться, як поживає у скіфському краї його дочка? З притиском повторила запитання Ольвія. А чого Архонт не поцікавиться, як всі ці роки проживала у Скіфії сліпа рабиня Мілена? Про віщо говорить Ольвія? З подивом запитав гонець. Ольвія глянула на нього так, що він мимовільно позадкував. Я питаю, чому Архонт не поцікавиться, як жила і мучилася у скіфській неволі Мілена? Я не розумію, нічого не розумію. Яка Мілена? Тобі й не треба знати, сухо сказала Ольвія. Ти лише передай Архонту. Скажи йому. Скажи, що Ольвія знайшла у Скіфії гречанку, котра була продана у рабство і котрій скіфи викололи очі, як це вони роблять з рабами. Ту гречанку звати Міленою. Помираючи, вона повідала мені таємницю її життя. Передай Архонту. Це не по-людському так чинити. І ще передай Архонту, що дочки в нього більше немає. Хай забуде її, як колись забув Мілену. Старий білобородий скіф підвів Ольвії коня. Пора, господине, кочовище вже відходить, перси близько. Ольвія сіла на коня, рушила, але нараз круто повернула коня і сказала гінцеві: повертайся додому, скажи, щоб Архонт пам'ятав Мілену. На старості буде це нелегко, може навіть тяжко, але сліпій рабині теж нелегко було у тьмі рабства. І геть погнала коня. І все. Сіра ранкова мла нависла над лиманом. Вона опускалася все нижче і нижче до води. І Родону було важко дихати і нічим дихати. Сидів у човні, звісивши голову, і внутрішнім зором бачив ту сцену, чув страшні слова Ольвії. Човен кидало, хвилі налітали із сірого мороку, і здавалося, що і вони важко зітхають. Мілена, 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 шепотіли хвилі, чи, може, то йому так вчувалося. Мілена, мати Ольвії, його юна і вродлива дружина. Далека, ой, далека його дружина.
його любов єдина і його горе єдине, сліпа рабиня скіфська. Хтось невидимий колов ножем архонта в серце, і він нічого не міг вдіяти. Хай крає серце, коли є біль у серці, тоді відчуваєш себе живим, а не мертвим. Він любив Мілену. Він любив її до безтями. О, тепер нема чого таїтися перед самим собою. Він любив Мілену, хоч і намагався останні 18 років вирвати її образ із свого серця. О, як він любив ту далеку і зрадливу Мілену! Все життя любив, життя ненавидів, проклинав, намагався її забути і нічого не міг вдіяти із собою. Вона впилася в його серце гострою скалкою, яку ні вирвати, ні загоїти рану. А ще він ненавидів зраду, тому й продав її у рабство. Пробачити зраду значить зрадити себе. Богиня Ата, богиня блискавичного безумства, наслала на нього таку лють, що він осліп від ненависті і збагнув жорстоко помститися вродливій, але невірній дружині. І він помстився. Та хіба йому легко було потім? Чи не мучився він всі ці роки? Хіба вона, молода і гарна його жона, не приходила до нього у сни? Хіба він не скриготів зубами від болю? То він на людях себе не видавав, крем'яним здавався, а вночі, мов люті звіри, терзали його думки. Не міг забути Мілене, але й пробачити їй теж не міг. Так і мучився він усі ці роки. Та що тепер? Кому докоряти? Кому кого винуватити, як уже літає над ним крилатий гіпноз з головкою маку в одній руці і рогом у другій? Ось він підносить ріг до губ, Родон чує трубні звуки. Гіпноз – син ночі, бог сну, вічного сну для Родона. І він уже трубить, що архонтове буття вже скінчилося, віднині його чекає небуття і сон. Вічний сон у підземному царстві Аїда. А може й там, у темному притемному царстві Аїда, не зможе він забути Мілену? О ні! Ковток води з підземної річки Лети, і він забуде все – землю і сонце, життя у білому світі і Мілену. То швидше, швидше туди, до забуття. Два голоси сперечалися у ньому. Перший – тобі не буде прощення, жорстокий чоловіче, твоя совість ніколи не знатиме спокою. Ти не тільки занапастив життя Мілени, ти й своє життя погубив. Гнів Немезіде не дасть тобі спокою. Другий – але ж Мілена зрадила тебе, підло, таємно, ти не прощаєш зрадників. Жінка, котра зрадила законного чоловіка і сім'ю, зрадила і народ, і святині народні. Стіпивши зуби, Родон слухав ті голоси, і обидва вони здавалися йому правими. Коли він віддав Мілену скіфам, то не думав, що вони можуть позбавити її очей. Він тоді нічого не думав, бо у гніві великому був, і думав, що забуде її на другий же день, але не міг забути за всі 18 років, і, очевидно, вже не забуде її до кінця своїх днів. Коли Ольвія була поруч, він ще тримався, чи вдавав, що тримається, а як не стало Ольвії, з'явилась Мілена. Вона завжди стояла перед його очима, дивилася на нього гірко і журно, не з гнівом, а з тихим, німим докором, від якого він не знаходив собі місця. Коли думав про дочку, трохи легшало на душі. Думав, а тепер вже й думати немає про кого. Дочка, рідна дочка відреклася від нього. То на що тепер сподіватися? На кого? На яке чудо? Це був той удар, якого він уже не міг знести. Його гордість, його сила були зломлені, а без гордощів, без сили і гідності, без правоти у собі він уже не міг жити. І не міг, і не хотів. Коли уявляв зустріч Ольвії із сліпою скіфською рабиною Міленою, кригою бралося тіло.
Мілена, Мілена, Мілена. Чи шепочуть хвилі й справді ім'я його далекої юної дружини, чи йому вчувається? Стривай, які у неї були очі? Забув. О ні, хіба можна забути очі коханої? Він побачив її вперше літ зо 20 тому на осінніх піанепсіях, святі в честь золотокудрого Аполлона, бога сонця, світла і тепла. Щоосені, проводжаючи Аполлона, греки дякували йому за весняне та літнє сонце і тепло, і несли у руках ересіони, гілки маслин, обмотані вовною та обвішані плодами, і співали хвалебні гімни. На чолі урочистої процесії не йшли, а пливли юні дівчатка з ересіонами в руках. Крайньою зліва на осінніх піанепсіях пропливала струнка і тендітна дівчина з довгим волоссям і карими очима, що сяяли, наче дві зорі. Він глянув на неї, занімів з подиву і радощів, і, вражений її вродою і чистотою, потонув у тих карих вологих очах. «Як тебе звати?» – запитав він. «Мілена», – тихо відповіла вона, опустивши очі. «Родон». Він звів голову і побачив Мілену. Побачив її у скіфській куртці та скіфському башлику. Тихо й обережно ступаючи, вона йшла водою до його човна. Якось дивно йшла, немов у вісні. Та, власне, не йшла, а пливла, летіла. Плавно і легко, ледь торкаючись ногами хвиль. Замість очей у неї зіяли дві криваві ямки. Вона дивилася тими ямками на нього, і він дивився на ті ямки, не розуміючи, де її очі. «Родон», – озвалася Мілена, – «коли ти нарешті повезеш мене у Грецію? Ти ж обіцяв, і я дуже хочу побувати в Афінах. Я хочу подивитися на столицю сонячної Еллади». «Як ти можеш подивитися, як у тебе немає?» І вмовк, боячись сказати, що у неї немає очей, і тому вона не зможе подивитися сонячні Афіни. «Я все одно хочу побачити свою Грецію», – вперто сказала вона. «Тільки ж на кого ми лишимо Ольвію?» «Хіба ти забула?» – сказав він, – що Ольвія вже доросла і в неї є чоловік, скіфський вождь Тапур. «А, так», – засміялася Мілена, – справді забула, що Ольвія вже доросла. Як швидко час летить. «Швидко», – згодився він, – «ніби вчора я побачив тебе на осінніх піанепсіях, а вже наша дочка доросла». «І все одно я хочу в Афіни», – сказала вона. «Раз дочка доросла, ходімо в Афіни. Ти обіцяв мені показати Афіни». «Ну, що ж», – звівся він у човні, – «Ольвія вже доросла, і ми справді можемо тепер піти в Афіни». І Родон зробив крок із човна. Через кілька днів над лиманом прошуміла буря, і хвилі викинули на берег перевернутий човен Архонта. Розділ 13. Де ваша сила, скіфи? І настав той день, коли Дарій сказав одне лиш слово – «Все». І запала гнітюча мовчанка, і полководці злякано дивилися на свого владику. І Дарій тоді видавив із себе ще кілька слів. «Досить ганятися за скіфами. Пора повертати коней до Істру». Ні, він не сказав, навіть самому собі не сказав, що пора тікати, а сказав лише, що пора повертати коней до Істру. Та на захід дорога нелегка, а військо було повністю виснажене, і Дарій звелів стати на день табором у долині. А сам з Гобрієм, якому особливо довіряв і з думкою якого завжди рахувався, помчав до ближньої могили, що здіймалася над усією рівниною.
Гобрій встиг гукнути тисячнику із гвардії безсмертних, і той із своєю тисячею помчав за ними. Дарій з Гобрієм на конях піднялися на могилу, а 1000 гвардійців, наїжджачи на списами, оточила могилу внизу суцільним кільцем коней і списів. З високої могили було видно на всі боки. Спершу Дарій подивився на захід, туди, де за степами і долами мав бути Істр. На заході аж чорно було від скіфських вершників. Вони носилися сюди й туди, а за обрію виринали все нові і нові загони. «Яка до них відстань?» – запитав він Гобрія. «Гадаю, що десь біля денного переходу», – відповів Гобрій. «Вони завжди тримаються од нас на відстані денного переходу». «Ні», – заперечив цар, – «цього разу вони тримаються на відстані південного переходу. Що це означає? Невже скіфи так осміліли, що стали підходити до нас ближче? І все одно вони кинуться тікати, як тільки ти велиш війську йти на них». Цар промовчав і повернув коня на схід. Глянув поверх свого війська, що запрудило всю долину, на обрій. Там теж сюди й туди снували вершники, і їх було багато. Дарій нахмурився. Досі вони трималися тільки попереду нас, і ми їх увесь час гнали. Тепер же вони вирішили зайти нам ще й у спину. Оскільки цар прямо не звертався із запитанням до Гобрія, то Гобрій нічого не відповів, пам'ятаючи, що чим менше висловлюватимеш владиці свої думки, тим довше житимеш. Дарій повернув коня на південь і відразу ж на північ. І на півдні, і на півночі теж носилися скіфські вершники. «Схоже на те, – сказав цар, – що кочовики забагли нас оточити. Як ти гадаєш, Гобрій, їм це вдасться?» «Скіфи того тікають від твого війська, великий царю, що їх менше», – обережно почав Гобрій. «А коли їх менше, то як вони зможуть оточити тих, кого більше?» «Це так», – згодився Дарій, – «у них не вистачить сили взяти у кільце мою орду, і все ж вони з 4 сторін світу оточують долину. Владико, я думаю, що головні їхні сили знаходяться на заході і сході, а на півдні і півночі – невеликі розвідувальні загони, які просто наглядають за нами». Дарій мовчав, щось розмірковуючи. «Хай буде по-твоєму». І все ж негайно вели оточити табір 3 рядами возів. «Слухаю, великий царю. Мені казали, що скіфські коні ніколи раніше не бачили ослів та мулів, і тому бояться їхнього крику». «Так, їхні коні шарахаються, як почують крик ослів». «Тоді прив'яжіть мулів та ослів до возів і не давайте їм їсти. Хай вони кричать і криком відлякують скіфських коней». «Слухаю, великий царю. Візьми кількасот безсмертних і роздобуйте мені одного живого скіфа. Якщо моє військо не може спіймати всю скіфію, то спіймайте хоча б одного скіфа. Я подивлюся, що це за народ і чи варто з ним далі воювати». «Слухаю, великий царю». Гобрій повернув коня і з'їхав з могили. Гвардійці внизу розступилися, розірвавши кільце, випустили Гобрія і знову зімкнули навколо могили кільце. А Дарій, лишившись сам, знову подивився на всі 4 сторони світу і більше не сумнівався у тому, що скіфи намагаються його оточити в долині. Але для чого? Тримати його в облозі у них не вистачить сил, та й він легко розірве будь-яку облогу. До всього ж і скіфський цар не такий простакуватий, щоб розпорошувати своє військо по всій долині. Гобрій правильно розсудив, що головні сили кочовиків на сході і частково на заході, а на півдні і півночі просто окремі сторожові загони. Але для чого скіфи зосередили свої сили на сході і заході? Невже вони вирішили у цій долині дати йому вирішальний бій? Той бій, якого він прагнув з першого дня походу в ці степи.
і якого менше всього хотів би зараз, коли військо ослаблене блуканням по степах. Але ніщо так не піднімає дух воїнів, як битва, подумав він і пустив коня з могили. Гвардійці розступилися перед ним, він промчав проходом до полководців, які вже чекали на нього. «Готуйте військо», – сказав він їм. «У цій долині скіфи на власних шиях пізнають міць перського меча і руки, яка його тримає». Того ж дня 1000 царських гвардійців, напавши на скіфський розвідувальний загін, в сутичці ціною 2 десятків безсмертних, захопила одного скіфа. Полоненого пригнали у перський табір на Аркані, і всі збіглися дивитися на степовика, як на диво, яке незбагненне, бо всім хотілося зблизька подивитися, а який же він, скіф. Бігли дивитися з надією побачити щось незвичайне, якщо не людину з рогами, то принаймні богатиря, а розходилися з розчаруванням. Скіф виявився дрібним на вигляд, такий собі звичайнісінький пастух, і нічого у ньому не було ось такого, незвичайного, як то вже говорили у війську про скіфів. Одне слово, не було навіть на що дивитися. І всі думали, а може, то спіймали і не скіфа? Із полоненого зняли аркан, і по знаку Гобрія завели до царського шатра, попередньо обмацавши і куртку його, і пояс, і штани. І тільки полонений опинився у шатрі і глянув на царя царів, котрий сидів на похіднім троні, як гвардійці зашипіли до нього: «Падай! На животі повзи до царя царів, дикун!» Але скіф відповів ледь насмішкувато: «Хіба перси не відають, що добрий Бог для стояння на землі дав скіфові аж 2 ноги?» «Мерзенний!» – люто прошепотів до нього Гобрій. «За неповагу до великого владики ти поплатишся головою». «Головою, то й головою», – безтурботно відповів скіф. «Я торгуватися не люблю, та й до всього ж я ваш гість». Лівий кутик уст царя смикнувся, і він ворухнув бровою. Від полоненого всі відскочили – і Гобрій, і гвардійці. Цар пильним, не без цікавості поглядом розглядав свого гостя і скептично кривився. Дивуватися не було чому. Перед ним стояв низькорослий, навіть дещо малий, вузькоплечий, кістлявий чоловічок. Дрібний, непоказний, незнатний і, напевне ж, небагатий. Ношена куртка в кількох місцях пропалена вогнем. На ліктях дірки, заяложені штани з вистрюпаними холошами, сап'янці з дірками. Борідка ріденька, руда, очі безжурні, веселі. На носі й щоках ластовиння, як у жінок. Одного вуха немає, тільки дірка. «Де позбувся вуха?» – дещо добродушно запитав Дарій. «Хазяйський жеребець одгриз». Так же добродушно, навіть аж безтурботно відповів скіф. «Ох і лютий же, всім жеребцям жеребець». «Як лютий, значить, справжній кінь», – отказав цар. «Я люблю лютих коней за те, що вони люті». «Ми й лютих коней укоськуємо», – дивлячись царю в очі, відповів полонений. І це Дарію не сподобалось. Запитав сухо: «Ти хто?» «Скіф», – охоче відповів полонений і в свою чергу поцікавився: «А ти хто?» «Перс», – не втримавшись, крикнув Дарій, бо його вже починала дратувати така поведінка цього непоказного чоловічка. «Перс я, син Перса». «Перс то й перс», – знизав плечима полонений. «Тільки з чого кричати? Я ж не кричу на тебе, що я скіф». Дарію на якусь мить забракло повітря, але силою волі він стримав себе і процідив крізь зуби: «Я дуже радий, що ти скіф». «То ти, напевне, з радощів бігаєш за нами степами?» – заусміхався полонений. «Геть усі трави своєю ордою витовк. Ти звідки такий веселий?» «Із Скіфії, царю». «Знаю, що із Скіфії. Де твоє кочовище?» «Там,
на заході, махнув скіф рукою, на березі маленької річечки, що тече через толоку із старими вербами. На березі маленької річечки, кажеш? Мовив цар. Воно й по тобі видно, сам ти маленький. Малий, охоче згодився полонений, не вдався ростом, але наша маленька річка впадає у дуже велику ріку. Так і я, сам маленький, а народ мій великий. Ти, я бачу, балакучий, повільно тягне цар. Все знаєш. А вже ж, дещо знаю. Тоді скажи, де початок і де край вашим степам. Там, де сходить сонце, початок, а там, де воно заходить, край. І, помовчавши, додає: тільки не йди, царю, на край, бо не повернешся назад. Ми не любимо непроханих гостей. Не любите, так бийтеся. Ви боягузи, ви втікаєте від перських мужів, як собаки від вовків. Ми втікаємо, а ви бігаєте за нами. Безневинно посміхається скіф, і очі його повні насмішок. А ти, царю, спробуй нас наздогнати. Ви підступно воюєте з нами. Не стримавшись, кричить цар. Ви підло отруєте воду в колодязях. Воюємо, як уміємо, а що воду отруємо, то не пий. Ми тебе в гості не звали. Дарій зовсім несамовитіє і хапається за руків'я меча, хоч через мить і шкодує за цей свій жест. Дай мені меч, щоб і я мав за що хапатися, раптом каже одновухий скіф. Ти й так загинеш від перського меча, але, стративши мене, ти все одно не здолаєш Скіфії. Хто ваш цар? Уже спокійно питає Дарій, намагаючись придушити в собі спалахи гніву. Ідан Фірс. Не чув про такого. Не чув, а віднині знатимеш. І Дарій подумки згоджується, що віднині він знатиме, хто такий Ідан Фірс, стара хитра лисиця. Що ж, скіф із малої річки, жити хочеш? Жила б Скіфія, а я собі місце і на тім світі знайду. Похвально згоджується Дарій. Відповідь достойного воїна. Тебе як звати? Невдатний із себе, але мужній духом скіфе. Спаніф, пастух я. Тоді скажи, пастуше Спаніфе, де ваша сила? Наша сила? Скіф шкребе пальцем у своїй рудій борідці. Як тобі розтовкмачити? І рішуче додає. Так тому й бути. Дай мені меч або хоча б акінак, і я тобі покажу, де наша сила. Гвардійці, котрі стояли позад скіфа, взялися за руків'я мечів. Не бійся, царю, насмішкувато кидає полонений. Сам один я не в силі упоратися із твоїм військом, бо воно у тебе не тільки велике, а й ніде правди діти відважне. Дарій повертається до Гобрія. Ану, кинь йому свій меч, подивимося, чи він хоч уміє його тримати в руках. Гобрій вихопив свій меч із піхов і з презирливим жестом кинув його полоненому. Той схопив його на люту, попробував лезо на ніготь і лишився задоволеним. «Замашний у тебе меч, знатний перс», – сказав він, – «і гострий, сам у тіло лізе. Я все життя мріяв мати свій меч, але так і не добув його». І зненацька, щось різко крикнувши, Спаніг змахнув мечем і застромив його собі у живіт. Перські воєначальники оціпеніли, гвардійці рвонулися вперед і застигли вражені. Спаніг стояв перед Дарієм, ледь зігнувшись, і в його очах клекотіла така ненависть, що Дарій здригнувся. «Падай», – подумки сказав він, – «падай же». І ще подумав, що цей скіф дуже схожий на того сака із берегів, як Сарту. Скіф ворухнув закривавленими губами, і з кутика його рота потік червоний струмок. «Ти, царю, хотів знати, де наша сила?» – захрипів він, важко дихаючи, і, висмикнувши меч, кинув його під ноги цареві. «Ось де наша сила! Забирайся геть, чужинський царю!
коли хочеш живим повернутися у свою Персиду. А меч у вас, перси, хороший. Все життя мріяв мати такий меч. Захитавшись, Скіф зробив було крок до царя, але ноги його підломилися, і він важко впав на правий бік. «У мужності цьому малому Скіфу не відмовиш», – сказав Дарій і перевів погляд на Скіфа. Той лежав на боці, трохи підігнувши під себе ліву ногу, а праву руку викинув далеко вперед, наче він хотів дістати царя, і дивився на персів відкритими, застиглими очима. «Тепер я зрозумів, хто такі скіфи. Вони дуже схожі на саків», – сказав Дарій і кивнув на труп. «А цього малого скіфа із малої річки поховайте із військовими почестями. Перським воїнам варто брати приклад із цього непоказного і невдатного на вид скіфа, як треба бути мужнім». І так було вчинено, як велів перський цар. І малого скіфа із малої річечки, що впадає у велику ріку, було поховано з усіма військовими почестями. Розділ 14. Якщо скіфи ганяються за зайцем. Ні світ, ні зоря, коли Дарій ще лежав, накрившись теплим вовняним плещем, його розбудив Гобрій. У шатрі було напівтемно, тільки тьмяно блимали мідні світильники, у яких у жару плавали гноти. Незважаючи на ранній ранок, у таборі стояв шум. Чулися крики, іржали коні, кричали віслюки та мули, ревіли верблюди. «Великий царю!» Гобрій, а тільки він один міг так рано розбудити царя, опустився біля непорушного Дарія на одне коліно. «Не гнівайся, що посмів потривожити тебе так рано. Нові вісті». Знатний Гобрій хотів сказати «погані вісті». Чистим голосом, наче він і не спав, перепитав цар, не дивлячись на Гобрія і не встаючи. «Звідтоді, як ми перейшли Істр, я вже звик до поганих вістей. Говори, я слухаю». На схід від табору виявлено велике скупчення скіфів, кінних і піших. Гобрій помовчав, чекаючи, яка буде реакція царя. Але цар мовчав, і Гобрій, зітхнувши, продовжував далі. «Кіннота кочівників вишиковуються у бойові ряди». Цар мовчав і не взивався з-під вовняного плаща. Гобрій помовчав і зрештою делікатно і обережно кашлянув, аби нагадати про себе. «Ти мене надто рано розбудив, Гобрій», – невдоволено озвався Дарій. «Чого хочуть скіфи?» «Вони прислали свого вісника, який і крикнув нашим дозорцям таке: «Перси, ваш цар просив у нашого царя битви. Передайте своєму царю, що ми готові зараз дати йому те, чого він просив у нас». «Ах, яка радість!» – іронічно буркнув під вовняним плащем цар царів. «Ми просили, кочовики нарешті змилостивились. Хочете битви, будь ласка. Ах, який щедрий жест!» Гобрій, нічого не розуміючи, стривожено прислухався до бурмотіння царя. Що це з ним? Невже і на нього подіяли ці прокляті степи так, як на воїнів? Ті зовсім занепали духом і, загледівши у степах скіфів, повісили носи. Гобрій помовчав і сказав, щоб нагадати про себе: «Їхній вісник чекає відповіді». Дарій позіхнув і перевернувся на другий бік. «Що з владикою?» – стривожено подумав Гобрій. «Скажи їхньому посланцеві», – зненацька озвався цар, – «таке. Наш цар просив його так рано не турбувати. Він, мовляв, живе не в степу, і тому звик спати доти, доки не зійде сонце». «О, великий царю! Така дотепна відповідь приголомшить і налякає диких кочовиків», – палко вигукнув Гобрій.
Досить їм почути, що ти спокійно спиш на виду у всього їхнього війська, як їхній дух занепаде, а дух твого війська відразу ж підніметься. Мене не цікавить їхній дух, я хочу спати, дещо сердито odказав цар. І ще оголосив у таборі, щоб мої воїни не шуміли, доки їхній цар зволить уранці відпочивати. Мене ж збудеш, як зійде сонце. І натягнув вовняного плаща аж на голову. За всю минулу ніч Дарій так і не склепив повік. Ні разу. Не спав і тоді, коли у шатро ні світ, ні зоря зайшов Гобрій із звісткою, що скіфи лаштуються у бойові порядки. Не заснув він і тоді, коли Гобрій вийшов із шатра, і велетенський табір затих, чекаючи, доки зійде сонце. Не до сну було ні вночі, ні тим більше вранці, коли Гобрій повідомив про скіфського вісника. Всю ніч і перед світанням лежав він під вовняним плащем із розплющеними очима і думав про одне й те ж, як, не принизивши своєї честі, виплутатись із невдалого скіфського походу. Військо виснажене до краю, настрій у воїнів зовсім нікудишній. Гонитва за скіфами, їхні спустошливі щоденні напади зовсім вибили у його воїнів віру в перемогу. Коли він перейшов Істр, його воїни ладні були здолати будь-якого ворога. Але тепер, після стількох виснажливих днів блукання, після голоду і спраги, коли в таборі стільки поранених і ослабілих, коли на піхоту вже не можна покладатися, битва й зовсім не бажана. Без віри у свою перемогу воїни уже не воїни. Втратив віру в перемогу і він, цар царів. Ще день тому, ще 2 дні тому він вірив, що досить наздогнати боягузливих кочівників, як він їх розіб'є на голову, знищить, змете з лиця землі. Ще день, ще 2 дні тому він так вірив. Ще день, ще 2 дні тому всі його бажання і помисли сходились до одного – догнати кочівників. Будь-що догнати кочівників і нав'язати їм бій. Той бій, після якого їм уже не воскреснути ніколи. Так він думав, цим він жив ще день, ще 2 дні тому. А коли побачив зблизька одного скіфа, коли поговорив з одним живим скіфом і з тим малорослим пастухом Спаніфом із берегів малої річки, що впадає у велику, то збагнув, що скіфів йому не здолати. А тому не здолати, що скіф той, Спаніф, дуже схожий на Сака Сірака із берегів Яксарту. Всі вони скіфи однакові, всі вони скіфи такі ж, як і Саки, підступні і хитрі і відважні. Бо всі вони є породженням темних і злих сил Ангроманью, і всіх би їх винищити до одного, зрубати на корню, щоб жодна гілка ні сакського, ні скіфського родів більше не зеленіла і не приносила плоду. Перевертався під вовняним плащем, щось бурмотів сам до себе і ніяк не міг заснути. Чим більше намагався не думати ні про саків, ні про скіфів, тим більше про них думав. О, як той скіф Спаніф та схожий на Сака Сірака! Обидва низькорослі, обидва худорідні, незнатні, обидва бідняки з бідняків, обидва пил на вітру. Хукне і нема їх. А бач, обидва ніщо в порівнянні із знатними і сильними світу цього. А бач, йому б побільше таких воїнів, він ще півсвіту завоював би. Перевертався з боку на бік і все думав, як той скіф схожий на того Сака. Намагався не думати і думав. Тоді, аби спекатися тих думок, почав повторювати молитви із Ясни. Фаргат 12, вірш 1. Проклинаю дайвів, признаю себе прихильником Мазди, зороастрійцем, ворогом дайвів, послідовником Ахури, тим, хто славословить Амшаспандів, тим, хто молиться Амшаспандам. Повторював завчено, як повторював не раз і не двічі,
але бажаного заспокоєння молитва не приносила йому. Бо молився, а думав про те, як той скіф схожий на того Сака. Невже він, цар царів, володар такого війська, втратив віру в перемогу над якимись там дикими кочовиками? А що, коли про це дізнається військо? І коли Гобрій ні світ, ні зоря сказав про скіфського вісника, Дарій негадано для самого себе і вирішив підняти дух воїнства. І це йому блискуче вдалося. Коли глашатаї помчали у всі кінці велетенського табору із словами «Цар царів зволить спочивати і просить своїх воїнів не шуміти, доки не зійде сонце», табір вражено притих. Коли ж пронеслася чутка, що Гобрій передав скіфському віснику слова Дарія не турбувати його так рано, перське військо ожило. Воїни чи не вперше за останні дні заусміхалися. Якщо їхній цар на виду в чужинського війська спить і просить рано його не турбувати і в таборі не шуміти, то він вірить у перемогу. І самі боги, звичайно, вдихнули йому такий спокій і впевненість. Так того ранку у перських воїнів з'явилася надія і віра у їхню перемогу. У Дарія ж її не було, і він, перевертаючись з боку на бік, під вовняним плащем з тривогою думав, як відірватися від скіфів, уникнути битви і швидко, не блукаючи, дістатися Істру. Думав і не знаходив відповіді. Коли і Данфірсу передали слова Дарія не турбувати його, доки він відпочиває, і Данфірс тільки головою похитав і язиком присмокнув. Ловко! Не інакше, як воїни Дарія вже втратили бойовий дух, і цар хоче його підняти своїм вигаданим спокоєм. Ах, як ловко придумав перський цар із своїм спанням! Даю голову під заставу, що він не спав усю ніч і зараз не спить. Але ця хитрість йому вдалася, і в його таборі зараз панує пожвавлення. Виявляється, Дарій не такий уже й прямий, як я думав. Та ми теж задніх не звикли пасти. Цар підняв дух своїм воїнам, а ми той дух і зіб'ємо. І теж хитро та ловко. І скіфи збили персам бойовий дух справді ловко, хитро і просто. Ось як розповідає про те Геродот у своїй історії. Книга 4, Мельпомена. Коли скіфи вже стояли у бойовому строю, то крізь їхні ряди прошмигнув заєць. Побачивши зайця, скіфи відразу ж кинулися за ним. Коли ряди скіфів змішалися і в їхньому стані здійнявся крик, Дарій запитав, що означає той шум у супротивника. Дізнавшись, що скіфи ганяються за зайцем, Дарій сказав своїм близьким: «Ці люди глибоко зневажають нас, і мені тепер ясно, що Гобрій правильно розтовкмачив про скіфські дари. Я сам бачу, в якому становищі наші справи». І було так, що Дарій підняв своєму воїнству дух, а скіфський заєць в один мент його збив. І вишикувалися скіфи на рівнині в бойові шеренги, і вже їхні горласті задираки почали брати на кпини супротивника. «Ей ви, перси, чи вже виспався ваш цар? Якщо виспався, то хай виходить. Він просив у нас битви, ми прийшли дати вам битву. Як ви хочете, так ми вас і розколошматимо, бо чужі прохання ми завжди виконуємо». Затрубили труби, в кількох місцях перси розсунули вози, якими був захищений табір, і кіннота почала хвиля за хвилею виплескуватися із табору і ставати бойовими рядами напроти скіфської. Виїхав і став на узвищі Дарій із своїми близькими. І справді їхній цар виспався, галасують скіфські задираки. Вдома, видно, заважали йому, так він до нас прийшов спати. Ой, глядіть, перси, бо багато вас сьогодні засне вічним сном. Ось уже обидві сторони вишикувалися на рівнині, можна й починати. Але скіфи чомусь не спішать нападати першими. Дарій теж вагається подати сигнал.
За ним стоїть рівними рядами гвардія безсмертних, і для неї через увесь табір на захід уже приготовлений широкий вихід. Це на випадок утечі. Кіннота, лучники і списоносці будуть прикривати, а безсмерті втікатимуть старем, як будуть непереливки. Трубачі, піднісши вгору мідні труби, чекають помаху царської руки. Дарій уже зводить руку, як зненацька на супротивному боці щиняється весела метушня. Передні вершники, зламавши стрій, носяться сюди й туди, свистять, регочуть. Гру яку затіяли, чи що? Дарій повільно опустив руку, і трубачі трохи ослабли, передихнули. Що скоїлося? Чому скіфи, зламавши бойовий стрій, гасають сюди й туди? Та ось до узвища, на яким стоїть цар, мчить начальник лівого крила кінноти, і на лиці в нього розгубленість, подив. «Що там?» – швидко питає цар. «Вони збожеволіли? Чи перешиковують свої ряди?» «Заєць, великий царю!» – кричить начальник кінноти. «Який заєць?» – не йме віри Дарій. «Звичайний, скіфський». «Я питаю, в чому річ?» – вже кричить цар. «Кого ловлять кочовики на наших очах?» «Скіфи ганяються за зайцем, великий царю», – пояснюють уже близькі царя. Вони побачили зайця між їхніми рядами і вирішили його, поки не почався бій, зловити. Скіфи, ганяючись за зайцем, реготали, свистіли, улюлюкали. На персів навіть не дивилися, ніби тих уже й не було. Потемнів на лиці Дарій, нічого не сказав, а мовчки повернув свого коня у табір. Воєначальники переглянулись між собою, і ніхто з них не зважився подати сигнал до початку битви. Скіфи з реготом ловили зайця, а перси, підбадьорені того ранку своїм царем, в один мент так занепали духом, що, зламавши стрій і не чекаючи команди, повернули у табір. Скіфи навіть не переслідували їх. Не було вже такої потреби. «Навіщо?» – хитро посміхався і Данфірс на чолі свого війська і мружив променисті очі. Заєць все зробив, що треба було. Того дня, побачивши, як скіфи з галасом і безтурботністю, наче ті діти, ловлять на очах у його війська зайця, Дарій зрозумів, що похід він програв. І програв без вирішального бою, якщо не рахувати дрібних сутичок. Ще день тому, хоч і збирався він повертати коней до Істру, але ні, та й вагався, на щось сподівався, на чудо, зрештою, то тепер він уже й не вагався, і не сподівався ні на що. Ясно було одне – ці скіфи дуже схожі на саків, а тому треба пошвидше відходити до Істру. Але як це непомітно зробити на очах у всієї скіфської орди? Адже досить йому зробити хоч один крок на захід, як кочовики крикнуть «Перси тікають!» І тоді почнеться ні, не бій, а різанина. Але тікати треба, і тікати по змозі непомітно. Утвердившись у такій думці, він викликав Гобрія і сказав: «Мені потрібна надійна порада, як нам безпечніше повернути додому. Говори, Гобрій, ти завжди відзначався кмітливістю». «Царю мій», Гобрій вирішив говорити всю правду, «я чув і раніше про неподоланість цього народу, а тут я ще більше переконався у цьому, бачачи, як вони знущаються з нас». «Так», – згодився цар, – «коли вони ловили зайця на наших очах, вони знущалися з нас. Цей народ не можна поневолити». Гобрій не добирав слів. «Нам треба йти до Істру, і йти негайно, сьогодні ж, наприклад, вночі, і йти швидко, щоб скіфи нас не випередили і не знищили міст на Істрі. Той міст – єдине наше спасіння. Але як непомітно вийти із табору?» Гобрій на мить задумався. «Треба по всьому табору розпалити великі багаття, ослів і мулів кинути прив'язаними і голодними. Вони всю ніч кричатимуть, і скіфи думатимуть, що ми в таборі.
а ми тим часом до ранку будемо далеко звідси. На швидкість руху сподіватися не доводиться, сказав із жалем цар. У нас багато піхоти, крім того, поранені і ослаблі. Таких набереться чимало. Як бути, Гобрій? І Гобрій зрозумів, що цар уже давно надумав, як бути, а питає лише для того, щоб на чиїсь плечі перекласти наслідки за вчинки. Але швидкість – гарантія життя, і Гобрій вирішив моральний бік узяти на себе. «Великий царю, рятуючи поранених і ослабілих, ти ризикуєш втратити і гордість свою, гвардію безсмертних та кінноту. Без них повертатися у Персію не можна, а різні там піші племена, що є у твоєму війську, можна лишити. Вдома скажемо, що вони полягли во славу перського меча». І сказав Дарій: «Бути по-твоєму. Досі твої поради, мудрий муже, мене виручали. Гадаю, вони виручать мене і цього разу. Поранених і ослабілих воїнів, а також піших, втрата яких для нас нічого не варта, залишити у таборі. Їм сказати: цар з відібраним військом здожене скіфів, розіб'є їх і тоді повернеться за ними у табір. А вони хай підтримують усю ніч багаття». Він тікав, кидаючи на призволяще ослабілих і поранених. Тікав, але навіть сам собі в тому не зізнавався. «Я не тікаю», – говорив він сам собі, – «я рятую своє військо. Я кидаю кілька тисяч негодящих уже ні на що людей, щоб врятувати десятки і десятки чудових воїнів, які мені ще знадобляться у Персії. Я програв цей похід», – говорив він сам собі, – «але це не означає, що я слабкіший за скіфського царя. Просто обставини склалися не на мою користь. Ахура-Мазда далеко звідси, він у Персії, тому й не зміг мені допомогти. А тут над Скіфією носяться темні сили Ан-Романію, тут обитель дайвів. Вони мені й нашкодили. Немає такого полководця, який би хоч раз та не програв бій. Я не програв бою, я рятую своє військо». Але на душі було важко. Він знову і знову думав, а чи було йому коли легко? Ніколи. За всі роки царювання не було йому легко, адже щороку то одна країна повставала проти нього, то інша, то по кілька за раз. І він з незмінним успіхом їх придушував, зачинщиків брав у полон, відрізав їм носи та вуха і садовив їх на палі. Як то було із Фарвартішем, який повстав у Мідії, чи із Чісатахамою, який повстав у Асагартії, чи як то було із Вахіаздатом, який повстав у Персії, як то було з десятками інших, хто повставав проти нього. Йому тоді було важко, але він перемагав. Йому і тепер важко, але перемога від нього далеко, і тому йому зараз так важко, як ще ніколи не було до того. І Ахура-Мазда далеко від нього, і не рятує, як рятував раніше, а всюди дайви, злі, підступні і мстиві. Йти звідси геть, пошвидше йти звідси. Хай лишаються в таборі ослабілі і поранені. Він не тікає, він рятує своє військо, яке ще йому знадобиться у Персії. Йти звідси, і жодної згадки про скіфський похід, ні в камені, ні на глині, ні на пергаменті, ні на шкірі. Не було такого походу, а були інші, ті, де він перемагав. Розділ 15. Втеча від Злого Духа. Вона лежала на ведмежому хутрі, відчуваючи, як тужавіє тіло і стає ніби чужим, а пальці на руках і ногах беруться кригою. Світло боляче різало очі, і вона з трудом склепила повіки. І відразу ж побачила Мілену.
Мати ішла пустельною, довгою та чорною дорогою, над якою кружляла Галич, і несла на руках лікту. Ольвія хотіла їм помахати, але не могла ворухнути рукою. Тільки подумала, от і все. Мати вже у світі пращурів, і донька там, її маленька лікта, яка пожити на білому світі не встигла. Застогнала крізь стиснені зуби. Одна за одною дві тяжкі втрати. Батька віднині у неї теж немає. Лишився в місті Ольвії лише Архонт. І тільки. Жорстокий і безжальний Архонт. Але не батько. Більше не батько. Тапур не знав, що в кочовище приїжджав гонець від Архонта. Це було в останню мить, як скіфи залишали кочовище. Я сказала йому все про Мілену. Все. Хто це сказав? Хто? Вона хотіла подивитися, хто ж то говорить біля неї, але тіло не слухалось її, задерев'яніло, стерпло. Пальцями рук і ніг повзли крижані мурашки. Важкий тягар навалювався на груди, здавлював серце, стискував кощавими пальцями горло. «Що це зі мною діється?» – надсилу подумала вона. «Земля піді мною гойдається і провалюється, і я наче гойдаюся над прірвою. Може, і я йду у світ пращурів до матері й дочки?» Зборовши важкий гніт, що здавлював тіло, вона хотіла було рвонутися і, застогнавши, впала навзнак. «Мамо!» – ледь чутно прошепотіла. «Доню моя, почекайте! Я зараз прийду до вас!» Закрутилася під нею земля, і полетіла вона чайкою у чорне провалля. Але страху не було. Була якась полегкість. Коли вона була маленькою, їй часто снилося, що вона літає. Змахне руками і летить, як чайка. І зараз їй здалося, що вона маленька і летить, і від того лету їй легко та радісно, бо знає, що то сон, що вона зараз проснеться і побіжить до моря зустрічати світанок. Вона й справді прокинулася. Тільки не малою і не вдома, а у скіфському шатрі на ведмежій шкурі. Прокинулася раптово, наче виринула із гарячої води. В грудях пік вогонь. «Де я?» Важко дихала і, схопившись, сіла на шкурі і руками потяглася до грудей. «Заберіть вогонь! Мене пече вогонь!» «Ольвіє!» Голос такий знайомий, наче в тумані вона побачила Тапура. Він сидів біля неї на п'ятці ноги, у чорнім похіднім башлику, у бойовій куртці, підперезаний широким поясом, на яким висів акінак у золотих піхвах. «Сядь ближче», – попрохала вона, – «мені так страшно». «Я біля тебе», – він узяв її руку, – «у тебе дуже холодні руки. Слава Богу, що ти нарешті прокинулася». «Чому нарешті?» – з подивом запитує вона. «Хіба я довго спала?» 3 дні і 3 ночі ти не вставала із цієї шкури. «Що ти говориш, Тапуре? Як це я могла спати аж цілих 3 дні і 3 ночі? Що зі мною сталося? Як я опинилася у цій юрті?» «Ти не захотіла їхати із табором на північ і повернулася із загоном до мене у військо. Та мене вже не впізнавала. Ти вся тремтіла, кликала то лікту, то Мілену, то якогось скіфського гінця. Я заніс тебе в шатро, і ти відразу ж заснула. І спала цілих 3 дні і 3 ночі, але все вже минуло. Ти дуже стогнала і кудись поривалася, тому що в тебе вселився злий дух. Він і мучив тебе 3 дні і 3 ночі». Ольвія потерла скроні, пригадуючи події останніх днів. Загибель дочки, втеча з полону, смерть сліпої рабині, гонець від Роддона. Вона відмовилася від батька. Зібралась їхати на північ із жінками і дітьми, але в дорозі повернула назад. Хто її зустрів, не пам'ятає. Потім кволість, земля кудись попливла і сон. Не сон, а небуття. «Як ти себе почуваєш?»
У грудях пече, зітхнула вона, і голова крутиться. Але спасибі Богові Телесфору, він приніс мені видужання. Як ти змінилася? Погіршала, кволо всміхнулася вона. У мене таке зараз відчуття, ніби я вже давно-давно живу на світі, ніби я прожила ціле життя, і всім наситилася, і пора вже завершувати коло. О ні, ти так мало жила на світі. Він дивився на неї і відчував, як у його серці наростає до неї ніжність. І ще смуток, і ще якесь незнайоме досі відчуття, незнане раніше. І те незнайоме відчуття його приємно здивувало. Виявляється, крім коней, золота і влади, є ще щось інше, чим людина живе. От він дивиться на неї і відчуває, що без Ольвії його життя було б не таким. Зовсім не таким було б його життя, якби він не зустрів Ольвію. Ось це нове, досі незнане почуття, що перед тобою стоїть не просто жінка, а дорога тобі людина, котру треба берегти і жаліти, вперше пробудилося в його серці. А пробудившись, сколихнуло, оживило у ньому доброту. О Боге, яке то щастя мати кохану жінку, коли навіть гіркі зморшки в кутиках її уст стають тобі дорогими. Ольвіє, Ольвіє, наче вперше вимовляв він її ім'я. Мені здається, що я без тебе був би зовсім не таким, як зараз з тобою. Припавши до його плеча, вона беззвучно заплакала, і плечі її дрібно тремтіли. Ти чого плачеш? У мене немає нікого, крім тебе. Він пригорнув її до себе. Тобі більше нікого й не треба, але мені здається, що у тебе, крім горя з дочкою, є ще якесь горе. Дочка загинула, Мілена померла. А, сліпа рабиня? Ну і що? О, ти нічого не розумієш. Ти так говориш, ніби померла твоя рідна мати. Ольвія враз відсахнулася. Звідки ти знаєш? Я нічого не знаю, крім того, що померла твоя рабиня, і ти дуже сумуєш за нею. Мілена не рабиня, вигукнула вона, не смій її так називати. Своєю добротою і лагідністю вона заслужила, щоб називатися людиною, згодився він. Я знаю. Мілена тебе любила і берегла, але все ж таки не треба так за неї побиватися. Ольвія болісно думала, сказати йому чи не сказати про ту страшну таємницю, повідати, що сліпа рабиня її мати. Заворушила губами, але так і не зважилась. Ох, Тапуре, у серці моїм камінь. То тебе мордує злий дух? Чи злий він, не знаю, але що не від добра він, то це так. Ми втечемо від злого духа, гаряче зашепотів він. Як втечемо? Сядемо на коней, помчимо в степ, а злий дух і відстане. Скіфи завжди так роблять, інакше злий дух тебе зовсім замордує. Ох, якби можна було втекти від злого духа, запально вигукнула Ольвія. Як би то гарно було тоді у світі жити. Утечемо, зашепотів Тапур і приклав пальця до губ. Тихо, злий дух почує, що ми затіваємо, і нам важко буде його спекатись. Він схопив її за руку і мовчки вивів її з шатра. Саме привезли від Борисфену воду у великих шкіряних мішках, і Тапурове воїнство оточило вози із мішками, з яких капала вода. Тапур підвів Ольвію до осідланих коней, допоміг їй сісти, сам сів на другого коня. Зніми із себе куртку та башлик і тримай їх у руках. Ольвія зняла куртку і башлик, і вони рушили. Сонце стояло над головою, було спекотно, але Ольвія спеки не відчувала. Після 3 днів сну її приємно зігрівало сонячне тепло. Виїхавши за табір, пустили коней швидше. Спинилися, коли від'їхали від табору на політ однієї стріли. «Егегей!» – крикнув Тапур, і луна пішла степом. «Злий дух, ти чуєш нас? Озвися!»
і вмовк, прислухаючись. Зовсім поруч почувся слабенький писк. Тапур стрепенувся і радісно глянув на Ольвію. «Чула? То злий дух озивається до нас посвистом бабака!» І крикнув у степ. «Злий дух, не ховайся в норі, не свисти бабаком, а втікай геть від Ольвії, пошвидше. Я не хочу тебе бачити і чути. Не смій більше і близько підходити до Ольвії!» Вдруге свиснув бабак. «Сердиться!» – прошепотів Тапур. «Лютує, що ми хочемо втекти од нього!» І крикнув Ольвії. «Кидай хутчіше куртку і гайда!» Ольвія кинула куртку, і коні зірвалися з місця. «Арра!» – кричав Тапур. «Злий дух, бери куртку Ольвії і не женися за нами. Тобі ніколи нас не здогнати. Ми втечемо від тебе назавжди!» Ольвія припала до конячої гриви, вітер засвистів у вухах, замиготів степ, летячи разом із нею. Не відчувала коня, здавалося, що летить на власних дужих крилах, а навколо такий радісний світ, де немає більше зла, а є лише добро і щастя. «Ара!» За горбами вони стишили хід. Ольвія так і не могла зрозуміти, чи на коні вона мчала, чи летіла на власних крилах. Відчувала себе легко, ніби і справді утекла від усього злого і недоброго. З радістю вдихала міцне і терпке степове повітря, гаряче, туге, відчувала, як міцніють груди, як нова сила вливається у її змучене тіло. Як добре, коли можна утекти від зла. «У нас більше немає зла?» – все ще не вірила Ольвія. «У нас лишилося тільки добро». Ольвія помовчала і задумливо мовила. «Якщо зло коли-небудь з'явиться, ми завжди будемо утікати від нього і будемо жити з тобою, як Бавкіда та Філемон». «А хто це такі?» «О, то найвірніша подружня пара у всій Греції», – вигукнула вона. «Сам батько богів, великий сотер Зевс, гостював у них під виглядом подорожнього. Подружня вірність Бавкіди та Філемона так зворушила його, що Зевс подарував їм довголіття. А коли відживете своє, сказав Зевс, то помрете разом, щоб ви й на мить не розлучалися. Ви, греки, мабуть, усі щасливі?» «Ні», – зітхнула Ольвія, – «щасливі лише ефіопи, які мешкають далеко-далеко звідси, аж на краю землі. Ефіопи не знають хвороб, довго-довго живуть, не відаючи, що таке горе. У них часто гостюють боги. От би поїхати до них за щастям». Тапур заперечливо похитав головою. «На своїй землі горе краще, як на чужій щастя», – мовив тихо, але твердо. «Ми вдома будемо здобувати своє щастя. Ось виженемо персів і будемо з тобою жити зовсім по-іншому». «Перси більше не повернуться сюди?» – запитала вона з тривогою. «Ніколи!» – запально вигукнув Тапур. «Доки житимуть, сюди, у наші степи, вони вже не повернуться». На її очах заблищали сльози. «А хто мені поверне маленьку лікту?» «Ольвіє, за смерть дочки я відомстив персам. Я ганяв їх, як зайців. Мої воїни здирали з них чуби і витирали об них руки. І все одно у мене немає лікти». Ольвія прикусила губу, помовчала, борючись із плачем, а тоді надсилу прошепотіла. «Немає і ніколи не буде. А в моїм серці важкий камінь. Але мені трохи легше, що ви збили персам пиху». «О, перси без жодного великого бою програли похід і втікають зараз до Істру», – весело вигукнув він. «От як їх зумів поводити за носи мудрий і хитрий Данфірс. Під кінець ми хотіли дати їм вирішальну битву. Ми підійшли до перського табору, сказали їм, що вранці будемо з ними битися. Усю ніч у їхньому таборі горіли багаття і кричали віслюки. А коли ми вранці увірвалися в табір, там виявилися віслюки та поранені і ослабілі воїни, котрих Дарій кинув на призволяще, а сам він утік на захід і тікає зараз туди,
звідки прийшов, до Істру. Там, на Істрі, у них лишився міст, єдиний їхній порятунок. От Дарій і поспішає перебігти по мосту на той берег і сховатися у фракійській землі. Та він не втече, і Данфірс вже послав Скопасіса із військом, щоб він випередив персів і зруйнував міст. Ось тоді ми притиснемо персів до Істру і скинемо їх у воду. Розділ 16. Скопасіс біля мосту. Скопасіс таки випередив Дарія. Він повів загін навпростець до Істру, одному йому відомими шляхами, і коли прийшов до західної річки, персів ще там не було. Йшли вони кружним шляхом, блукали, тож скіфи і випередили їх. Міст охороняв мілетянин Гістіей із своїм загоном та будівничий Кой із своїми людьми. Вони підвели вільні трієри до скіфського берега і посадили на них лучників. Крім того, лучники залягли ще й на мосту і частково на березі, а також у човнах. При нападі на міст човни і трієри мали відходити від берега на глибоку воду, не пускаючи нападників до прибережного піску. Якщо ж нападники все ж таки прорвуться до води, Гістіей замислив відвести від берега кілька трієр з мостом. Коли ж скіфи кинуться вплав, їх легко можна буде перебити на воді. Так Гістіей замислив оборону мосту і сподівався, що він утримає його до приходу головних перських військ. Скопасіс хотів було сходу ринутися в бій, і ціною будь-яких втрат узяти міст і спалити його, одначе ватаги відрадили. «За день навряд чи ми візьмемо міст навіть будь-якою ціною», – казали вони, – «тож доведеться міст брати облогою. Сутичка біля мосту може затягнутися надовго, а з дня на день підійдуть зі степу перси, і тоді ми опинимося між двома вогнями – між Дарієм і охоронцями мосту. Кепсько тоді нам буде, адже Дарій веде із собою велику силу». «То як тоді діяти?» – запитав Скопасіс ватагів. «Краще всього вступити у переговори з охоронцями мосту», – сказали ватаги. «Вони знають, що перси втікають із наших степів, і тому будуть зговіркішими. Міст охороняють іонійці та мілетяни, а їхні землі Дарій теж захопив. Дізнавшись, що перси програли похід, вони виступлять проти них». Скопасіс, повагавшись, все ж погодився з думкою ватагів і послав до мосту свого вісника, котрий, наблизившись до берега, закричав: «Гей, іонійці! Визначене вам число днів уже минуло, і ви, залишаючись тут, чините неправильно. Ви ж тільки зі страху перед персами лишилися тут. Тепер же ви руйнуйте переправу і йдіть вільними звідси по-доброму. Та дякуйте богам і скіфам. А вашого владику Дарія ми довели до того, що йому не доведеться виступати походом проти будь-якого народу». Тоді іонійці стали тримати раду. На раді були присутні тирани міст Геллеспонта і тирани з Іонії. Рада проходила бурхливо і тривала довго. Дехто з тиранів Гелеспонта почав висловлюватися за те, щоб послухати скіфів. «Якщо вони прийшли і галасують на тім березі, – казали вони, – то справді перемогли персів». Інші ж доводили, що це скіфи їх лякають, не можуть вони перемогти велетенську силу перського царя, і що їх не треба слухати. Гістіей сказав: «Що дали нам скіфи?» «Нічого», – в один голос відповіли тирани. «А що дав нам перський владика?» – запитав Гістіей. «Землі наші захопив», – хтось вигукнув. Гістіей спокійно зауважив: «Але тиранами міст ми стали з милості Дарія». І всі згодились, що це так.
Якщо ж могутність перського царя похитнеться, вів далі Гістіей, то ні ви, ні я не втримаємося при владі. Якщо Дарій потерпить поразку, народні правління нас просто виженуть геть. Так я кажу, чи не так? Так, згодились присутні і пристали на думку Гістіея. Ще порадилися і вирішили. Аби скіфи силою не перейшли на фракійський берег, треба зруйнувати міст із їхнього скіфського боку, але зруйнувати на політ стріли. Тоді скіфам здасться, що іонійці їх послухали, і вони підуть назад, у свої степи. На край мосту вийшов високий чоловік у білому плащі і повстяній перській шапці, з мечем при боці. «Я Гістіей!» – крикнув він молодим і дужим голосом. «Мені Дарій доручив охороняти міст, і я буду із вами, скіфами, говорити». «Говори швидше, іонієць, ми не маємо часу!» – крикнули скіфи, і охоронці мосту зрозуміли, що вони не ризикують довго стояти на березі, боячись, щоб на них не напали перси. «Скіфе!» – кричав чоловік у білому. «Ви прийшли з доброю радою і прийшли своєчасно. Ви показали нам правильний шлях, і за це ми готові служити вам». Скопасіс при цих словах гордовито випростався у сідлі і схвально кивнув головою. «Зараз ми почнемо руйнувати переправу». «Руйнуйте пошвидше!» – крикнули скіфи. «Зараз почнемо!» – запевнив їх чоловік у білому. «А доки ми будемо знищувати міст, ви, скіфи, пошукайте персів. Коли ж ви їх знайдете, то відомстіть за нас і за себе, як вони того заслуговують». Скопасіс був задоволений з того, що події так повернулися, і охоронці мосту, злякавшись, пристали до скіфів. «Хай самі руйнують міст, це буде далебі краще, аніж затівати з ними бійку. І гаяти добрий день. Краще він кинеться навстріч персам і спробує несподіваним ударом всередину орди розколоти її і захопити Дарія або ж його полководців». Від цієї думки Скопасіс не міг усидіти в сідлі, і кінь під ним гарцював. Захопивши Дарія, Скопасіс прославиться на всі віки, і про нього будуть говорити, як про переможця персів. А коли Іданфірс збереться у світ предків, то він, Скопасіс, стане владикою Скіфії. «Знищуй міст, бо нам немає коли чекати!» – крикнув Скопасіс. «Наші коні не вміють довго стояти на однім місці. Або на вас кинуться, або на персів». «До вечора од мосту не залишиться і згадки», – пообіцяв чоловік у білому, і по якомусь часі іонійці справді почали розбирати міст. Вони зняли канати, які були прив'язані на скіфському березі до паль, і почали відводити перші трієри, на яких і лежав міст. Затріщало дерево, полетіли у воду колоди, посипалась земля із настилу. Чекати ж, доки вони розберуть увесь міст, нетерпеливий Скопасіс не став, а кинувся з усім військом навстріч персам, котрі, за його передбаченням, мусили вже бути десь близько. Міст його більше не цікавив. Скопасіс мчав уперед із святою вірою, що саме його боги вибрали тим, хто схопить царя царів і на своєму аркані приведе до владики Іданфірса. Та тільки скіфи зникли за обрієм, як іонійці, посміюючись, почали зводити назад трієри. Знову прив'язали канати на скіфському березі до паль, підсипали землі, що було висипалась, і міст знову був готовий, цілий, як і раніше. Скопасіс розминувся із персами. Він шукав їх на головному шляху до Істру, тоді ж, як перси дісталися мосту кружним шляхом. Мосту біля скіфського берега не було. Перси не знали, що іонійці, порадившись між собою, вирішили на ніч, а раптом скіфи повернуться до ранку, відвести від берега трієри із частиною мосту. Якщо ж перси першими прийдуть, їх легко буде знову звести. Якщо ж скіфи, тоді доведеться його руйнувати. Але першими прийшли перси. Висипали на берег опівночі, мокрі,
Всю ніч їх поливала злива, злі, налякані, нетерплячі, маючи лише одне бажання – якомога швидше опинитися на тім боці у безпеці. Мосту не було. Билася у берег хвиля, тиша, пітьма. Злякалися перси, заметалися берегом, почали кричати, пересилюючи шум вітру і дощу. «Іонійці, зрадники підлі, де ви поділи міст? Ми знайдемо вас і на тім березі, і виріжемо до одного усе ваше плем'я». І тут спалахнули посеред ріки головешки, і перси побачили, що міст цілий, а немає його тільки біля скіфського берега. А побачивши те, враз ожили. «Владико!» – кричав Гістіей. «Ми одвели кінець мосту, щоб скіфи його не захопили. Вони вже приходили сюди». «Давай швидше міст!» – заголосувала орда. Доки підводили до берега трієри і закріплювали канати, Дарій нервово кусав губи, бо до останньої миті чекав скіфського нападу і все ще не вірив, що йому пощастило вислизнути із їхніх степів. Але доки під копитами його коня лишатиметься хоч жменя скіфської землі, він не зможе почувати себе у безпеці. Лив дощ, та Дарій його не помічав, швидше б наводили міст. Плащ на ньому був мокрий, хоч викрути, текло за спину, геть промокли плечі. Він міг би пересісти в закриту кібитку і перевдягнутися в сухе, але лінь було ворухнути рукою, не те, що вставати з коня. Та й чого вставати? Що від того зміниться? Йому вже все одно. Скіфський похід він програв, а решта – все дріб'язок. Надійшло якесь отупіння, збайдужіння, лише одна думка була ще живою – швидше б на той берег. Все інше не вартує уваги. І дощ також. Все минеться, все забудеться, тільки б швидше на той берег. Попереду його ще чекає багато блискучих перемог, і скіфський похід забудеться, як його й не було. А дощ як найнявся, то припускав, зриваючись у зливу, то затихав і сіявся дрібний, настирливий. Із сірої дощової мли ледь виступали ряди безсмертних. Військо його розтяглося степами, до Істру дісталася лише його голова, безсмертні з царем та його наближені, лучники і списоносці, а решта вершників ще десь скаче степами, десь бредуть ще степами піші, бредуть, якщо їх не вирубали піші скіфи. Він заплющив очі, відчуваючи, як по його обличчю збігають потоки дощу, але сидів у сідлі непорушно, наче закляк. Кілька разів під'їздив до нього вірний Гобрій, щось говорив, певно, благав його пересісти в кібитку, та він не озивався і не ворушився, і Гобрій відставав. А дощ все лив і лив. Хоч би швидше навели міст, чи довго будуть вовтузитися на Істрі іонійці, як повільно сунуть трієри, підводячи до скіфського берега міст. І як повільно плине час. І цей дощ. Який надокучливий дощ. Заплющити очі, щоб нічого не бачити, замкнутися в собі, від усього світу відгородитися, побути б хоч мить на самоті, хоч одну мить. Чи він задрімав під дощем, сам мокрий, сидячи на мокрому коні, і йому привиділося, чи й насправді. На високім скіфськім березі з'явилося двоє. Придивившись, він упізнав скіфа Спаніфа і Сака Сірака. Обоє низькорослі, в якомусь дранті. Вони стояли на кручі плече в плече і шкірили зуби. «Підле плем'я!» – пробурмотів він. «Царю, із Персії прибув гонець!» – донісся до нього голос, і він, здригнувшись, повільно звів голову. «Царю!» – говорив Гобрій. «Із Персії прибув гонець!» Він кивнув, і тієї ж миті до нього підбіг гонець у мокрому забрьоханому плащі. «Персія радіє, що цар покорив скіфів!» – вигукнув гонець. «Персія готується врочисто зустрічати царя царів!» Дарій мовчав, суплячи брови, з яких скочувалися краплини дощу.
Царю, ми всі є свідками твоєї блискучої і незрівняної перемоги над скіфськими племенами, вигукнув Гобрій. Кочовики розбіглися по своїх степах і тремтять, як бабаки в норах. У Дарія наче камінь спав з душі. Він вдячно глянув на Гобрія і повернувся до гінця. Які ще вісті ти привіз мені? Твій син, цар Ксеркс, велів передати, що в царстві твоєму великому мир і благополуччя, але саки повстали і не визнають тебе більше за владику. У царственного твого сина Ксеркса замало сил, щоб іти на саків. Він жде твого повернення, царю царів. Дарій нічого не сказав. Гобрій зробив ледь помітний жест рукою, і гінця як вітром здуло. Починається, зітхнув цар. Починається те, що вже було не раз. Досить піти усмиряти один народ, як відразу ж повстає інший. Ось чому мені не давав спокою Сак-Сірак. Дощ не вщухав. Дарій, увібравши голову в плечі, сутулився і сидів так, мокрий на мокрому коні, вже не відчуваючи, що по його обличчю і бороді течуть холодні патьоки. Від тих патьоків щеміло в очах і неприємно було дивитися на сіру і мутну дощову пелену, в якій копошилося розпорошене, перемішане море, як йому здавалося, облізле військо. Навіть на очах у свого владики вже ніхто не дбав хоч про якийсь там порядок. До горба, на якому владика бовванів на коні і підніжжя якого щільними рядами оточили безсмертні, раз по раз мчали полководці, але їх переймав Гобрій. Щось їм наказував, сам носився сюди й туди, намагаючись навести лад на переправі та кваплячи іонійців пошвидше відновити рятівний міст. Дарма Гобрій сказав про мою начебто перемогу над скіфами, подумав Дарій роздратовано. Від дощу вже нестерпно щеміли очі. Поразки не втаїш, вона крилата і встигає швидше облетіти всі краї, народи й племена, аніж переможний встигне повернутися додому. І чим знатніший і знаменитіший муж, який програв, тим більшими виростають крила в його поразки, тим швидше і далі вона летить. І був певний, що вдома в Сузах про його невдалий похід у степи до понту знатимуть раніше, аніж він встигне повернутися в столицю. Заплющив очі. Від дощових патіків, що збігали по обличчю, вони щеміли немилосердно, і відразу ж перед його внутрішнім зором постала Атосса, жона його велемудра. Ще коли вони побралися, цариця сказала йому просто і прямо: «Цар, свого величного мужа навіть на шлюбному ложі Атоса величала не інакше, як царем. Ти не покорив ще жодного народу і не збагатив перської держави». Тоді, на початку його царювання, це було і справді так, і тільки вона одна єдина у світі могла йому про те сказати, не тривожачись за свою безпеку. Людині молодій, як ти, володарю великих скарбів, треба прославити себе великими подвигами, щоб перси знали, над ними панує муж. Це тобі буде удвічі вигідно. Перси знатимуть, що на чолі їх стоїть муж, а, займаючись війною, вони не матимуть дозвілля, щоб повставати проти тебе. Вона мудра, його жона і дочка царя Кіра, вміє бачити більше, і погляд їй проникає в суть речей глибше, аніж можуть бачити і бачать прості жінки. І він, пригадує, відповів своїй мудрій і гостроокій жоні так: «Все, що ти говориш, я і сам думаю звершити, адже я збираюсь перекинути міст з нашого материка на інший і йти на скіфів». Цими словами він ще тоді зарахував майбутній похід на скіфів до розряду подвигів своїх великих. Перекинути міст з нашого материка на інший. І ось іонійці лаштують той міст, по якому він має втікати із Скіфії.
З великого подвигу вийшла велика неслава. Але як довго вовтузяться з тим мостом? Невже не розуміють, що дорога кожна мить? Об'єднане скіфське військо не лише вдень, а й вночі йде по його слідах, намагаючись будь-що наздогнати перське військо перш, ніж воно переправиться на той берег. І буцімто скіфи вже поруч, принаймні так йому доповіла розвідка. Лише ніч, коротка літня ніч, сіра, навіть світлувата, а не рятівно-чорна, відділяє їх від персів. Гвалт у війську посилився. В дощовій пелені все загоготіло, завирувало і загаласувало. Він поспішно розплющив очі, глянув стривожено і полегшено перевів подих. То його військо раділо, що міст уже готовий і можна починати переправу. Щільні ряди безсмертних розступилися, утворюючи неширокий прохід, що вів з горба до мосту. Дарій спустився вниз і в сірій млі першим пустив свого коня на міст. Мокрий, скрипучий, слизький, але такий надійний в ту коротку літню ніч, такий бажаний йому в ту мить, найдорожчий з усіх мостів і переправ, по яких він будь-коли рухався. А за владикою, витримуючи потрібний інтервал, на фракійський берег Істру ринулось його нетерпляче військо. Спершу безсмертні, потім кіннота, ряди якої таки досить поріділи за 60 днів скіфського походу. Вершники сунули по мосту так щільно, а задні так натискували, що час від часу то там, то тут, відчайдушно і ржучи, і гризучи один одного у сплетених клубках, коні зривалися з мосту разом з людьми. У темних та швидких водах Істру з'являлась то кінська голова з ошкіреною мордою, то чиясь рука намагалась вхопитися за повітря. Та на них ніхто й не дивився. Чим більше впаде у воду, тим вільніше буде решті на мосту. Вершники ні-ні та й хапалися за зброю, прокладаючи собі дорогу, і ладні були давити всіх і вся. Міст розгойдувало, він хилитався, скрипів, наче криктав, і все навколо тонуло в галасі, і ржані та ревіську води внизу. А біля мосту, на скіфському березі, на узвозі і побіля нього творилося щось досі небачене у війську царя царів. Все змішалося. Коні, люди, худоба, сотники і тисячники марно намагалися навести лад. Вершники відтісняли кіньми піших, коли ті навалою кидалися на штурм переправи. Кололи списами, топтали кіньми. Найбільш нетерпеливі кидались у воду з берега, щоб плавом, тримаючись за повід коня, дістатися у Фракію. Їх швидко зносило, і невдахи, мигнувши раз другий, зникали у мутній круговерті води. Піші поспішно надували бурдюки, якщо вони в кого ще вціліли, а не пішли на їжу, і, осідлавши їх, кидались у Істр. В тій колотнечі та паніці пронеслись чутки, що неподалік ріки вже бачили передові загони степовиків. Воїн, у якого не було бурдюка, міг непомітно штрикнути ножем під бік товариша і на його бурдюці рятуватися плавом. І так тривало всю ніч. Але всі переправитись на той бік не встигли. Коли під ранок Дарію доповів Гобрій, що за даними розвідки, а вона чи не єдина у всьому війську зберігала спокій і порядок, об'єднане скіфське військо вже винищує окремі піші загони персів на відстані польоту стріли від ріки, владика велів зруйнувати міст. Гобрій мовчки кивнув бородою на знак згоди і зник в дощовій пелені. І міст було зруйновано на очах у тих загонів, котрі, відбиваючись від степовиків, ще тільки-но підходили до ріки. Дарій пожертвував ними, остерігаючись, щоб на їхніх плечах скіфи не вдерлися на міст і не перейшли Істр. Кажуть, що з того берега ще кілька днів, як вітер дув із Скіфії, доносились розпачливі крики. То, благаючи порятунку, конали під мечами степовиків покинуті піші загони,
Лише небагатьом з них пощастило на бурдюках переплисти ріку. 2 дні на тім боці шуміла стугоніла злива, змиваючи із скіфської землі сліди чужинської орди. Рятівника свого, вірного мілитянина, Дарій не забув, хоча сам похід у Скіфію волів безкорінням вирвати з власної пам'яті. Вже в затишному шатрі на фракійському, а отже і безпечному березі Істру, перевдягнувшись у все сухе і виспавшись чи не вперше за останні дні спокійно і всмак, Дарій проснувся вранці і відчув у жилах своїх гарячу кров. І ще відчув незбориму жагу до життя, ту жагу, яку відчувають всі, кому пощастить вирватися із смертельних пазурів. Радіючи, що він живий і житиме, владика зненацька для самого себе подумав: а що було б, коли б Гістіейта пристав до скіфів і зруйнував би міст через Істр? І від думки тієї у жилах його почала холонути кров. Того ж ранку цар царів велів нагородити Гістіея за збереження мосту у Фракії, а самого мілитянина нарік своїм мудрим і вірним другом. Такого звання титулу «Мудрий і вірний друг царя царів» з уст Дарія рідко хто удостоювався. А тут було за що. Адже подвиг мілитянина Гістіея пам'ятатимуть у Персії навіть і по смерті самого Дарія. Минуть роки, і син його Ксеркс, ставши царем, оцінюючи вірність Гістіея та іонійців з його загону, так скаже на одній із нарад: від них, від охоронців мосту через Істр, залежали загибель чи врятування всього перського війська. О, так, підтвердить дядько його Артабан. Якби тоді Гістіей та послухав скіфів, то військо Персії загинуло б. Потемнівши на виду, додав: навіть і подумати страшно, що вся держава царя була тоді в руках однієї людини. Геродот розповідає: після втечі із Скіфії Дарій, будучи в Єгипті, забаг поставити перед храмом Гефеста свою статую, і не де-небудь, а поруч із статуями Сесостріса, Рамзеса II. Але жрець Гефеста не дозволив цього зробити, заявивши, що Дарій не здійснив таких великих подвигів, як фараон, котрий не тільки покорив всі ті народи, що й Дарій, а й до того ще й скіфів, яких Дарій не зміг побороти. І Дарій, додає далі батько історії, змушений був погодитися з цим. Розділ 17. Для чого людина у світі живе? Ще дотлівали численні пожежі в степах, ще не встигли влягтися хмари пилу, ще скіфи виловлювали там і тут розпорошені, заблукалі перські загони, ще звозили докупи їхні обози, відбиті в боях, ще не вгамувався роз'ярений шал гарячих і стрімких сутичок, ще скіфські коні не встигли охолонути від нестримної погоні за втікаючим ворогом, ще мечі не були витерті від ворожої крові, а владика Іданфірс вже зібрав нараду мужів своїх знатних. Примчали Скопасіс, Таксакіс та Пур, кожний із своїми ватагами і знатними воїнами. Вигукували: «Владико, по той бік Істра побитою гадюкою уповзає перська орда вглиб фракійської землі. Висока могила, далеко з неї видно. Ген могутній Арпоксай голубіє, а на всібіч і аж ген до обріїв, і ще далі й далі земля скіфська простилається. Дотлівають на ній пожежі, останні 4 дими тануть у високості неба, і небо ясніє, і далина світліє, вільна віднині рідна земля, і вже на північ послано гінців швидкокрилих, щоб скіфський люд
жінки, діти, юнаки та діди поверталися до своїх кочовищ. Вільна земля. Над широкою долиною вітри шумлять, над високою могилою вітри шумлять. Біле волосся і Данфірса, а воно за 60 днів війни ще білішим стало, на вітрах скіфських має. На вершині могили біля владики 3 його найзнатніші вожді – Скопасіс, Таксакіс та Пур. Царські слуги підносять їм золоті чаші, повні хмільного бузату. А нижче знатні воїни і ватаги піднімають чаші за перемогу, за царя свого, за вождів, за воїнів їхніх відважних, за білого Геть і Данфріса п'ють. Владико, по той бік Істра побитою гадюкою уповзає перська орда вглиб фракійської землі. І Данфір зводить до небес тремтячі висохлі руки свої, жовті, худі, маслакуваті, шкіра на кості. Батьку наш Папай, ти чуєш радісні вигуки вождів моїх, що перська орда побитою гадюкою уповзає за Істром вглиб фракійської землі. Ми, опоясані акінаками, зібралися, щоб сказати тобі, батьку наш, ми розбили персів, земля наша. Край наш вільний віднині. Осине гніздо Скіфії вжалило Дарія, втікає він вже за Істром, хоч і нахвалявся, йдучи на нас, що колесо Персиди потрощить наші кості. Але перемогла ясна скіфська зброя, нагострена на чорному камінні. По скіфських степах світла та радісна яса летить. Побіда, побіда, побіда. Із золотих чаш здійснили жертовне узливання. Пили хмільний бузат за Папая, за Ареса, за побіду, за ясну скіфську зброю і мужів її кмітливих, за осине гніздо Скіфії, що, заворушившись і грізно загудівши, вигнало ворога з краю свого. Тихим старечим голосом, стомленим і вицвілим, і Данфірс гомонів із своїми вождями, а слухала його вся Скіфія. За 60 днів походу перси втратили багатьох хоробрих воїнів із свого війська. Живу силу їхню ми підрубали глибоко під корінь. Дарію треба чимало часу витратити, щоб зализати рани і відновити свою колишню міць. Та й не славу він здобув, не швидко її спекається. Дарій раніше не знав невдач, а от нас потерпів поразку, тож слава дістанеться нам велика, і поголос землею піде про нас великий. Персів було більше, а ми не злякалися і вступили з ними в двобій, вимотали їх і вигнали геть. Ми нав'язали їм свою задумку ведення війни в невигідних для них умовах і виграли. Ми не лише сильніші, а й кмітливіші. Скажу більше, на в'язах у нас непогані виявилися голови, хоча ми і допустилися похибок. Перший наш прорахунок не зуміли захопити і знищити міст на Істрі. Скопасіс засовався, засопів і зрештою упустив голову, буркнувши: «Моя вина. Повірив іонійцям, будь вони». Другий прорахунок. Тихо говорив далі владика і мружився до сонця. Коли перси, полишивши в таборі ослабілих воїнів та обози, кинулись тікати, ми загубили їх. Досі не збагну, як це могло трапитись. Доки ми їх шукали в степах, час було втрачено, і перси встигли першими дістатися до рятівного мосту. Виходить, що персів ми хоч і побідили, але повністю не знищили, як то треба було, а лише вигнали їх з ганьбою із своєї землі. Помовчав, замислено вдалину дивлячись. Але й це немало, бо це велика і славна побіда. І нею ми зміцнили своє становище, відчули себе силою, яка здатна ламати хребет іншій, ще більшій силі. Тепер ми будемо наводити лад у себе вдома, у своєму краї, будемо гуртувати, збирати і зміцнювати Скіфію, щоб жоден ворог не посмів більше зазіхати на наші краї.
А щодо персів, то маю ось що сказати вам, вожді мої. Чи будемо сидіти і радіти, що перси втікають за Істром, що ми їх побили малою своєю кров'ю, а чи може сидіти нам ще рано? Дозволь слово мовити, владико, забасив дебелий та кремезний скіфський богатир, вождь Таксакіс, аж чорний від степової засмаги. Хто як, а тільки я радіти не збираюся. Я такий, що ще поганявся б за Дарієвим воїнством. А чого? Руки мої ще тримають зброю, то чого сидіти і радіти? Гнати персів треба, гнати і за Істром, і погладив свою дубину, оковану залізом. А потрощив я перських голів чимало, ой, потрощив. Так і лущив їх, так і лущив, як шкаралупу. Владико, дозволь слово мовити, озвався Тапур, ставлячи на білу повсть золоту чашу. І Данфірс кивнув головою, запрошуючи його говорити. Я думаю, що треба негайно послати за Істр наше військо і поганяти Дарія ще й у тамтешніх краях. Заодно ми провчимо і фракійців у лисячих шапках. Більшість із них виступила на боці персів, ворогів наших. Якщо не провчимо лисячі шапки, втрутився Скопасіс, то не будемо мати спокою на заході скіфських земель. Ти знаєш, владико, що фракійці давно зазіхають на наше добро. Не раз їхні зграї перепливали Істр і шастили в наших краях. Жінок ловили наших, коней. Настав час дати лисячим шапкам по шапках, весело вигукнув Скопасіс. І дозволь, владико, це зробити мені. Примружившись, і Данфірс потеплілими очима дивився на Скопасіса, одного з найвідоміших своїх вождів. Хитрий, кмітливий, везучий Скопасіс. Хоч трохи довірливий, іонійці й скористалися цим. Але навчений раз, вдруге Скопасіс не швидко повірить лисячим словам ворогів. Що ж, бути по-твоєму. І Данфірс ляснув долоною по коліні. Дай по шапці лисячим шапкам. На поміч тобі даю Таксакіса. Удвох поколошкайте за Істром персів і будете їх гнати доти, доки вони не забудуть дорогу в наші краї. Я готовий, вигукнув Таксакіс однією рукою, піднімаючи свою важену дубину. Ох, і погуляє оця штука по перських головах ще й за Істром. Відведу душечку свою, відведу. Тапур залишиться зі мною, підсумував і Данфірс. Вдома зараз теж клопоту чимало. Та й племена деякі треба провчити. Ті, які нам не хочуть коритися. А чого? Ми тепер сила і будь-яку силу скрутимо в баранячий ріг. Як було вирішено, так і вчинено. Відбірні кінні війська під орудою вождів Скопасіса і Таксакіса перейшли невдовзі Істр. Скіфи знали броди на Істрі і кинулись в погоню за персами, віддячуючи заодно і їхнім спільникам – фракійцям. За 60 днів і ночей перського походу в Скіфію, коли він ні на одну мить не випускав із свого ясного розуму хід війни, і Данфірс постарів, і сутулився, і сохся, зробившись ще меншим, ще тендітнішим на вигляд і ніби увесь аж світився. Протягом тих 60 днів і ночей війни він віддав всього себе перемозі, віддавав до останньої краплі сили і життєвої снаги, і тепер тихо на очах у люду свого догорав, як суха билина. Молоді та дужі його вожді ганялися десь за Істром за персами. Скіфський люд з піснями повертався з півночі у свої кочовища, а владика їхній ніби вже нічого не бачив і не чув, і нічому не радувався. Віддавши всього себе перемозі, він більше собі вже не належав. І здавалось, що все інше його вже не цікавить, не хвилює. Він з трудом вже сідав на коня, а потім і зовсім перестав підходити до нього. Зробився тихим, мовчазним та все думав, що час йому, що пора йому вже збиратися у світ пращурів.
В цьому світі він своє зробив. Врятував край свій від чужинської навали, віддав всього себе побіді, тож більше йому в цьому світі робити нічого. Відчував, що життя його завершувало своє останнє коло. І добре, дякуючи богам, завершувало. Для чого людина живе у світі білому, думав і Данфірс і беззвучно шепотів сухими, синюватими губами. А заради справи, якій людина служить, справа ж його, як владики Скіфії, захист землі рідної. Він захистив її, виконав свій священий обов'язок, тепер можна передати золоту вуздечку молодим. Хай вони володарюють і захищають край свій. А він своє зробив, і справа його, який служив, перемогла. Тепер нове життя почнеться у цих краях, а нове життя завжди належить молодим. Для чого людина живе на світі білому? Щоб слід свій лишити на чорній землі під ясним сонцем. Він лишив свій слід, і добрий слід лишив на землі своїй. Тож пора до прадідів, до пращурів. Минуть віки, не один десяток їх пронесеться над скіфською землею, а люд скіфський з уст в уста передаватиме легенди про старого і мудрого і хитрого владику Іданфірса, про те, як він переміг велетенську орду чужинського царя. Переміг не більшим військом, а великим хистом полководця, не проливши при цьому скіфської крові. Майбутні покоління співатимуть героїчних пісень про подвиг Іданфірса, передаватимуть перекази, де правда і фантазія вже переплетуться навічно. Воїни і вожді в шанобі завмиратимуть при одній лише згадці цього славетного імені, і кожний скіф, опоясаний Акінаком, клястиметься іменем Іданфірса, як іменем самого Бога. І виросте легендарна постать Іданфірса, і стане він найбільшим скіфським велетом для всіх майбутніх поколінь. І всі будуть свято вірити, що за життя Іданфірс і справді був богатирем, якого досі світ не знав і не скоро знатиме. І слава про скіфів, як про непереможний народ воїнів, нестримних вершників з луками, облетить всі тамтешні народи і племена, прогримить у віках і набагато переживе самих скіфів. Розділ 18. Де ти подівся, Боже вічної молодості і життя? Перед нею було озеро із джерельною водою. Вона здивовано кліпала очима, не вірячи баченому. Невідь де взялася серед одноманітних рівнин гарячого степу ця незвичайна балка з живою водою Бога вічності. Ніби із-під землі вона виринула, дихнула свіжістю, мов би і не було на горі спопиляючого сонця, пустельного степу навколо. «Що це?» – вражено питала Ольвія, – «наче інший світ». «Це світ Бога живої води і вічності», – казав Тапур. «Допоки б'ють тут джерела, допоки і родять у наших степах трави. А перси тут не були? Один їхній загін у пошуках води надибав було цю балку, але ми його знищили». Спішились і віддали коней охороні. Ольвія, стоячи на схилі балки, задумливо дивилася на верхів'я дерев, що визирало з глибокої балки. «Невже там унизу немає спеки?» «О, спека невладна над озером Памалама!» Тапур показав рукою на середину балки, де блакитніло озеро. «Там жива вода. Ти скупаєшся в ній, змиєш із свого тіла сліди злого духа, і тільки тоді ти станеш здоровою. Знай, хто скупається в озері із живою водою, той не відає, що таке старість. А я дуже хочу, щоб ти завжди була молодою і гарною. А скупавшись в озері, ми поїдемо до владики Іданфірса пити хмільне вино перемоги,
Його гінці у рожевих плащах розносять цю радісну звістку по всіх військах. Вузенькою стежкою спустилися по схилу на дно балки, де земля була м'якою і прохолодною. Свіжий подих балки, пахощі трав п'янили Ольвію. Вона роззулася і ступала босоніж по м'яких травах, що були тут м'якіші за найніжніші килими. А потім хідник пірнув у кущі, продирався крізь верболози вузькою звіриною стежкою, котра то збігала у глушину, то виплутувалась на маленькі галявки, на яких стояли старі верби, по коліна пірнувши у траву. Обабіч стежки жебонів маленький світлий струмок, весело поспішаючи до озера. Тапур і Ольвія пішли понад струмком, і невдовзі в зеленій чаші кущів і трав побачили озерце, що привітно глянуло на них світлим, чистим оком з-під зелених вій. На воді сиділа качка, наче зіниця озера Ока. Качка здивовано дивилася на них, німом питаючи їх: «Як ви тут опинилися і що вам треба у царстві Бога живої води?» «Ми прийшли по вічну молодість», ніби відповідаючи на те німе запитання, вигукнув Тапур. Качка схопилась, пробігла по гладі озера, гучно ляпаючи крилами по воді, хоркнула і, пролетівши над озером, упала десь у вербняки. Потривожене озеро заспокоїлось, і знову вода стала світлою, наче сріблом покрилась. Ольвія глянула вгору, високо над нею голубіло небо, на схилах балки виднілись охоронці Тапура і білі хмарки за їхніми плечима. «А в білому світі все-таки гарно», – вихопилось Ольвії, – «хоч і горя багато, а все одно гарно. Коли б не було богині старості Грайї, і зовсім було б добре». «О, в нас буде багато-багато життя», – посміхався Тапур. «На дні цього озера живе добрий Бог. Він ненавидить смерть і проганяє її геть, як тільки вона наблизиться до Пама-Лама». Так скіфи називають цю балку. Пама-Лама – жива вода Бога, царство життя, царство вічної молодості. У заростях вербняка зненацька лунко тріснула гілка. «Тапуре!» – здригнулася Ольвія. Я боюся. У мене таке відчуття, ніби зі мною тут має щось статися». Тапур весело сміявся, блискаючи білими зубами. «А вже ж! Станеться! Ти назавжди залишишся молодою і гарною. От що з тобою станеться!» І радо крикнув: «Чи правда я кажу, Боже Пама-Лама?» «Ама, ама, ама!» – понеслось над озером. «Чуєш?» – шепнув він Ольвії. «Бог відповідає, що ти станеш молодою і гарною назавжди, і будеш жити, жити, жити». «Жить, жить!» – понеслося над озером. «Чула?» – радісно засміявся він. «Бог говорить, що будеш ти молодою жить. Але щоб згинула старість, треба омити тіло живою водою Пами-Лами. Швидше роздягайся і біжи в озеро до живої води». І Тапур відвернувся і по хвилі відчув, як щось пролетіло й опустилось на траву. Йому здалося, що зелена трава у тім місці трохи побіліла. Він тихо засміявся, обережно скосив очі. На зеленій траві лежала біла сорочка, і трава навколо неї посвітліла. Тапур рвучко повернувся. Ольвія стояла на березі без сорочки. Руки, мов крила, розпростерла, одна нога вже у воді. Відчувши, що він дивиться на неї, тихо ойкнула і застигла з піднятими руками, наче хотіла у ту мить злетіти. Тапур занімів з подиву, а вона, стрівшись з його очима, стояла розгублена, злякана, не знаючи, що робити. І Тапуру здалося, що Ольвія ось-ось полетить від нього. У вербняку знов тріснула гілка. Тапур нічого не бачив і не чув. Він стояв перед Ольвією, немов заворожений, дивився на неї спрагло і шепотів її ім'я. Це була остання мить його щастя.
Смерть свою Ольвія побачила першою. Заросле бородате обличчя, божевільні очі, і рот оскалений, наче у мертвяка. Ні звір, ні людина. А ще вгледіла стрілу з гострим залізним наконечником, що тремтіло на туго натягненій тятиві. «Тапур!» – хотіла крикнути вона, але тільки прошепотіла. Свиснула, дзизнула стріла. І Тапур, мов у жахливому, неймовірному жахливому сні чи марені, побачив, як щось довге і тонке із свистом прилетіло до Ольвії і клюнуло її посередині грудей, між персами. І вже не було у світі такої сили, котра б устигла відвести лихо. Воно клюнуло і глибоко впилося у її біле і таке гарне тіло. Ольвія хитнулася, руки її безпомічно зметнулися вгору, наче в останню мить вона хотіла злетіти угору. «Ольвіє!» – закричав Тапур і кинувся до неї, все ще не усвідомлюючи, що ж сталося. Ольвія упала йому на руки. Він підхопив її, обережно опустився з нею на траву. Голова її відкинулась назад, хвилясте волосся розметалося по траві. Вона ще була живою і встигла здивовано прошепотіти білими, як сніг, губами. «Завіщо? Я жити хочу, жити! Чому Бог впустив смерть у царство життя?» І потім крикнула: «Он вони! Хто?» «Кери летять, страшні кери, а за ними Ереба!» Здригнулась, заплющила очі і застигла. Лежала у нього на руках молода, гарна, наче спала. А він усе ще не міг збагнути, відчути, що її вже немає, що її більше немає, що життя вже покинуло її. Навічно. «Ольвіє!» Вражено і тяжко кликав він її. Це правда, чи це страшний сон? Він ще сподівався, що вона житиме, бо не міг її уявити мертвою і холодною. Він ще відчував тепло її тіла і тому не міг повірити у смерть. Обережно витяг стрілу з грудей, кров побігла по грудях швидше. Він злякано затулив долонею той кривавий струмок. У відчаї озирнувся, благаючи про поміч. «Боже пама!» – кричав він і хлюпав водою на її рану в грудях. «Я благаю тебе, врятуй! Твоя ж вода жива! То оживи мою Ольвію, оживи! Де ж ти, Боже? Чому мовчиш? Чому баришся? Йди хочеш на поміч! Верни їй життя! Ти чуєш мене, Боже?» Хлюпав і хлюпав їй на груди живою водою. Бог мовчав. Ольвія холонула. Тапур у відчаї хлюпав і все ще вірив, що Ольвія оживе від живої води Пама-лама. Не бачив, як його воїни витягли із кущів божевільного перса з дико виріченими очима і розпухлими, спеченими губами. Свиснув меч, покотилася голова у траву, а він встиг ще зробити кілька кроків до води, перш ніж упав безголовий. «Боже!» – шепотів Тапур, холонучи від того, що на його руках холола Ольвія. «Де ти подівся, добрий Боже вічної молодості й життя? Чому мовчиш? Ти ж Бог життя! Як ти міг впустити у своє царство смерть? Як міг? Як міг?» – закричав він, не тямлячи себе. Бог мовчав. Руки Тапура тремтіли, і Ольвія на руках у нього теж тремтіла, і йому у відчаї здавалося, що вона оживає. Всього він міг чекати, навіть власної загибелі, але тільки не цього. Багато, дуже багато бачив він на своєму віку смертей, і звик до них, але звикає до чогось звичайного, буденного. Але такої безглуздої, такої дикої і жорстокої смерті уявити не міг. «Боже Пама-лама!» – востаннє закричав він. Бог мовчав. На озері із живою водою ані шелесне. Ольвія не оживала. І чи не вперше Тапур збагнув, що смерть – то не просто звичайна, буденна подія,
Смерть – то страшна річ і жорстока, бо жорстокішого за вбивство живого життя не може бути нічого у світі. І вода у цьому озері мертва, і Бог його – мертвий Бог, подумав він, і від тієї думки, від того усвідомлення своєї безвихідності йому стало боляче і тяжко. Його пік тупий біль, а Бог мовчав, а Ольвія холола на його руках, і тіло її терпло і дерев'яніло. Втікали від Злого Духа, а наздогнали смерть, подумав він, і одна сльоза, перша й остання у його житті, викотилася з ока і впала Ольвії на холодне, мертве лице. І пили того дня всі чоловіки Скіфії хмільне вино перемоги. І пив його з усіма чоловіками Скіфії Тапур. Але дуже гірким і терпким видалося йому хмільне, солодке вино перемоги. І не міг він захмеліти, хоч і багнув того, і не міг він забутися, хоч і багнув того. І коли воїни заспівали давню скіфську пісню чоловічої мужності, він теж підхопив її, сподіваючись, хоч у пісні знайти, хоч на мить знайти забуття. Ми славим тих, хто степ любив безмежний, ми славим тих, хто зріс в сідлі коней прудких, ми славим тих, хто вмів любить жінок вродливих, хто сонце дав синам і звагу батьківську безстрашну. Ми славим тих, хто пив бузат хмільний у дружнім колі, і побратимству вірний був щодня й завжди. Ми славим тих, хто полум'я, уздрівши веж сторожових, сідлав коней і мчав на бій із кличем бойовим, хто в січі злій пив кров гарячу ворогів. Ми славим тих, хто мужньо в інший світ пішов, у битві смерть свою лице в лице зустрівши.